Частина 3. День безприйдешнього. Заключні події цієї історії залежали від особливостей тієї місцевості, де вони відбувались, тому тут конче потрібно докладно її змалювати, щоб читачеві легше було зрозуміти розв'язку нашої розповіді. Частина міста Фужера стоїть на сланцевій скелі, яка неначе відкололась від гірських кряжів, що обступили з заходу широку Коенонську долину. Вони мають різні назви, залежно від місцевості. З цього боку місто відмежоване від гір ущелиною, де тече невелика річка Нансон. З оберненого на схід краю скелі відкривається той самий краєвид, яким милуються з вершечка пелеріни, а з краю оберненого на захід видно звивисту долину річки Нансон. Але є одне місце, звідки можна охопити поглядом заразом і півколо, утворене широкою долиною, і чарівні закрути невеличкої Нансонської долини, що зливаються з нею. Це улюблене місце прогулянок фужерців, куди попрямувала мадемуазель де Верней, і стало ареною, де закінчилася драма, котра почалась у Вівітьєрі. Тому, хоч би якими мальовничими були інші частини Фужера, ми зосередимо нашу увагу виключно на околицях, що розгортаються перед очима з міського бульвару. Щоб легше було уявити собі, як виглядає Фужерська скеля з цього боку, можна порівняти її з величезними сарацинськими вежами, що їх будівничі прикрасили широкими балконами, які здіймаються уступами і з'єднані між собою крученими сходами. Та й справді на вершині скелі височить готична церква, і її дзвіниця, гострі шпилі і контрфорси надають їй майже бездоганної форми цукрової голови. Перед порталом церкви, спорудженої на честь святого Леонарда, лежить невеликий, неправильно окреслений майданчик, обнесений захисним муром із балюстрадою. Крутий узвіз з'єднує його з бульваром. Міський бульвар – широка, обсаджена з обох боків деревами смуга землі, оточує скелю навколо другим уступом на кілька туазів нижче площі святого Леонарда і закінчується біля міських укріплень. На 10 туазів нижче мурів і скелястих виступів, що підтримують цю терасу, утворену завдяки вдалому розміщенню сланцевих шарів і терплячій людській праці, звивається вирубана в скелі зміяста дорога, названа Сходами королеви. Вони ведуть до спорудженого Анною Бретонською містка через річку Нансон. Ця дорога являє собою третій уступ, а під нею терасами спускаються садки, наче уквічені сходинки вже до самої річки. Високі скелі, що звуться горами святого Сульпіція, за назвою передмістя, над яким вони підносяться, ланцюгом тягнуться вздовж річки паралельно бульвару, положисто спускаючись до широкої долини, де вони круто завертають на північ. Ці прямовисні, дикі й похмурі скелі немов прилягають до сланцевих уступів бульвару і в кількох місцях віддалені від нього лише на відстань рушничного пострілу. Вони захищають від північних вітрів вузьку долину, завглибшки 100 туазів, де річка Нансон розливається на 3 рукави, що зрошують луки з мальовничо розкиданими де-не-де будівлями і деревами.
На півдні, там, де починається передмістя святого Леонарда, Фужерська скеля вигинається складкою, спадисто знижується і повертає до широкої Коенонської долини вздовж Нансона, відтискає його до гір святого Сульпіція і утворює в такий спосіб вузьку ущелину, звідки річка вихоплюється двома потоками, що упадають у Коенон. Це мальовниче пасмо скелястих пагорбів зветься Колюче гніздо, а долина, яку вони окреслюють, має назву Жибарійська улоговина. Її розкішні пасовища постачають чимало вершкового масла, відомого гурманам як масло лугове. Там, де бульвар прилягає до укріплень, підноситься вежа, названа вежею Папуги. Починаючи від цієї чотирикутної споруди, на ній зведено дім, де оселилася мадемуазель де Верней. Зіймаються то мури, то стрімкі скелі, і вся частина міста, розташована на цьому високому неприступному п'єдесталі, становить велике півколо. В кінці його скелі знижуються і відступають, вивільняючи шлях Нансону. Тут стоїть брама святого Сульпіція, що веде до передмістя, що теж зветься ім'ям цього святого. Далі, на округлому гранітному пагорбі, він височить над 3 улоговинами, де перехрещуються численні дороги, видніють старовинні зубчасті мури й вежі Фужерського замку, одної з велетенських споруд бретонських герцогів. Вона має мури заввишки 15 туазів і завтовшки 15 футів. Зі сходу замок захищений ставком, звідки витікає річка Нансон, що наповнює водою рови і крутить колеса млинів між брамою святого Сульпіція і звідними мостами фортеці. З заходу її захищають гранітні урвища скель, на яких вона споруджена. Від бульвару до цього розкішного уламку середньовіччя, оповитого зеленим плющем і оздобленого чотирикутними й круглими вежами, де в кожній міг би розміститися цілий полк, замок, місто і скеляста гора обведені високими мурами або урвистими кручами і утворюють широку підкову, оточену проваллями, на краю яких бретонці з плином часу протоптали вузенькі стежки. То тут, то там гранітні брили виступають, наче орнамент, вода просочується крізь розколений і дає життя хирявим деревцям. Далі на більш положистих гранітних схилах зеленіє трава, приваблюючи кіз. Усе довкола вкрите вересом, що піднімається з вологих тріщин і обплітає рожевими китицями темні вигини скель. В глибині цієї велетенської западини, де розстилаються наче м'які килими, завжди свіжі луки, звивається річечка. Біля підніжжя замку, між гранітних круч, здіймається вгору церква святого Сульпіція, ім'ям якого названо й передмістя, що розкинулося за річкою Нансон. Це передмістя, немов кинуте на дно прірви, шпиль на дзвіниці його церкви не досягає висоти скель, що, здається, ось-ось упадуть на неї і на розкидані навколо хатини. Рукавці Нансону мальовничо огинають передмістя, затінене купами дерев і прикрашене садками. Воно поділяє на нерівні частини півмісяць, утворений бульваром, містом та замком, і являє наївний контраст до величезного видовища гранітного амфітеатру. І нарешті весь Фужер, його передмістя, його церква і гора святого Сульпіція облямовані узвищами ріє. Вони становлять частину того гірського пасма, що обступає широку Коенонську долину. Такі характерні риси місцевої природи, а головна її прикмета – дика суворість, пом'якшена
веселими краєвидами і щасливим поєднанням прекрасних здобутків людської праці з химерними примхами нерівної земної поверхні. Її несподівані протилежності, небачені витвори дивують, вражають і приголомшують. Ніде в іншому місці Франції мандрівник не зустріне таких неймовірних контрастів, як у величезному басейні Коенона і в долинах, що губляться між фужерськими скелями й узвищами Ріє. Ця краса несказанна, де випадковість сполучається з властивою природі гармонією. Тут швидкі, прозорі і ясні струмки, гори, рясно вкриті рослинністю цього краю, похмурі скелі і струмкі будівлі, створені природою укріплення і гранітні вежі, споруджені людиною, всі переливи світла й тіні, всі контрасти різнобарвного листя, що його так полюбляють маляри, купи хатин, де метушиться роботящий люд, і пустельні верховини, де граніт не терпить навіть білого моху, що чіпляється за каміння. Одне слово, тут знайдеш усе, чого ми вимагаємо від краєвиду. Красу і сувору велич, поезію, вщерть налиту живодайними чарами, пишні картини і любу серцю сільську простоту. Британь тут буяє в повному розквіті своєї краси. Підвалини так званої вежі Папуги, на якій було зведено будинок, де оселилась мадемуазель де Верней, здіймаються з самого дна прірви, а вершечок її сягає бульвару, що ніби карниз пролягає перед церквою святого Леонарда. З цього будинку, ізольованого з трьох боків від інших домів, можна обійняти поглядом заразом і велику підкову, що починається біля самої вежі, і покручену Нансонську долину, і майдан святого Леонарда. Він належить до тих дерев'яних будинків 300-літнього віку, що простяглися низкою рівнобіжно північній стіні церкви і створюють разом із нею глухий завулок з виходом на спадисту вулицю, яка починається біля церкви і веде до брами святого Леонарда. Нею й сходила вниз мадемуазель де Верней. Звичайно, Марі й на думку не спало піднятися вгору до церковного майдану. Вона попрямувала на бульвар. Коли вона проминула низенький пофарбований у зелений шлагбаум, споруджений перед вартівнею, що була тоді у вежі біля брами святого Леонарда, розкішне видовище постало перед нею і вгамувало на хвилину її бурхливі пристрасті. Вона замилувалася величною Коенонською долиною, окинувши її оком від вершини Пелеріни до плато, де проходить шлях на Вітре. Потім погляд її зупинився на колючому гнізді, на звивістій Жибарійській улоговині і гребенях навколишніх гір, осяяних примерклим світлом призахідного сонця. Марі вразила глибина Нансонської долини. Там найвищі тополі ледь сягали за горож садків, що розкинулися нижче, сходів королеви. Щохвилини, відкриваючи все нові несподіванки краєвиду, вона дійшла до того місця, звідки перед її очима розгорнулась і уся широка Коенонська долина, що відніла крізь Жибарійську улоговину, і чарівний пейзаж, обрамлений підковою міста, скелями святого Сульпіція і узвишами Ріє. В цю пору дим, що зіймався вгору від хатин у передмістях і долинах, плавав у повітрі хмаринками, і всі речі на землі неясно просвічували крізь цей голубуватий намет. Яскраві денні барви потроху тьмяніли, небесне склепіння не було перелистого відтінку,
Місяць накинув серпанок світла на цю пригарну безодню. Одне слово, все сприяло мрійливості і викликало в душі образи дорогих істот. Але раптом усе — і гонтові дахи передмістя святого Сульпіція, і церква з її відважним шпилем, що губився в глибині долини, і віковічні покрови з плюща і ломиноса на мурах старої фортеці, де поблизу вирує Нансон під колесами водяних млинів. Геть усе в цьому прекрасному видовищі перестало для неї існувати. Марно призахідне сонце вкривало золотавим пилом і рожевою пеленою розкидані на скелях мальовничі хатини, глибокі води й луки. Вона стояла нерухомо перед горою святого Сульпіція. Отчайдушна надія, що привела її на бульвар, якимсь чудом здійснилася. Крізь зарості тернини й дроку, що вкривали вершини гір, просто себе вона побачила купку людей і, незважаючи на козячі шкури, у які вони були вдягнені, впізнала гостей, котрі приїздили до Вівітьєра. Між ними був молодець. Найменший рух його чітко вирізнявся у прозорому світлі призахідного сонця. За кілька кроків від цього гурту Марі побачила свого грізного ворога, пані Дюга. Якусь хвилину дівчині здавалося, що вона марить. Але лють супротивниці незабаром переконала її, що все в цьому сні було живе. Мадемуазель де Верней так зосереджено стежила за найменшим жестом маркіза, що не помітила, як старанно цілиться в неї з довгої рушниці пані Дюга. Гримнув постріл, гори озвалися луною, і куля просвистіла повз Марі, довівши вправність її суперниці. «Вона посилає мені свою візитну картку», – подумала Марі, всміхаючись. Зараз же покотилося багатоголосе «Хто йде?» від вартового до вартового, від замку до брами святого Леонарда, показуючи шуанам невсипущу пильність фужерців, що так добре охороняли навіть найменш вразливу частину міських укріплень. «Це вона і це він», – сказала собі Марі. Блискавично виникла в неї думка вистежити маркіза й захопити його зненацька. «Але ж я не маю зброї», – вигукнула вона. Марі згадала, що, вирушаючи з Парижа, вкинула в одну із своїх картонок гарненький кинджал. Він колись належав якійсь султанці. Щоб з'явитись озброєною на театр воєнних дій, подібно до тих диваків, котрі запасають альбоми для записування думок, які виникають у них під час подорожі, але тоді її менше спокушало проливати кров, ніж утішатися гарненьким кинджаром, оздобленим коштовним камінням, і бавитися лезом, чистим, наче погляд. Ще 3 дні тому, коли вона хотіла вбити себе, щоб урятувати від мерзенних тортур, приготованих для неї суперницею, Марі гірко пошкодувала, що не взяла з собою своєї зброї. За хвилину вона повернулася додому, знайшла кинджал і застромила його за пояс, загорнулась у велику шаль, волосся заховало під чорне мереживо і наділа на голову капелюх із широкими крисами, які, звичайно, носили шуани. Вона взяла його в слуги у своєму домі. Винахідливість, яку породжують іноді великі пристрасті, підказала їй взяти з собою маркізову рукавичку, що їй дав Плазуй по землі, як перепустку. Кинувши переляканий Франсіні «Що вдієш? Я пішла б шукати його в саме пекло», вона повернулась на бульвар.
молодець стояв іще на тому самому місці, але вже без супутників. За напрямом його підзорної труби було видно, що він із ретельністю військового уважно вивчає переправи через Нансон, сходи королеви, дорогу, що йде від брами святого Сульпіція, обминає церкву і з'єднується з великими шляхами під захистом замкових гармат. Мадемуазель де Верней кинулась до вузенької стежечки, протоптаної козами і пастухами на схилі гори над бульваром, збігла униз сходами королеви на дно прірви, перейшла Нансон, перетнула все передмістя, знаходячи, наче пташка в пустелі, шлях серед урвищ на скелях святого Сульпіція, швидко дісталася до слизької, прокладеної через гранітні кручі дороги і, незважаючи на колючі, тернові й дрокові чагарі та гострі дрібні камінці під ногами, почала видиратися нагору із завзяттям, можливо, невідомим чоловікам, але властивим іноді жінці у владі пристрасті. Ніч захопила Марі тоді, коли вона зійшла на вершину гори і намагалася при блідому місячному світлі розпізнати дорогу, якою пішов маркіз. Марні, хоч і вперті пошуки й тиша, яка панувала навкруги, свідчили, що шуани подалися геть разом із своїм ватажком. Раптом її палкий порив згас разом із надією, що його породила. Опинившись сама одна вночі, в незнайомій місцевості, де лютувала війна, вона згадала поради Юло, постріл пані Дюга і затремтіла від страху. Нічна тиша, така глибока в горах, дозволяла Марі чути найменший шелест листя вдалині. І ці легенькі звуки бреніли в повітрі журливо, немов розкриваючи всю безмежність самоти й безгоміння. Хмари, гнані шаленим вітром, раз у раз затуляли місяць і чергування темряви й світла, надаючи звичайним предметам фантастичного і страшного вигляду, ще збільшували жах Марі. Вона звернула очі до фужера, де затишні вогники в будиночках блищали, наче земні зірки, і раптом виразно розгледіла вежу папуги. Щоб дійти додому, треба було подолати зовсім невелику відстань, але ця відстань була прірвою. Вона уявила собі безодню з протоптаною на самому краєчку вузькою стежкою, якою вона йшла, і зрозуміла, що вертатися до фужера небезпечніше, ніж здійснити свій задум. Марі подумала, що маркізова рукавичка врятує її від усіх небезпек у цій нічній прогулянці, якщо шуани оточили місто. Лякала її тільки пані Дюга. Ця думка примусила Марі стиснути рукоятку кинджала, і вона пішла в напрямку сільського будиночка, дах якого вона бачила михцем, сходячи на скелі святого Сульпіція. Але йшла вона поволі, бо досі їй невідомо була похмура велич, що гнітить самотню людину вночі в дикій місцині, де з усіх боків її обступають гірські вершини, схиливши, наче велетні, свої голови. Від шелесту її сукні, що чіплялася за тернові колючки, вона раз у раз здригалася і прискорювала ходу, а тоді знову її уповільнювала, гадаючи, що вже настала її остання година. Та невдовзі обставини не були такого характеру, що їм, мабуть, неспроможні були б опертися й найвідважніші чоловіки, і мадемуазель де Верней охопив жах. Той жах, що збурює до краю життєві імпульси людини, і все в ній досягає найвищої напруги, і сила її, і кволість. Найслабша людина здатна тоді на нечуваний подвиг, а найдужча може збожеволіти від страху.
Марі почула десь поблизу якісь дивні звуки, то чіткі, то невиразні, подібно до того, як ніч була то темна, то ясна. Ці звуки свідчили про якесь сум'яття, безладну біганину, і вухо втомлювалося їх ловити. Вони ніби виходили із земного лона, що, здавалося, здригалося від тупоту нещисленного людського юрмища. На мить мигнуло світло, і Марі побачила за кілька кроків від себе довгу вервечку огидних істот, що коливалися, ніби колосся в полі, і прослизали, наче привиди. Вона їх ледь роздивилася, бо, немов чорна завіса, знову впала темрява і сховала від неї страхітливе видовище і блискучі жовті очі. Марі метнулася назад і вибігла на вершину укосу, а то вона зустрілася б з 3 жахливими створіннями, що йшли просто на неї. — Ти бачив його? — спитав один. — Я відчув тільки холодний вітер, коли він проходив повз мене, — відповів інший. А на мене війнуло вологим повітрям і могильним духом, — мовив третій. — Він білий? — спитав перший. — А чому, — мовив другий, — лише він один повернувся з усіх, що полягли на пелерині? — Чому? — озвався третій. — Бо тим, хто з братства серця Господнього, в усьому полегкість. А все ж таки я волів би краще сконати без сповіді, ніж отак тинятися, як оцей, без їжі, без питва, без крові в жилах, без м'яса на кістках. Ой! Цей вигук, або скоріше несамовитий зойк, вихопився в 3 шуанів, коли один із них показав пальцем на струнку постать і бліде обличчя мадемуазель де Верней, що бігла неймовірно швидко й нечутно. Ось він! Ось тут! Де? Отам! Ні, тут! Він зник! Ні, він тут! Ти бачиш його? Ці слова лунали, наче одноманітний плюскіт хвиль на піщаному березі. Мадемуазель де Верней відважно простувала в напрямку будинку і невиразно бачила безліч людей, що кидалися врозтіч, охоплені панічним страхом, тільки-но вона наближалась. Немов якась невідома сила несла Марі, і вона їй корилась. Незрозуміла їй легкість власного тіла ще збільшувала її жах. Якісь примари раз у раз повставали перед нею, немов із-під землі, де вони спочивали, і вона чула їхні нелюдські зойки. Нарешті Марі насилу дісталася до спустошеного саду з пошкодженим живоплотом і поламаним парканом. Її зупинив вартовий. Вона показала йому монторанову рукавичку. В цю мить місячне світло впало на обличчя дівчини. Шуан, що вже був націлився в неї, впустив рушницю, і його хрипкий крик розітнувся по всій садибі. Вона розгледіла неподалік велику будівлю, з кількох вікон лилося світло, отже там жили люди. Без перешкод вона підійшла до будинку і крізь перше вікно, у яке зазирнула, побачила пані Дюга і шуанських ватажків, що приїздили до Вівітьєра. Налякана цим видовищем і усвідомленням власної небезпеки, вона відсахнулася до маленького віконечка за товстими ґратами, за 2 кроки від себе побачила там, у довгій склепистій залі, маркіза, самотнього і смутного. Вогонь, перед яким він сидів на грубому стільці, кидав на його обличчя червонуваті мерехтливі відблиски, і в їхній грі видиво те здавалося примарним. Тремтячи всім тілом, дівчина припала до ґрат і застигла нерухомо, сподіваючись у глибокій навколишній тиші почути голос маркіза, якщо він заговорить.
Марі бачила, що він занепав духом, чимось пригнічений, блідий, і втішалася думкою, що, можливо, вона стала однією з причин його смутку. Поволі її гнів перейшов у співчуття, а співчуття – в ніжність, і раптом вона відчула, що її привела сюди не тільки жадоба помсти. Маркіз підвівся, повернув голову до вікна і остовпів, побачивши, наче в тумані, обличчя мадемуазель де Верней. В нього вихопився нетерплячий і презирливий жест разом із вигуком: «Що за халепа? Повсюди бачу я цю чортицю, навіть коли не сплю». Вражена цією глибокою зневагою, нещасна дівчина зареготала, мов божевільна. Маркіз здригнувся і кинувся до вікна. Вона відсахнулась. Почувши поблизу чоловічу ходу, вона подумала, що це Монторан, і кинулась бігти від нього. Для неї не існувало ніяких перепон. Вона промчала б крізь мури і злетіла б у повітря. Вона знайшла б дорогу в пекло, аби тільки не прочитати вдруге накреслених на його чолі вогненних слів: «Він тебе зневажає», слів, що їх кричав її внутрішній голос, наче гучно лунала в ній сурма. Сама не відаючи, куди вона йде, Марі нарешті зупинилася, відчуваючи, що всю її пройняло вогке повітря. Почувши тупіт багатьох ніг, вона кинулась до сходів, не тямлячи себе від страху, і спустилась у глиб якогось підземелля. Зупинившись на останній приступці, вона прислухалася, щоб визначити напрямок, куди побігли її переслідувачі. Незважаючи на великий гамір, що долинав з надвору, вона почула скорботний стогін у підвалі, і її охопив ще більший страх. Промінь світла впав на неї з верхніх східців. Марі вжахнулась, що її схованку викриють, і знайшла в собі нові сили для порятунку. Коли за кілька хвилин вона опам'яталась, їй було важко збагнути, як вона могла оце видряпатися на невисоку стінку і там заховатися. Спочатку вона навіть не помітила, в якому незручному положенні опинилось її скоцюрблене під склепінчатою аркою тіло. Але потім ця поза стала нестерпною. Марі була достоту схожа на статую Венери, що сидить навпочіпки, яку аматор мистецтва поставив у надто вузенькій ніші. Ця досить широка, складена з граніту стіна, відокремлювала сходи від підвалу, звідки долинав стогін. Невдовзі Марі побачила, як сходами спустився якийсь чоловік у козячій шкурі і увійшов під склепіння, проте жодний рух його не свідчив про квапливі розшуки. Прагнучи якнайскоріше вибратися нагору, мадемуазель де Верней нетерпеливилась, тривожно чекаючи, коли чоловік принесеним вогнем освітить усі кутки підземелля, де вона невиразно бачила долі якусь безформну, але живу купу, що намагалась добратися до стіни швидкими рвучкими рухами, судорожно звиваючись, наче викинута на берег риба. Незабаром невеличкий смолоскип залив підземелля хистким синюватим світлом. Хоч уява мадемуазель де Верней намалювала їй поетичне похмуре склепіння, від якого відлунює скорботний стогін, вона упевнилась, що потрапила до звичайної кухні в підвалі, давно занедбаної. Освітлена смолоскипом безформна купа обернулась на невеличкого, дуже гладкого чоловічка. Руки й ноги в нього
були міцно зв'язані, але ті, хто його захопив, з холодною байдужістю кинули свою жертву на вогкі плитки кам'яної підлоги. Побачивши людину зі смолоскипом в одній руці і в'язкою хмизу в другій, полонений голосно застогнав, глибоко вразивши чутливу мадемуазель де Верней. Вона забула про своє жахливе становище, свій розпач, нестерпний біль у занімілих руках і ногах і завмерла в своєму куточку. Шуан, упевнившись у міцності старого гака, закріпленого високо на чавунній плиті, кинув хмиз у піч і підпалив його смолоскипом. І тоді мадемуазель де Верней з жахом упізнала хитрого Хапай-Коровая, котрому її віддала суперниця. Обличчя Шуана, освітлене полум'ям, скидалося на смішні голови химерних дерев'яних чоловічків, що їх вирізблюють із самшиту в Німеччині. Жалісні зойки полоненого викликали широку посмішку на його поорному зморшками засмаглому на сонці обличчі. «Ти бачиш, — мовив він до своєї жертви, — ми, християни, не ламаємо свого слова, як ти. Оцей вогонь одразу розв'яже тобі руки, ноги і язика. Ой, лишенько, де ж я візьму казанок, щоб підкласти тобі під ноги? А то на них стільки сала, що воно може загасити вогонь. Видно, у тебе в домі немає порядку, раз тут не знайдеш, чого потрібно хазяїнові, щоб він погрівся собі на втіху». Жертва пронизливо закричала, певно сподіваючись, що той зойк почують і сюди прибіжать якісь рятівники. Ви можете тут виспівувати досхочу, пане Доржемон. Там на горі всі сплять, а зараз сюди прийде плазуй по землі і замкне двері. Говорячи безперестану, Хапай-Коровай дулом карабіна вистукував піч, комин, кам'яні плити підлоги і стіни кухні, шукаючи потайник, де скнара сховав своє золото. Він розшукував так спритно, що Д'Оржемон замовк, наче злякавшись, чи зі страху не зрадив його котрийсь із слуг, бо хоч він і не звірявся нікому, його звички могли підказати домашнім певний висновок. Хапай-Коровай раз по раз несподівано обертався і дивився на свого бранця, як буває діти в грі, за виразом наївного обличчя того, хто заховав якусь річ, намагаються вгадати, чи наближаються вони до неї, чи віддаляються. Коли Шуан узявся стукати по коминах і почувся приглушений звук порожнечі, Доржемон удав переляк. Очевидно, він хотів посміятися з легковір'я загребущого Хапай-Коровая. Саме в цю хвилину троє шуанів швидко збігли сходами і вскочили в кухню. При появі плазуй по землі Хапай-Коровай припинив свої розшуки, кинувши на Д'Оржемона найлютіший погляд, на який здатна була його обурена зажерливість. «Марі Аламбрекен воскрес!» – вигукнув плазуй по землі, всім своїм виглядом показуючи, що будь-які інші справи – ніщо перед такою важливою новиною. «Це мені не дивина», – зауважив Хапай-Коровай, адже він так часто причащався, наче Господь Бог існував тільки для нього. Ну, це йому помогло, як мертвому кадило, підхопив інший шуан. Адже він не дістав відпущення гріхів перед боєм на Пелеріні, а всім відомо, що він звів дівку в Гоглю,
Отож так і залишився під тягарем смертного гріха. Ось абат Гюден і каже, що він ще 2 місяці блукатиме привидом, а тоді вже зовсім воскресне. Ми тільки-но бачили його втрьох. Він пройшов повз нас. Блідий, холодний, легкий, і кладовищем від нього тхне. Його превелебність казав нам, якщо привид упіймає кого, той мусить тинятися разом з ним, додав 4-й Шуан. Потворне й смішне обличчя нового співрозмовника відвернуло Плазуй по землі від релігійних міркувань про чудо, що могло статися, за словами абата Гюдена, з кожним побіжним і щирим захисником релігії і короля. «Бачиш, налей кухоль», – мовив він поважно до неофіта, «до чого призводить найменший недогляд в обов'язках, що їх заповіла нам свята релігія. Сама свята Анна Орейська наказувала нам бути невблаганними один до одного за найменшу провину. Твій двоюрідний брат Хапай-Коровай просив доручити тобі нагляд за фужером. Молодець погодився, і ти матимеш добру платню. Та чи знаєш ти, з якого борошна ми печемо коржі для зрадників?» «Знаю, пане Плазуй по землі». «А ти знаєш, навіщо я тобі це кажу? Люди подейкують, що ти надто полюбляєш сидр і грошики. Гляди, не хитруй, ти повинен служити тільки нам». «Дозвольте сказати, шановний пане Плазуй по землі, що й сидр, і грошики – дуже добрі речі, і спасінню душі аж ніяк не завадять». «Якщо брат і зробить якусь дурницю, – сказав Хапай-Коровай, – то тільки через свою недосвідченість». «Від чого б не сталося лихо», – гримнув Плазуй по землі, аж затремтіло склепіння. «Я цього не допущу». «За нього відповідаєш мені ти», – додав він, повертаючись до Хапай-Коровая. «Бо коли він чогось накоїть, я й під козячою шкурою доберуся до твоєї власної». «З вашого дозволу, шановний пане», – обізвався налей кухоль, – «чи не траплялося вам коли сплутати шуанів із контршуанами?» «Знаєш, друже», – сухо відповів йому Плазуй по землі, – «хай краще з тобою такого не трапиться, бо я розкраю тебе навпіл, як головку капусти. А в усіх посланців молодця є його рукавичка. Правда, після події у Вівітьєрі старша молодиця чіпляє на неї зелену стрічку». Хапай-Коровай швидко підштовхнув ліктем товариша, показуючи на Оржемона. Він удавав, ніби спить, але обидва шуани добре знали з досвіду, що досі ніхто ще не засинав при їхньому вогнищі. І хоч останні слова Плазуй по землі, звернені до налей кухля, були сказані впівголоса, в'язень міг їх почути. 4 шуанів якусь хвилину пильно дивилися на нього, гадаючи, певно, що зі страху йому відібрало тяму. Раптом, за ледь помітним знаком Плазуй по землі, Хапай-Коровай стягнув із Оржемона черевики й панчохи. 2 інших схопили його на оберемок і піднесли до вогню. Плазуй по землі взяв перевесло від хмизу і міцно прив'язав ноги скнари до залізного гака. Їхні злагоджені, надзвичайно спритні рухи вирвали в жертви пронизливі крики, що перейшли в нестямний зойк, коли Хапай-Коровай підгорнув Оржемонові під ноги жарини. «Друзі мої, любі друзі!» – кричав Доржемон. «Ви робите мені боляче! Я ж такий самий християнин, як і ви!» «Бреше твоя
Пелька, відповів йому Плазуй по землі. Твій брат зрікся Господа Бога, а ти купив Живінійське аббатство. Абат Гюден казав нам, що боговідступників можна підсмажувати без найменших докорів сумління. Браттям мої во Христі, але ж я не відмовляюся вам заплатити. Ми дали тобі 2 тижні. Вже минуло 2 місяці, а налий кухоль досі нічого не одержав. Хіба ти нічого не одержав? Налий кухоль, в розпачі запитав скнара. А нічогісінько, пане Доржемон, злякано відповів налий кухоль. Крики, що перейшли в безперервне гарчання, схоже на хрипіння людини, що конає, раптом знову залунали з нечуваною силою. 4 шуанів, звиклих до такого видовища не менше, ніж до вигляду собак без черевиків, байдужісінько дивилися, як звивається й волає Доржемон. Вони скидалися на подорожніх, що чекають перед вогнищем у якомусь заїзді, поки печеня добре підсмажиться і можна буде її з'їсти. «Я вмираю, вмираю!» – кричав Доржемон. «І ви не дістанете моїх грошей!» Незважаючи на несамовиті зойки Доржемона, Хапай-Коровай помітив, що вогонь ще не досяг його шкіри. Він надзвичайно вправно згріб жарини, щоб над ними знялося легеньке полум'я, і тоді в'язень сказав кволим голосом: «Друзі мої, розв'яжіть мене. Скільки ви хочете? 100 екю, 1000, 10 тисяч екю, 100 тисяч. Я вам пропоную 200 екю». Голос його був такий жалісний, що мадемуазель де Верней, забувши про власну небезпеку, тихо скрикнула. «Хто там крикнув?» – спитав Плазуй по землі. Шуани злякано озирнулися довкола. Ці люди, такі відважні перед смертоносними жерлами гармат, боялися духів. Самий лише Хапай-Коровай уважно слухав признання своєї жертви, що вихоплювалися в неї від дедалі дужчого болю. 500 екю! Так, я даю вам 500, казав скнара. Он як. А де ж вони? Байдужим голосом спитав Хапай-Коровай. Вони закопані під першою яблунею, свята діво, в глибині саду, ліворуч. Ви розбійники, злодії. Ой, я вмираю. Там 10 тисяч франків. Не треба нам франків, озвався Плазуй по землі. Давай ліври. На монетах твоєї республіки поганські ідоли. Вони ніколи не будуть у вжитку. Там ліври. Добрі, золоті луїдори, розв'яжіть же мене, розв'яжіть швидше. Ви вже знаєте, де лежить мій скарб, моє життя. 4 шуани перезирнулися, міркуючи, на кого з товаришів можна звіритися, кого послати за цим скарбом. Їхня канібальська жорстокість так обурила мадемуазель де Верней, що навіть не знаючи, чи бліде обличчя, що робило її схожою на привид, ще раз врятує її від небезпеки, вона відважно вигукнула грудним голосом: «І ви не боїтеся гніву Божого? Звільніть його, варвари!» Шуани обернулися. Побачили вгорі очі, блискучі, мов зірки, і з жаху кинулися геть. Мадемуазель де Верней стрибнула із своєї схованки в кухню.
підбігла до Д'Оржемона і з такою силою шарпонула його, відтягаючи від вогню, що перевесла розірвалися. Потім вона видобула свій кинджал і перерізала ним мотузки на його руках і ногах. Коли звільнений Скнара підвівся, на його обличчі з'явилася скорботна й заразом глузлива посмішка. «Біжіть, біжіть до яблуні, бандити! Двічі вже я вас обдурював, а втретє ви мене не піймаєте!» У цей час з надвору почувся жіночий голос. «Привид! Привид!» – закричала пані Дюга. «Телепні! Це ж вона! 1000 екю тому, хто принесе мені голову цієї повії!» Мадемуазель де Верней сполотніла, але Скнара посміхнувся, взяв її за руку і потяг під комин печі, ступаючи дуже обережно, щоб не лишилося ніякого сліду, щоб не зачепити жодної з жарин, згорнутих у невеличку кубку. Він натиснув пружину, чавунна плита піднялася, і, коли їхні вороги повернулися до підземелля, важка ляда тайника вже безгучно зачинилася. Парижанка збагнула тепер, з якою метою звивався, мов та риба, бідолашний банкір. «Ось бачите, пані!» – вигукнув Плазуй по землі. «Привид узяв собі в супутники синього!» Напевно, Шуанів пойняв невимовний жах, бо після цих слів запала така глибока тиша, що Д'Оржемон і його супутниця змогли розібрати, як вони стиха бурмотіли початок католицької молитви до святої Анни Орейської. «Вони моляться, йолопи!» – гукнув Д'Оржемон. «Цитьте!» – перебила його мадемуазель де Верней. «Невже ви не боїтеся, що вони викриють нашу...» Старий Скнара засміявся, розвіявши побоювання молодої парижанки. Чавунна ляда вмурована в гранітну плиту завтовшки 10 дюймів. Ми їх чуємо, а вони не можуть нас почути. Потім він узяв обережно руку своєї рятівниці і підніс її до якогось отвору, звідки тягнув свіжий вітер. Вона догадалася, що цю відтулину пробито в комені. «Ох, ох!» – застогнав Д'Оржемон. «Хай йому чорт, ноги мені таки пече. А ця шаретова лошиця, як її звуть у Нанті, не така дурна, щоб сваритися зі своїми прихильниками. Вона добре знає, що якби вони не були такі тупоголові, то не билися б усупереч власним інтересам. Ось і вона також проказує молитву. Цікаво було б подивитись, як вона читає акафіст на честь святої Анни Орейської. Краще б облущила який диліжанс і повернула позичені в мене 4000 франків. Разом з процентами і різними видатками це становить 4780 франків і кілька сантимів. Шуани закінчили молитву, підвелися з колін і подалися геть. Старий Д'Оржемон потис руку мадемуазель де Верней, наче попереджуючи, що небезпека ще не минула. «Ні, пані», – почувся голос Хапай-Коровая по кількох хвилинах мовчанки. «Стережіть їх тут хоч 10 років. Вони не повернуться». Але вона не виходила звідси. «Вона повинна бути тут», – наполягала шаретова лошиця. «Ні, пані, де там?
Вони вилетіли крізь мури. Хіба нечистий не ухопив був отут, у нас на очах, того, хто склав присягу? А як же? Хапай-Коровай, ти ж такий самий скупердяга, як і Оржемон. То невже ти не зметикував, що старий Скнара вільно міг витратити кілька тисяч ліврів, щоб зробити собі тут, у підмурівку, якусь комірчину з потайними дверима? Старий Скнара й дівчина почули гучний регіт Хапай-Коровая. «А певне ж так», – мовив він. «Залишайся тут», – провадила далі пані Дюга, – «чатуй на них біля входу. За один рушничний постріл я віддам тобі все, що ти знайдеш у скарбниці нашого лихваря. Слухайся мене, коли хочеш, щоб я тобі простила твою провину, адже ти продав цю дівку замість убити її, як я тобі наказала». «Лихвар», – обурився Оржемон, – «адже я позичив їй гроші тільки по 9%. Правда, я взяв з неї заставного листа, але подивіться, яка мені за все дяка. Знаєте, мадемуазель, якщо Бог карає нас за зло, то диявол завжди готовий покарати нас за добрий вчинок. А людина, поставлена між цими двома силами, нічого не відає про майбутнє, і, по-моєму, все це нагадує задачу на трійне правило, де неможливо знайти невідоме». Мадемуазель де Верней почула зітхання старого, глибоке і якесь незвичайне. Здавалося, проходячи крізь горлянку, повітря зачіпало і змушувало бреніти дві старі ослаблі струни. Шум, що його зняли Хапай-Коровай і пані Дюга, знову узявшись вистукувати склепіння, муровані стіни й плити підлоги, немов підбадьорив старого. Він узяв за руку свою рятівницю і допоміг їй зійти нагору вузькими крученими сходами, витисаними в гранітному мурі. Коли вони подолали щось із 20 сходинок, кволе світло лампи впало їм на голови. Скнара зупинився, обернувся до своєї супутниці і втупив очі в її обличчя, наче пильно розглядав і обмацував очима сумнівний вексель, що його дістав для дисконту. Потім він знову моторошно зітхнув. «Я привів вас сюди», – сказав Доржемон, трохи помовчавши, «і цим повною мірою заплатив вам за зроблену мені послугу. Отже, я не бачу підстави, чому я ще повинен дати вам добродію. Залишіть мене тут, і я нічого у вас не прошу», – перебила його мадемуазель де Верней. Ці слова, а можливо й презирство, що відбилося на гарному обличчі дівчини, заспокоїли старого, і він відповів, знову зітхаючи: «Привівши вас сюди, я зробив так багато, що вже треба йти до кінця». Він чемно допоміг Марі зійти ще на кілька приступок, трохи дивно розташованих, і напівгостинно, напівсердито ввів її до маленької кімнати завбільшки 4 квадратних фути, освітленої, підвішеною до склепінчастої стелі лампою. Було видно, що Скнара вжив усіх застережень, щоб перебути в цьому притулку не один день, якщо події громадянської війни примусять його переховуватися тут. «Не підходьте близько до стіни, вберетеся в крейду», – раптом сказав Оржемон.
І він хутенько просунув руку між спиною Марі і стіною, як видно, свіжо потінькованою. Однак цей жест подіяв зовсім не так, як сподівався старий Скнара. Мадемуазель де Верней глянула просто себе і раптом помітила в кутку якусь дивну річ, обриси якої змусили дівчину скрикнути від жаху. То була поставлена стійма, обмазана вапном людська постать. Оржемон грізним жестом звелів дівчині мовчати, і в його маленьких, наче зроблених з голубого фаянсу очицях, відбився такий самий жах, як і в його супутниці. Дурненька, ви гадаєте, що то я його вбив? Це мій брат, мовив він цього разу, зітхаючи скрушно. Він перший серед тутешніх священників склав присягу. Оце був єдиний захисток, де він міг сховатися від шуанів та люті інших священників. Переслідувати таку гідну, таку статечну людину. То був мій старший брат. Лише в нього одного вистачило терпцю втовкмачити мені в голову десяткові дроби. О, він був добрий священник. Він був ощадливий і вмів берегти гроші. Ось уже 4 роки, як він помер. Не знаю, від якої хвороби. Але, бачите, і священники мають звичку час від часу молитися навколішках. І йому, можливо, було важко призвичаїтися тут стояти, як роблю я. Я лишив його тут, десь інде його вирили б з могили. Прийде час, я поховаю його в освяченій землі, як він хотів, бідолаха. Він і присягався тільки зі страху. Із сухих очей старого викотилися сльозинки, і в цю хвилину його руда перука здалася дівчині менш потворною. Вона відвела очі, ховаючи почуття пошани до його скорботи. Незважаючи на своє розчулення, Оржемон знову сказав їй: «Не підходьте до стіни, ви...» Він, не відриваючись, дивився в очі мадемуазель де Верней, ніби хотів перешкодити їй уважніше розглянути стіни цієї комірчини, де від важкого повітря спирало віддих у грудях. Все ж таки Марі пощастило потий від свого аргуса кинути оком навколо себе. Дивні виступи на стінах навели її на думку, що Скнара сам спорудив їх із мішків з золотом чи сріблом. Тим часом Оржемон поринав усе більше в якийсь кумедний захват. Страждання від болю в обпечених ногах і страх від присутності живої істоти серед його скарбів проступали в кожній зморшці на його обличчі, але в його сухих очах з'явився незвичний блиск, хвилювання, збуджене небезпечним сусідством з його рятівницею. Її рожево-біла щічка вабила до поцілунку, а оксамитовий погляд чорних очей викликав такий гарячий приплив крові до серця, що він уже не знав, чи це віщує йому життя чи смерть. «Ви одружені?» – запитав він тремтячим голосом. «Ні», – відповіла вона, всміхнувшись. «В мене є дещо», – сказав Скнара, супроводжуючи ці слова своїм дивним зітханням, «хоч я й не такий багатий, як про мене базікають. Я гадаю, така молода красуня, як ви, повинна кохатися в діамантах, коштовностях, каретах, золоті», – вів він далі, злякано озираючись довкола.
Я міг би дати це все після моєї смерті. Ех, якби ви захотіли. В погляді старого світився такий одвертий розрахунок навіть у цьому ефемерному коханні, що мадемуазель де Верней, хитнувши заперечливо головою, мимоволі подумала, що Скнара вирішив одружитися з нею виключно заради того, щоб заховати свою таємницю в серці свого другого «я». «Гроші», – мовила вона, кинувши на Д'Оржемона глузливий погляд, що водночас ощасливив його і розсердив. «Гроші для мене – ніщо. Ви були б втричі багатшим, ніж тепер, коли б зібрати тут усе золото, від якого я відмовилась. Не підходьте до А в мене просили взамін лише один погляд», – додала вона, і в голосі її забриніла невимовна гордість. «Ви зробили помилку. Це була б чудова угода. Ви тільки подумайте». «А ви подумайте про те, – перебила його мадемуазель де Верней, – що я тільки-но почула голос, однісінький звук якого дорожчий для мене за всі ваші скарби. Ви їх не знаєте». Перш ніж Скнара зміг її зупинити, Марі сунула пальцем розмальовану гравюру, на якій був зображений Людовік XV верхи на коні, і раптом побачила внизу маркіза. Він набивав довгий мушкетон. Отвір, схований під дощечкою з наліпленою на ній гравюрою, відповідав, напевно, якійсь оздобі в стелі нижньої кімнати, де, очевидно, була спальня шуанського ватажка. Д'Оржемон надзвичайно обережно пересунув на своє місце стару гравюру і суворо глянув на дівчину. «Ані слова, якщо вам дороге життя!» – прошепотів він і, помовчавши, сказав їй на вухо: «Та ви, як я бачу, намірилися взяти на абордаж чимале судно. Чи знаєте ви, що маркіз де Монторан має 100 000 ліврів прибутку із зданих в оренду і ще не розпроданих земель? А консульський декрет, який я читав у щодекаднику Іля і Вілена, припиняє надалі чинність секвестрів. Ага, ви вважаєте тепер цього молодика значно привабливішим, чи не так? Очі у вас заблищали, наче 2 новісіньких луїдори». Погляд мадемуазель де Верней запалав, як тільки вона почула знайомий голос. За той час, що вона пробула тут, немов похована у срібній копальні, її снага, пригнічена обставинами, неначе випросталась. Здавалося, в ній раптом визріло якесь суворе рішення, і вона тепер шукала шляхів до його здійснення. «Такої зневаги немає вороття», – думала вона. «Якщо він не може мене любити, я уб'ю його. Він не дістанеться жодній жінці». «Ні, абате, ні», – раптом почувся голос молодого шуанського ватажка. «Це треба зробити саме так». «Пане маркіз», – бундючно відказав абат Гюден, – «ви знеславите всю Британь, коли влаштуєте цей бал у Сент-Джемсі. Не танцюристи, а проповідники розворушать наші села. Якнайбільше рушниць і жодної скрипки». «Абате, у вас досить здорового глузду, щоб зрозуміти, що тільки зібравши разом усіх наших однодумців, я побачу, що зможу з ними розпочати. Гадаю, що вивчити їхнє обличчя і дізнатися про їхні наміри значно легше за вечерію,
ніж засобами будь-якого шпигунства, до речі, завжди мені огидного. З келихами в руках вони у нас виговоряться до кінця. Почувши ці слова, Марі стрепенулась. Їй спало на думку попасти на цей бал і там помститися за себе. «Ви вважаєте мене, видно, за якогось недоумка, якщо вичитуєте мені за танці», – провадив далі Монторан. «Та ви самі залюбки протанцювали б якусь чакону, аби тільки відновили ваше братство під іншою назвою. Отці віри. Хіба ж ви не знаєте, що зразу після меси бретонці йдуть танцювати? Мабуть, вам невідомо також, що Іт Деневіль і Адін'є 5 днів тому вели переговори з першим консулом про відновлення на престолі його величності короля Людовіка XVIII. Якщо я тепер готуюся до такого сміливого нападу, то тільки для того, щоб наші окуті залізом черевики додали ваги цим переговорам. Невідомо вам і те, що всі вандейські ватажки, навіть Фонтен, говорять про необхідність скоритися. Ох, пане абат, принців, очевидно, ввели в оману щодо справжнього становища у Франції. Їм торочать про відданість, але це відданість вимушена обставинами. Абате, я вже заплямував собі ноги кров'ю, але перш ніж поринути в неї до пояса, хочу добре все зважити. Я відданий королю, а не якимось 4 головорізам, не гравцям, загрузлим у боргах, як той Ріфаель, не бандитам, що підсмалюють п'яти своїм жертвам, не... Додайте ще, маркізе, не абатам, що стягають на битих шляхах контрибуцію для потреб війни, перебив його абат Гюден. А чому б мені цього не сказати? Відповів маркіз гостро. Я скажу більше. Героїчна доба Вандеї минула. Тоді, маркізе, ми творитимемо чудеса без вас. Так, на зразок чуда з Марі Ламбрекеном, засміявся маркіз. Ну, годі вам, абате, не треба ображатися. Я знаю, що ви не жалуєте себе і стріляєте в синіх так само вправно, як читаєте католицькі молитви. Бог нам допоможе, і я сподіваюся побачити вас в епіскопській митрі на коронації короля. Ці останні слова, напевно, мали магічний вплив на абата, бо почувся брязкіт карабіна і його вигук. В моїх кишенях 50 патронів, маркізе, а моє життя належить королю. Ось іще один з моїх боржників, сказав Скнара мадемуазель де Верней. Я не кажу вже про нещасні 500 чи 600 екю, що він мені винен, а про борг крові. Сподіваюсь, він його мені заплатить. Немає такої найстрашнішої кари, якої б не заслужив цей диявольський єзуїт. Він заприсягся, що зведе зі світу мого брата, підбурив проти нього всю округу. А чому? Тому що бідолаха злякався нових законів. Припавши вухом до стіни своєї комірчини, він прислухався, а потім мовив: вони вже забралися геть, ці кляті бандити. Пішли творити ще якесь чудо, аби лиш не спало їм на думку попрощатися зі мною, як минулого разу, коли вони підпалили мій будинок. Після цього збігло близько півгодини. Мадемуазель де Верней і Доржемон мовчки й байдуже дивилися один на одного, коли раптом почувся грубий низький голос Налий кухля. Небезпеки вже немає. Пане
Доржемон, ну, цього разу я чесно заробив свої 30 екю. Дитино моя, сказав Скнара, дайте мені слово, що ви заплющите очі. Мадемуазель де Верней затулила рукою очі, але старий, для більшої певності, ще й погасив лампу, тоді взяв свою рятівницю за руку і повів її якимсь покрученим проходом. Вони пройшли 7-8 кроків, а за кілька хвилин старий обережно зняв з очей її руку, і Марі побачила себе в тій кімнаті, яку щойно залишив маркіз де Монторан. Це була Д'Оржемонова спальня. «Дорога дитино», – мовив старий, – «тепер ви можете йти, але не роздивляйтеся так пильно довкола. У вас, напевно, немає грошей. Ось 10 екю. Вони трохи стерлися, але то дарма, їх візьмуть. Коли вийдете з садка, зразу натрапите на стежку, вона веде до міста, або, як тепер кажуть, до округу, але навколо фужера Шуани ви навряд чи зможете скоро туди дістатися. Отож вам, напевне, потрібний буде надійний притулок. Добре запам'ятайте, що я вам казатиму, але скористайтеся цією порадою тільки в крайньому випадку. На дорозі, що веде до колючого гнізда через Жібарійську улоговину, ви побачите ферму, де живе Сібо Великий, на прізвисько Налейкухоль. Увійдіть і скажіть його жінці «Добридень, довгодзьоба», і Барбета сховає вас. Якщо Налейкухоль побачить вас уночі, то подумає, що це привид, а вдень ви зможете відкупитися від нього 10 екю. Прощавайте. Ми з вами розрахувалися, але якби ви забажали... Він жестом показав на сади й луки навколо будинку. Все це належало б вам. Мадемуазель де Верней кинула вдячний погляд на цього старого дивака, а той відповів зітханням найрізноманітніших тонів. Безперечно, ви повернете мені ці 10 екю. Зауважте, що я нічого не кажу про проценти. То покладіть їх на мій рахунок у метра Патра, фужерського нотаря. До речі, він міг би скласти нашу шлюбну угоду. Якби ви захотіли, моє золотко. Прощавайте. Прощавайте, мовила вона, посміхаючись, і помахала йому рукою. Якщо вам будуть потрібні гроші, гукнув він їй навздогін, я позичу вам по 5%. Так, лише по 5. О, невже я сказав 5? Марі пішла. На вигляд, вона наче й хороша дівчина, думав старий. Проте тайник у комені я перебудую. Він узяв 12-фунтовий буханець хліба, шинку і повернувся до своєї схованки. Вийшовши в поле, мадемуазель де Верней наче відродилася. Передсвітанкова свіжість овіяла її обличчя, що його протягом кількох годин немов опалювало гаряче повітря. Вона намагалась знайти вказану Скнарою стежку, але місяць уже зайшов, і темрява так погустішала, що їй довелося йти навмання. Раптом у неї похолонуло серце від страху впасти в прірву, і це врятувало її, бо вона зупинилася, відчувши, що досить їй ступити іще один крок, і земля зникне з-під її ніг. Прохолодний вітерець, що пестив її волосся, дзюркіт води, власний інстинкт –
Все підказувало їй, що вона опинилася біля самого краю скель святого Сульпіція. Охопивши руками стовбур дерева, дівчина чекала світанку, сповнена тривоги, бо їй вчувалися брязкіт зброї, кінський тупіт, гомін людських голосів. Вона дякувала темній ночі, що врятувала її від небезпеки попасти в руки шуанів, коли вони справді оточили фужер, як сказав їй старий Скнара. Немов запалені вночі багаття гасла до повстання за свободу, спалахнули над гірськими вершинами червонясті відблиски, але підніжжя гір зберігали ще свій синюватий колір, контрастуючи з білою імлою, що колихалася над росяними долинами. Невдовзі з-за обрію поволі випливло рубінове кружало, і небеса привітали його. З темряви помалу виступали всі образи пейзажу, дзвіниця святого Леонарда, скелі й луки, повиті сірою запоною, і в променях народжуваного дня вималювалися на верховинах дерева. Величним поривом сонце піднеслось над загравою пурпурових, жовтогарячих, сапфірових смуг, яскраве світло рівними пасмами гармонійно осяяло пагорби і залило долини. Тіні щезали, в природі переміг день. Знявся холодний вітерець, заспівали пташки, повсюди пробудилось життя. Та тільки-но Марі встигла окинути поглядом пригарний краєвид унизу, як випари, що частенько виникають в цій вологій місцевості, простяглися суцільною пеленою, затопили долини, піднялися до найвищих вершин і поховали розкішну улоговину під сніжно-білим покровом. Невдовзі мадемуазель де Верней здалося, що перед нею розкинулося крижане море, подібне до альпійських льодовиків. Потім громаддя хмар покотилося хвилями, як в океані, здіймаючись високими гребенями, злегка колихаючись, люто вируючи, забарвлюючись під сонячним промінням у яскраво-рожеві тони, а де-не-де нагадуючи своїм прозорим блиском озера рідкого срібла. Раптом північний вітер дмухнув на цю фантасмагорію і розвіяв туман, що впав на траву насиченою озоном росою. І тоді мадемуазель де Верней побачила на фужерських скелях силу силенну темних постатей. 700 чи 800 озброєних шуанів метушилися в передмісті святого Сульпіція, немов мурашки у розворушеному мурашнику. 3000 навала, з'явившись, наче якимсь чудом, захопила околиці замку і розпочала шалену атаку. Незважаючи на свої вкриті зеленню фортечні вали й старезні сірі вежі, сонне місто не встояло б перед ворогом, якби не пильність Юло. Батарея, захована на узгірку в глибині окопу за валами, відповіла вогнем на перші постріли шуанів і перепинила їх шлях до замку. Картеч розчистила, наче вимила дорогу. Тоді із брами святого Сульпіція вийшла рота солдатів. Вишикувалась на дорозі, скориставшись розгубленістю шуанів, і вдарила по них нищівним вогнем. Побачивши, що замкові вали зразу вкрилися шерегами солдатів, наче умілий театральний декоратор миттю провів там сині смужки і, упевнившись, що фортечний вогонь захищає республіканських стрільців, шуани не наважились чинити опір. Однак інші шуани, захопивши невеличку долину річки Нансон, видерлися по скелястих уступах нагору і добулися до бульвару.
Відразу бульвар заряснів козячими шкурами і став схожий на потемнілу від давності солом'яну покрівлю. Водночас несамовиті постріли залунали у частині міста, оберненій до Куенонської долини. Очевидно, Фужер оточили й атакували з усіх боків. Шуани навіть спробували підпалити передмістя. Червоні спалахи замиготіли на східному боці Скелястої гори. Проте вогненні язики, що вихопилися були понад гонтовими й дроковими покрівлями, невдовзі згасли. Натомість розляглися клуби чорного диму. Пожежа, видно, вже догоряла. Білі й брунатні хмари ще раз затулили від мадемуазель де Верней це видовище, та незабаром вітер розігнав пороховий дим. Республіканський командир уже звелів повернути жерла гармат так, щоб можна було обстрілювати Нансонську долину, скелю і сходи королеви. З висоти бульвару він бачив, що всі його накази виконуються бездоганно. 2 гармати, встановлені на посту біля брами святого Леонарда, знищили мурашник шуанів, які захопили були цю позицію, а фужерські національні гвардійці, що збіглися на церковний майдан, остаточно прогнали ворога. Бій тривав лише півгодини і коштував синім менше 100 чоловік. Шуани були розгромлені, відкинуті і вже відступали у всіх напрямках за неодноразовими наказами молодця. Він і гадки не мав, що його сміливий напад зазнав поразки через різанину у Вівітьєрі. Вона спонукала Юло потай повернутися до Фужера. Артилерія синіх прибула тільки цієї ночі. Якби Монтаран довідався про перевезення снарядів, то напевне відмовився б від свого задуму, знаючи, що його розголошення спричинилось би до сумного кінця. Справді, Юло такою самою мірою прагнув провчити Монторана, якою той бажав домогтися успіху своєї атаки, щоб вплинути на рішення першого консула. Та тільки-но гримнув перший гарматний постріл, маркіз зрозумів, що було б божевіллям заради честолюбства вести далі невдалу атаку. Щоб не кидати своїх шуанів на марну згубу, він поспішив відрядити 7 чи 8 гінців із наказом негайно відступити з усіх пунктів. Помітивши свого супротивника в оточенні численної військової ради, в якій була і пані Дюга, командир дав по них залп, але місце на скелястій горі святого Сульпіція було обрано так вдало, що ватажок шуанів був там у цілковитій безпеці. Тоді Юло раптом змінив роль. Від захисту перейшов до нападу. Тільки-но шуани заворушилися, відкриваючи заміри маркіза, сотня, що стояла під замковими мурами, одержала наказ захопити верхні проходи Нансонської долини і таким чином відрізати відступ шуанам. Незважаючи на свою ненависть, мадемуазель де Верней перейнялася співчуттям до людей, що були під командою її коханого, і хутко обернулася подивитись, чи ще не закритий інший прохід. Але й там вона побачила синіх, котрі, очевидно, перемогли ворога на протилежному боці Фужера і тепер поверталися в Куенонські долини через Жибарійську улоговину з наміром здобути колюче гніздо і ту частину скель святого Сульпіція, де були нижні проходи в долину. Отож, замкнені у міжгір'ї на вузькому видолинку, шуани, здавалося, були приречені загинути всі до одного. Настільки передбачення старого республіканського командира були розумні і усі заходи надзвичайно вдалі. Але гармати, що так добре прислужилися Юло, були безпорадні проти цих 2 пунктів, де й розпочалася запекла боротьба, і як тільки було відбито напад на Фужер, зав'язався
звичний для шуанів бій. Тепер мадемуазель де Верней зрозуміла, що означало збіговище людей на околицях міста, збори шуанських ватажків у будинку Доржемона і всі події минулої ночі. Вона не могла збагнути, як їй пощастило уникнути стількох небезпек. Боротьба, викликана розпачем, так глибоко захопила її, що вона стояла нерухомо і не відривала погляду від драматичних картин, які розгорталися перед нею. Невдовзі бій біля підніжжя гір Святого Сульпіція набув для неї особливого інтересу. Побачивши, що сині беруть гору над шуанами, маркіз і його друзі кинулись у долину їм на поміч. Групи розлючених бійців вкрили підніжжя скель, закипіла смертельна сутичка, але місце бою і зброя давали перевагу шуанам. Поволі бойовище ширшало. Шуани розсипалися і стали п'ястися на стрімкі скелі, хапаючись за кущі, які подекуди стриміли з розколин. Мадемуазель де Верней вжахнулася, побачивши трохи запізно, що її вороги вже досягли вершини і шалено захищають небезпечні стежки, якими туди піднялися. Всі гірські проходи були зайняті бійцями, і Марі злякалася, що може опинитися між ними, і покинула дерево, за яким ховалася, і кинулась щосили бігти, вирішивши скористатися порадою старого Скнари. Довго бігла вона униз схилом, оберненим до широкої Коенонської долини, аж поки не помітила вдалині якийсь хлів і догадалася, що це садиба Налейкухля, де під час бою, мабуть, залишалася тільки його жінка. Підбадьорена такими здогадами, сподіваючись на гостинну зустріч у цій оселі, вона хотіла перебути там кілька годин, поки можна буде повернутися до Фужера. З усього було видно, що Юло незабаром переможе. Шуани тікали так швидко, що постріли лунали вже поруч Марі. Страх, що якась куля може влучити в неї, примусив її чимдуж бігти в напрямі хишки. Демар правив їй за дороговказ. Стежка привела її нарешті до якоїсь повітки з дахом із сухого дроку. Його підпирали 4 грубезних слупи, що покриті корою. Під самановою стіною в глибині повітки стояла чавильня для виготовлення сидру. Поруч був маленький тік, де обмолочували гречку, і зберігалося різне хліборобське знаряддя. Марі зупинилась біля одного із стовпів, не наважуючись ступити в грузьке болото, що було подвір'ям при хатині, яка їй, справжній парижанці, здалеку здалася хлівом. Цій хижці, приліпленій до виступу скелі, що височила над її дахом і захищала від північного вітру, не бракувало поетичності. Берестові пагінці, верес і гірські квіти прикрашали її, китицями звисаючи з гори. Незграбні, видовбані в скелі східці між повіткою і хатиною давали можливість мешканцям вийти на вершечок скелі і подихати там свіжим повітрям. Ліворуч хишки гора різко понижувалася і відкривала смужки засіяних нивок, найближче з яких належала, очевидно, господареві цієї ферми. Ці нивки, обрамлені чарівними гайками, відгороджувалися один від одної земляними насипами, засадженими деревами. Найближче з них оточувала своїм живоплотом подвір'я. Стежку до цих нивок перегороджував величезний стовбур трухлявого дерева. То був бретонський шлагбаум. Назва його пізніше стане за привід до відступу з метою доповнити характеристику цього краю. Між вирубаними у Сланцевій горі сходами і стежкою, перегородженою деревом, в глибині брудного двору, під навислою скелею, кілька гранітних, грубо обтесаних каменюк, накладених одна на одну,
утворювали 4 кути хижки, підтримуючи стіни цієї непоказної споруди з глини, дощок і дрібних камінців. Хатина була, очевидно, розділена на 2 частини, бо одна половина була вкрита сухим дроком, а друга – гонтом чи, скоріше, дубовою дранкою, підрізаною на зразок шиферу. Справді, одна половина хатини, відгороджена тоненькою стінкою, правила за хлів, у другій жили господарі. Хоч у цій хижці, завдяки сусідству з містом, і були деякі вигоди, чого вже аж ніяк не зустріти за 2 льє далі, все ж таки вона красномовно свідчила про ту несталість життя, на яку прирікали кріпаків війний феодальний лад, настільки підкоряючи їхні звичаї, що й досі багато селян у цьому краї називають храминою замок, де жили їхні сеньори. Оглядаючи подвір'я, з легко зрозумілим подивом, мадемуазель де Верней нарешті помітила в грязюці уламки граніту, накидані так, щоб по них можна було добратися до житла. Ця доріжка загрожувала багатьма небезпеками, але гуркіт стрілянини так швидко наближався, що Марі наважилась попросити притулку, стала перестрибувати з каменя на камінь, немов переходила струмок. Двері хижки складалися з 2 частин – нижньої із суцільного міцного дерева і верхньої, що мало віконницю і правила за вікно. У багатьох крамничках по маленьких французьких містах можна побачити такі двері, але гарно оздоблені і з дзвоником у нижній частині. В цій хижці двері засувалися на дерев'яну засувку, гідну золотого віку, і верхня частина зачинялася тільки на ніч, бо денне світло пробивалося в хату лише через цей отвір. Вона, хоч і мала інше грубо зроблене вікно, але його дрібні шибки скидалися на денця від пляшок, а перехрестя свинцевої рами було таке товстелезне, що, здавалось, це вікно скоріше затримувало світло, ніж пропускало. Коли мадемуазель де Верней відчинила двері, що заріпіли на іржавих завісах, на неї пахнуло їдким аміачним духом, що клубками вихопився з хижки, бо худоба зруйнувала ратицями стінку між хлівом і кімнатою. Отож ферма, бо це була ферма, всередині була така сама, як і зовні. Мадемуазель де Верней запитувала себе, як можуть людські істоти жити в цьому одвічному багні, коли раптом перед нею десь узявся обідраний хлопчина, років 8-9. Він мав свіже білорожеве личко, пухкенькі щічки, жваві оченята, зуби, наче слонової кістки, скуйовджене біляве волосся кучерями спадало йому на півголі плечі. Він був міцний і пружний, а його постава виявляла ту дикунську наївність, той чарівний подив, що змушує широко розплющуватися дитячі очі. Це був напрочуд вродливий хлопчик. «Де твоя мама?» – лагідно спитала Марі і, нахилившись, поцілувала його в очі. Діставши поцілунок, хлопченя вислизнуло за двері, мов в'юн, і зникло за купою гною, накиданого на горбочку поміж стежкою і хатиною. Як і багато інших бретонських хліборобів, Налий Кухоль звалював гній за місцевим звичаєм на високому місці, де його поливали дощі, позбавляючи всякої вартості, аж доти, поки не наставав час вивозити його на поле. Залишившись на кілька хвилин господинею хати, Марі миттю оглянула всю обстановку. Кімната, де вона чекала на Барбету, була єдиною в домі. Найпишніша річ, що одразу впадала в око, був величезний комин з балдахіном із синього граніту.
етимологію цього слова підтверджував напівкруглий клапоть зеленої саржі, облямований блідозеленою стрічкою. Він звисав з гранітної плити, а на середині його стояла статуетка Святої Діви з розфарбованого гіпсу. На цоколі статуетки мадемуазель де Верней прочитала 2 рядки розповсюдженого у тому краї духовного вірша «Я, святая Божа Мати, захисниця цієї хати». Позаду Святої Діви висіла картина, жахливо розмальований червоним і синім образ святого Лавра. Ліжко під зеленим саржевим покривалом, що мало вигляд гробниці, недоладне дитяче ліжечко, прядка, кілька неоковирних стільців, різьблена скриня, на ній деяке хатнє манаття. Ото й майже всі меблі в хижці налий кухля. Перед вікном стояв довгий стіл з каштанового дерева і 2 таких самих ослони. Скупе світло, що просочувалося крізь шибки, забарвлювало їх у темні відтінки старовинного червоного дерева. Величезна бочка з сидром. Під чопиком мадемуазель де Верней помітила жовтувату калюшку, попсовна від цієї вологи підлога, хоч і викладена гранітними скалками, скріпленими глиною. Все це красномовно свідчило, що господар оселі цілком виправдував своє шуанське прізвисько. Мадемуазель де Верней підвела очі, щоб позбутися на мить непривабливого видовища, і тоді їй здалося, ніби сила селених кажанів злетілися сюди з усього світу. Таке щільне павутиння звисало донизу із суволока. На столі стояли 2 величезних дзбани, вщерть налиті сидром. Цей глиняний посуд розповсюджений в багатьох інших французьких провінціях, і парижанин може уявити його собі, пригадавши гладущики, у яких гурмани тримають бретонське вершкове масло, тільки черевце в нього випукліше і вкрите де-не-де нерівними полив'яними плямами, що міняться рудуватими барвами, наче поверхня мушлі. Шийка такого глечика кінчається отвором, схожим на пащу жаби, що хапає повітря, висунувши з води голову. Врешті дзбани на столі притягли до себе увагу Марі, але гуркіт бою раптом наблизився і змусив її пошукати якоїсь схованки, не чекаючи Барбети. Та раптом з'явилася вона сама. «Добрий день, довгодзьоба!» – привіталася до неї дівчина, стримуючи мимовільну посмішку, бо обличчя жінки дуже скидалося на кам'яні маски, що частенько правлять за архітектурну оздобу надвіконних склепінь. «А, ви від Доржемона», – мовила не надто привітно Барбета. «Де ви мене сховаєте? Шуани ось-ось сюди зайдуть». «От там», – відповіла Барбета, вражена вродою і кумедним одягом цієї дивної істоти, не в силі збагнути, до якої статі вона належить. «Там, у абатовій схованці». Жінка підвела Марі до узголів'я свого ліжка і поставила її в закапелок між ним і стіною. Та обидві враз закам'яніли, почувши, наче хтось стрибнув у болото перед хатою. Тільки-но Барбета встигла спустити запону і загорнути в неї Марі, як опинилася лицем у лице із втікачем Шуаном. «Де в тебе можна сховатися, стара? Я граф де Бован». Мадемуазель де Верней здригнулася, впізнавши голос того гостя, слова якого, залишившись для неї таємницею, призвели до кривавої трагедії у Вівітьєрі. «Ой, лишенько, панночку, ви ж бачите, ніде тут сховатися. Ліпше буде, коли я вийду і вас постережу. Як надійдуть сині, я вас попереджу.
А коли залишусь тут і мене застукають із вами, вони спалять мені хату. І Барбета вийшла. Їй було невтямки, в який спосіб поєднати протилежні інтереси двох ворогів, що мали однакове право на притулок у її домі завдяки подвійній ролі її чоловіка. «У мене тільки 2 заряди», – мовив граф у розпачі, «але сині вже пішли далі. Ех, лихо мені буде, коли, повертаючись повз цю хату, надумають вони зазирнути під ліжко». Він легковажно притулив свою рушницю до стовпчика, біля якого стояла Марі, закутана в зелену саржеву запону, і нахилився подивитись, чи можна залізти під ліжко. Він неминуче побачив би ноги втікачки, але в цей небезпечний момент вона схопила рушницю, вистрибнула на середину кімнати і націлилась у графа. Той упізнав її і зареготав. Ховаючись у тайнику, Марі скинула креслатий шуганський капелюх, її волосся хвилястими пасмами вибилося з-під мереживної сіточки. «Не смійтеся, графе, ви мій полонений. Якщо ви поворухнетеся, то взнаєте, на що здатна зневажена жінка». В ту хвилину, коли граф і Марі дивились одне на одного, схвильовані різними почуттями, від скелі долинули нерозбірливі крики. «Рятуйте молодця! Розсипайтеся! Рятуйте молодця! Розсипайтеся!» Заглушуючи цей безладний лемент, у хатині почувся Барбетин голос, і 2 ворогів прислухалися до нього з протилежними почуттями, розуміючи, що вона звертається більше до них, ніж до свого сина. «Хіба ти не бачиш синіх?» – сердито кричала Барбета. «Ходи-но сюди, паскудний хлопчиську, або я тебе піймаю сама. Ти хочеш потрапити під кулі? Біжи, притьмом ховайся!» В той час, як відбувалися ці дрібні швидкоплинні події, у брудний двір стрибнув якийсь синій. «Прутконогий!» – гукнула до нього мадемуазель де Верней. Прутконогий прибіг на її голос і націлився в графу вправніше, ніж його рятівниця. «Аристократе», – сказав насмішник солдат, – «не ворушися, а то я знищу тебе в одну мить, як Бастілію». «Пане Прутконогий», – ласкавим голосом мовила мадемуазель де Верней, – «ви відповідаєте мені за цього полоненого. Робіть, як знаєте, але його треба цілим і здоровим доставити до Фужера». «Слухаю, пані». «Дорога на Фужер тепер вільна?» «Цілком безпечна, якщо тільки шуани не воскреснуть». Мадемуазель де Верней весело озброїлась легкою мисливською рушницею де Бована і, іронічно посміхаючись, сказала полоненому: «Прощавайте, графе, або, скоріше, до побачення». І, надівши свого креслатого капелюха, побігла стежкою. «Трохи пізно я зрозумів», – гірко мовив де Бован, – «що ніколи не слід жартувати з честю жінок, які втратили честь». «Аристократе!» – гримнув на нього Прутконогий. «Коли не хочеш, щоб я тебе відправив до вашого колишнього раю, не смій казати жодного лихого слова про цю гарну даму». Мадемуазель де Верней верталася до Фужера стежками, що пролягали поміж скель святого Сульпіція і колючим гніздом. Добравшись до цього узвища, вона швидко пішла стежкою, яка звивалася по кам'янистому схилу і замилувалася чарівною Нансонською долиною, де недавно гримів бій, а тепер панувала глибока тиша. Згори вузька улоговина скидалася на зелену вулицю. Мадемуазель де Верней
увійшла до міста через браму святого Леонарда, куди привела її стежечка. Городяни, й досі стривожені боєм, бо стрілянина все ще долинала здалеку і могла тривати цілісінький день, чекали біля брами повернення національних гвардійців, щоб дізнатися про втрати. Вигляд мадемуазель де Верней, рушниця в руках, її чудне вбрання, розпатлене волосся, замазані вапном шалі сукня, брудні зарошені черевики – все це викликало надзвичайну цікавість фужерців, тим паче, що влада, врода і дивна вдача парижанки стали вже за головну тему міських розмов. Франсіна, охоплена страшною тривогою, всю ніч чекала на свою господиню. Врешті, побачивши її, дівчина кинулась була до неї з розпитами, але мадемуазель де Верней дружнім жестом звеліла їй мовчати. «Я залишилась жива, моя дитино», – сказала Марі, і, трохи помовчавши, додала. «Як я прагнула гострих відчуттів, коли виїздила з Парижа. Тепер я їх маю доволі». Франсіна, зауваживши, що її господиня, певно, дуже зголодніла, хотіла була вийти поклопотатися про сніданок, але мадемуазель де Верней зупинила її. «О, ні! Ванну, найперше ванну, насамперед помитися». Франсіна неабияк здивувалася, коли мадемуазель де Верней звеліла подати їй найелегантніший із привезених з Парижа уборів. Після сніданку Марі одяглася дуже вишукано й дбайливо, як жінка робить цю важливу справу, коли збирається показатись на балу своєму коханому. Франсіна не могла збагнути насмішкуватих веселощів своєї господині. Це не була радість кохання. Жінка ніколи не помилиться в її виявах. Тут крилася якась зловтіха, що не віщувала нічого доброго. Марі сама задрапувала завіси на вікні, з якого відкривався чудовий краєвид, потім присунула канапку до каміна, так, щоб вогонь найвигідніше освітлював її обличчя, і звеліла Франсіні дістати квітів, щоб надати кімнаті святкового вигляду. Франсіна принесла квіти, і за вказівками Марі мальовниче їх порозставляла. Востаннє глянувши з задоволеним поглядом на свою кімнату, вона звеліла Франсіні послати до командира по свого полоненого, а сама прилягла на канапці, щоб відпочити і водночас прибрати недбалу позу, повну грації та знемоги, що має в деяких жінок невідпорну чарівність. Солодка млість розлита в усьому тілі, зваблива ніжка, що ледь видніла з-під складок сукні, вигін шиї, рука з тоненькими пальчиками, що звисала з подушки, немов китичка жасмину. Все гармоніювало з поглядом її очей, збуджувало й спокушало. Вона звеліла запалити пахощі, щоб в кімнаті розлилися ніжні духмяні хвилі, що так владно полонять чоловічі почуття і частенько готують перемогу, коли жінка хоче здобути її непомітно, без домагань. За кілька хвилин у вітальні, прилеглій до кімнати Марі, почулася важка хода старого воїна. «Ну, командире, де мій полонений?» «Я щойно дав наказ призначити пікет з 12 солдатів, щоб розстріляти його як ворога, захопленого зі зброєю в руках». «То ви розпоряджаєтесь моїм полоненим?» – вигукнула мадемуазель де Верней. «Послухайте, командире, вбивати людей за винятком боїв не дає вам ніякого задоволення, якщо вірити вашому обличчю. Так от, поверніть мені мого Шуана, відкладемо на деякий час його смерть. Я беру це на себе. Заявляю вам,
що цей аристократ мені дуже потрібний. Він допоможе здійснити наші заміри. До того ж, розстрілювати цього Шуана-аматора так само безглуздо, як стріляти в повітряну кулю. Досить вколоти її шпилькою, і з неї вийде все повітря. Бога ради, полишіть цю жорстокість аристократам. Республіка повинна бути великодушна. Хіба ви не простили б жертвам Кіберона і багатьом іншим? Отож пошліть ваш пікет у дозор, а самі приходьте обідати до мене разом із моїм полоненим. Та не гайтеся, за годину вже посутеніє, додала вона, всміхаючись. І коли ви запізнитесь, мій туалет втратить весь свій ефект. Але, мадмуазель, почав був спантеличений командир, ну, що вас бентежить? Ага, зрозуміла. Граф ні в якому разі не вислизне з ваших рук. Рано чи пізно вогонь ваших карабінів опалить крильця цьому товстому метелику. Командир злегка знизав плечима, як людина, змушена мимохідь коритися бажанням гарненької жінки. За півгодини він повернувся разом із графом де Бованом. Мадемуазель де Верней удала, ніби здивована цими несподіваними відвідинами, і, здавалося, зніяковіла, що граф побачив її в недбалій позі на канапці. Але, прочитавши в його очах, що перше враження відповідає бажаному, вона підвелась і з надзвичайною грацією, з витонченою гречністю привітала своїх гостей. В її руках, у усмішці, в ході і в голосі не було нічого завченого чи вимушеного, ніщо не зраджувало її потаємних замірів. Все в неї було гармонійне, жодна риса не давала приводу подумати, що вона лише перейняла манери вищого світу, до якого сама не належить. Коли рояліст і республіканець посідали, вона суворо глянула на графа. Дворянин достатньо знав жінок, щоб розуміти, зневага до цієї красуні може коштувати йому смертного вироку. Незважаючи на цю думку, він не виявив ані веселощів, ані смутку і прибрав вигляду людини, що й не чекає такої швидкої розв'язки. Невдовзі йому видалося кумедним думати про смерть в присутності вродливої жінки. Неприступний вигляд Марі наштовхнув його на певні думки. Хто зна, казав він сам до себе, може, графська корона буде їй більш до вподоби, ніж втрачена корона маркіза. Монторан сухий, як скіпка, а я? Він задоволено оглянув себе. Ну, свою голову мені в усякому разі пощастить урятувати. Ці дипломатичні міркування були даремні. Захоплення, що його граф вирішив удавати, невдовзі обернулося на бурхливу примху пристрасті, і її залюбки розпалювала ця небезпечна чарівниця. «Графе», – мовила вона, – «ви мій бранець, ваша доля в моїх руках. Тільки за моєю згодою може відбутися ваша страта. А я надто цікава, щоб дозволити розстріляти вас негайно». «А якщо я вперто мовчатиму?» – весело запитав він. «Та що ви, графе? Це, можливо, з порядною жінкою, але з якоюсь дівкою». Ці слова, сповнені гіркої іронії, мадемуазель де Верней просичала, як висловився Сюллі, кажучи про герцогиню де Бофор, і вони свідчили про такий гострий язик, що здивований граф мовчки витріщився на свою жорстоку супротивницю. «Послухайте, графе», – провадила вона далі, глузливо посміхаючись,
щоб не заперечувати ваших слів, я буду, як і всі ці тварюки, доброю дівкою. Насамперед, ось ваша рушниця. І насмішкувато лагідним жестом вона простягла йому карабін. Слово честі дворянина, мадемуазель, ви чините... Що там, перебила вона графа, досить уже з мене дворянських слів честі. Поклавшись на слово дворянина, я прибула до Вівітьєра. Ваш ватажок заприсягся мені, що я і мій конвой будемо там у безпеці. Яка підлота! Вигукнув Юло, насупивши брови. Це сталося з вини графа, мовила Марі, показуючи Юло на дворянина. Безперечно, молодець мав чесний намір дотримати свого слова, але граф звів на мене якийсь брудний наклеп, підтвердивши все вигадане про мене шеретовою лошицею. Мадемуазель, мовив граф, вкрай засоромлений, я голову собі дам відрубати, коли не казав саму лише чисту правду. Що саме? Що ви були? Кажіть сміливо, що я була коханкою маркіза, нині герцога Ленокхура, одного з моїх друзів, закінчив граф. Тепер я могла б послати вас на страту, мовила вона, начебто нітрохи не збентежена таким обвинуваченням, тоді як граф був вражений тією справжньою чи удаваною безтурботністю, з якою вона зустріла цей докір. Однак, додала вона, сміючись, проженіть назавжди зі своєї уяви оті смертоносні шматочки свинцю, бо ви мене зганьбили не більше, ніж свого друга, стверджуючи, наче я була його... гидко й казати. Послухайте, графе, хіба ж ви не бували у домі мого батька, герцога де Верней? Адже ж так? Вважаючи, що Юло не повинен чути такого важливого признання, мадемуазель де Верней жестом наказала графові наблизитися і шепнула йому на вухо кілька слів. В графа де Бована вихопився приглушений вигук подиву. Він ошелешено глянув на Марі, що квапливо додала кілька подробиць до пробудженого нею спогаду і, притулившись до каміна, прибрала вигляду щирості й дитячої безневинності. Граф упав перед нею на коліно. «Мадемуазель», – вигукнув він, – «я благаю вас, простіть мені мою провину, хоч я і не гідний вашої ласки». «Мені нічого вам прощати», – відповіла Марі. «Підстав каятися тепер у вас не більше, ніж коли ви зухвало обмовили мене у Вівітьєрі. Але такі загадки вище вашого розуміння. Знайте тільки, графе, – додала вона поважно, – що в дочки герцога де Верней вистачить великодушності, щоб подбати про вашу долю. Навіть після такої тяжкої образи? Спитав, наче з жалем, граф. Деякі особи стоять так високо, що ніякі образи не можуть їх зачепити. Я належу до їх числа, графе. Кажучи ці слова, дівчина прибрала такої гордої й благородної постави, що її бранець перейнявся пошаною до неї, а для Юло вся ця інтрига стала ще більш незрозумілою. Він підняв руку, підкручуючи вуса, і нишком глянув занепокоєним оком на мадемуазель де Верней, і вона подала йому знак, що не відступає від свого плану. «А тепер поговоримо», – сказала Марі по короткій мовчанці. «Франсіно, принеси нам світла, серденько».
І вона спритно завела розмову про ті часи, що всього за кілька років стали старим режимом. Жвавість її спостережень, влучність зауважень легко перенесли графа у недавнє минуле. Багато разів вона давала йому нагоду виказати свій розум, люб'язно і тонко наводячи його на дотепні відповіді, так що врешті граф признався сам собі, що ніколи досі він не був такий приємний в товаристві. Він відчув себе помолоділим, і йому захотілося, щоб високу думку про його власну особу поділила й чарівна його співрозмовниця. Лукавій дівчині було до вподоби випробовувати на графові всі засоби свого кокетства, і вона робила це з тим більшою спритністю, що для неї це була тільки гра. То дозволяючи йому вірити в швидкий успіх, то немов здивована палкістю своїх почуттів, вона прибирала неприступного вигляду, і це ще більше вабило до неї графа, непомітно розпалюючи його раптову пристрасть. Вона була достоту схожа на рибалку, який час від часу витягає вудку, щоб подивитись, чи піймалася рибка на гачок. За принаду бідолашному Бованові стала наївна втіха, з якою його рятівниця вислухала 2-3 досить удалих компліменти. Еміграція, республіка, Британь і Шуани були тепер за 1000 льє від його думок. Юло сидів, випроставшись, незворушний і мовчазний, наче бог термін. Через брак освіти він був цілком неспроможний брати участь у таких розмовах і лише здогадувався, що обидва співрозмовники дуже дотепні. Всі зусилля свої він докладав до того, щоб їх зрозуміти і дізнатися, чи не змовляються вони, бува, проти республіки. «Мадемуазель, – казав граф, – Монторан походить із славного роду, добре вихований, непоганий на вроду, але в ньому зовсім немає галантності. Він надто молодий, не бачив Версаля, йому бракує справжньої світської науки, отож замість очорнити супротивника він хапається за ніж. Він здатний на шалене кохання, але ніколи не матиме тих вишуканих тонкощів у поводженні, якими вирізнявся Лозен, Адемар, Куаньї і багато інших. Він зовсім позбавлений приємного хисту говорити жінкам милі речі, що, зрештою, більше їм до вподоби, ніж бурхливі пристрасті, які швидко їх втомлюють. Так, хоч він із породи серцеїдів, та не має ані їхньої невимушеності, ані грації. Я це помітила, – сказала Марія. Ах, – мовив сам до себе граф, – який голос, який погляд. Безперечно, незабаром я буду з нею в дуже близьких стосунках і присягаюся, щоб належати їй, я ладен повірити всьому, в чому вона захоче мене переконати. Подали обід. Граф запропонував їй руку. Мадемуазель де Верней поводилася за столом з такою чемністю і таким тактом, які прищеплюють тільки добрим вихованням та витонченим придворним життям. «А тепер ви повинні піти», – звернулась вона до Юло, коли повставали з-за столу. «Вас він боятиметься, а коли я залишуся з ним наодинці, то швидко дізнаюсь у нього про все, що мені треба. Він уже в такому стані, коли чоловік скаже жінці все, що думає, і на все дивитиметься її очима». «А потім?» – спитав командир, маючи намір затримати полоненого. «О, потім він буде вільний», – відповіла вона. «Вільний, як вітер». «Але ж його схопили зі зброєю в руках». «Ні», – відповіла вона, вдавшись до тієї жартівливої софістики, яку жінки люблять застосовувати проти
незаперечних доказів, і я його обезброїла. Графе, мовила вона до дворянина, повернувшись у кімнату, я тільки-но домоглася вашої свободи, але й ви мені, додала вона, всміхаючись і схиляючи голову, ніби хотіла просити його про щось. Просіть у мене все, навіть моє ім'я, навіть мою честь, скрикнув він в екстазі. Я все покладу вам до ніг. Він підійшов і хотів схопити її за руку, намагаючись приховати своє бажання під поривом вдячності, але мадемуазель де Верней була не з тих, кого можна було обдурити. Всміхаючись і далі, щоб не позбавляти надій нового залицяльника, вона відступила від нього на кілька кроків, кажучи, чи ви хочете, щоб я пожалкувала про свою довіру до вас? Уява в молодої дівчини працює швидше, як у жінки, відповів він, сміючись. Дівчина може втратити більше, ніж жінка. Справді, треба бути недовірливою, коли маєш такий скарб. Облишмо цю мову і поговоримо серйозно, відказала вона. Ви влаштовуєте бал у Сен-Джемсі. Я чула, що там у вас і склади, і арсенали, і резиденція вашого уряду. Коли відбудеться бал? Завтра ввечері. Ви не здивуєтесь, пане, що жінка, яку обмовлено з жіночою наполегливістю, хоче домогтися блискучої відплати за ті образи, яких вона зазнала, і то в присутності свідків її приниження. Тому я хочу піти на ваш бал. Я прошу вашого захисту на той час, коли я з'явлюсь там і поки піду звідти. Мені не треба вашого слова, сказала вона, побачивши, що він притулив руку до серця. Ненавиджу присягання, занадто вони нагадують застереження. Ви просто скажіть, що будете обороняти мене від усяких злочинних чи образливих замахів. Обіцяйте мені спокутувати свою провину, сповістивши, що я справді дочка герцога де Верней, тільки мовчіть про все те лихо, якого я зазнала, не маючи над собою батьківської опіки. Так ми й поквитаємось. То як? 2 години бути охоронцем жінки на балу? Невже це надто дорогий викуп? Та ви ж не варті ні одного обола більше. І усмішкою вона позбавила ці слова усієї гіркоти. А скільки вимагатимете ви за мою рушницю? Спитав, сміючись, граф. О, більше, ніж за вас. А саме? Зберігати таємницю. Повірте мені, Боване, тільки жінка може розгадати жінку. Я певна, що коли ви скажете комусь хоч словечко, я можу загинути в дорозі. Вчора декілька куль остерегли мене від тих небезпек, що чекають мене на шляхах. О, ця дама вміє стріляти дуже влучно і так само спритно поратися біля туалету. Ніяка покоївка не роздягала мене так швидко, як вона. Дуже вас прошу, зробіть так, щоб я могла не боятись чогось подібного під час балу. Там ви будете під моєю охороною, гордовито відповів граф. Але, виходить, ви їдете в Сент-Джемс заради Монторана? Сумно запитав він. Ви хочете знати більше, ніж я сама знаю, сміючись, відповіла вона. А тепер уже йдіть, додала вона після паузи. Я сама вас виведу з міста, бо ви ж тут полюєте одні на одних, як канібали. То ви таки хоч трошки, турбуєтесь за мене, вигукнув граф. Ах, мадемуазель, дозвольте мені плекати надію,
що ви не залишитесь байдужі до моєї приязні, адже мені доведеться задовольнятися тільки таким почуттям, правда? Додав він з виглядом бувалого зальотника. «Диви, який провісник», – сказала вона з тим грайливим виразом, який буває у жінки, що хоче освідчитися, не втрачаючи гідності і не викриваючи таємниці. Потім вона вдягла шубку і довела графа до колючого гнізда. Дійшовши до кінця стежки, вона сказала: «Отже, пане, нікому ні слова, навіть маркізові», і приклала пальця до вуст. Граф, посмілішавши від лагідного погляду мадемуазель де Верней, узяв її руку, і вона ласкаво дозволила це. Він ніжно поцілував їй руку. «О, мадемуазель, розпоряджайтеся мною, я ваш на життя і на смерть», – вигукнув він, відчувши себе у безпеці. «Та хоч я завдячую вам життям, як своїй матері, мені дуже важко буде обмежитись тільки почуттям пошани до вас». Він швидко пішов стежкою. Побачивши, що він досяг скель святого Сульпіція, Марі задоволено хитнула головою і тихенько промовила сама до себе: «Товстунчик ладен за своє життя віддати більше, ніж життя. Мені неважко було б зробити з нього слухняне створіння. Створіння чи творець – ось чим відрізняються чоловіки один від одного». Не висловивши до кінця своєї думки, вона підвела до неба сповнений відчаю погляд і поволі повернулася до брами святого Леонарда, де на неї чекали Юло і Корантен. «Ще 2 дні!» – вигукнула вона, і тоді вона замовкла, побачивши Корантена. «І тоді він загине від наших пострілів», – прошепотіла вона на вухо Юло. Командир відступив на крок і поглянув з невимовною насмішкою на дівчину, ні в поводженні, ні в обличчі якої не помітно було й натяку на докори сумління. Жінки мають надзвичайну властивість ніколи не розмірковувати над своїми найбільш гідними осуду вчинками, якщо їх пориває почуття. Навіть коли вони прикидаються, в цьому є якась природність, і тільки жінка може вчинити злочин, позбавлений ницості. Найчастіше вони не знають, як усе це сталося. «Я поїду в Сент-Джемс на бал, який влаштовують шуани, і...» «Але...» – втрутився Корантен, перебиваючи її, «туди аж 5 льє. Хочете, я супроводитиму вас?» «Ви надто заклопотані тим, про що я зовсім не думаю», – відповіла вона, «власною особою». Зневага, з якою Марі ставилась до Корантена, була дуже до вподоби Юло, і він скорчив свою звичайну гримасу, дивлячись, як дівчина рушила в напрямку церкви святого Леонарда. Корантен провів Марі очима, і на його обличчі спалахнуло невиразне усвідомлення своєї фатальної влади над цим чарівним створінням. Скеровуючи пристрасті Марі, він у такий спосіб сподівався колись панувати над нею. Мадемуазель де Верней, повернувшись додому, узялася квапливо обмірковувати з Франсіною бальне вбрання. Франсіна, що звикла коритися своїй господині, не прагнула зрозуміти її намірів, понишпорила в валізах і запропонувала грецький туалет. Всі тоді наслідували грецький стиль. Туалет Марі сподобався, його можна було покласти в легку і зручну картонку. «Франсіна, дитино моя,
Я вирушаю далеченько. Ти хочеш лишитися чи супроводитимеш мене? Лишитися. Скрикнула Франсіна. А хто ж вас одягатиме? Де ти поділа рукавичку, що я тобі дала сьогодні вранці? Ось вона. Наший на неї зелену стрічку, а головне, візьми грошей. Помітивши, що Франсіна бере монети нового карбування, вона вигукнула: «Не вистачає, щоб нас іще повбивали через них. Нехай Жеремі розбудить Корантена. Ні, не треба, цей нікчема ще ув'яжеться слідом за нами. Краще пошли кого-небудь до командира, хай попросять його позичити кілька екю по 6 франків». З властивою жінці завбачливістю, що не обминає жодної дрібнички, вона подумала про все. Поки Франсіна закінчувала приготування до цієї незрозумілої їй подорожі, Марі взялась удавати совиний крик і навчилася наслідувати цей сигнал шуанів так досконало, як це робив Плазуй по землі. Опівночі вона вийшла з міста через браму святого Леонарда, дісталася до стежки, що вела до колючого гнізда, і рушила через Жибарійську улоговину, йдучи поперед Франсіни впевненим кроком, бо нею керувала незламна воля, яка надає могутності ході й тілу. Повернутися з балу, не застудившись, для жінки справа непроста. Та коли її серце опановує пристрасть, то тіло стає наче лите з бронзи. Подібний намір змусив би довго вагатися навіть відважного чоловіка, та тільки-но така думка зродилась у мадемуазель де Верней, як небезпека стала для неї принадою. «Вирушили в дорогу, не попросивши Божого благословення», – промовила Франсіна і обернулася, щоб поглянути на дзвіницю святого Леонарда. Побожна бретонка зупинилася, склала руки і проказала молитву до святої Анни Орейської, благаючи послати їм щасливий кінець у цій мандрівці. Марі стояла в задумі, поглядаючи то на простодушне обличчя своєї покоївки, що ревно молилася, то на мінливі відблиски місячного світла, що, пробиваючись крізь прорізи дзвіниці, надавало гранітові філігранної легкості. Мандрівниці швидко дійшли до хатини Налий Кухля. Хоч які нечутні були їхні кроки, вони розбудили одного з тих величезних псів, яким бретонці довіряють охорону своїх дверей, що замикаються тільки звичайними дерев'яними засувками. Пес підбіг до чужинок і загавкав так люто, що їм довелось відступити на кілька кроків і покликати на допомогу, але в хаті ніщо й не ворухнулося. Та коли мадемуазель де Верней подала сигнал криком сови, одразу ж пронизливо заскрипіли і ржаві завіси, і Налий Кухоль, що квапливо скочив з ліжка, вистромив з дверей своє похмуре обличчя. «Мені треба якнайшвидше дістатися до Сен-Джемса», – сказала Марі, показуючи доглядачеві фужера рукавичку маркіза Монторана. «Граф де Бован сказав, що ти мене проведеш і будеш моїм захисником у дорозі. Отже, любий мій Налий Кухоль, осідлай нам двоїх віслюків і приготуйся супроводити нас. Часу обмаль. Якщо ми завтра увечері не доїдемо до Сен-Джемса, то не побачимо ні молодця, ні балу». Ошелешений Налий Кухоль взяв рукавичку, оглянув її з усіх боків і засвітив смоляну свічку, що була завтовшки з мізинець і кольором скидалася на медяник. Цей товар, що його привозять до Британії з півночі Європи, як і все, на що натрапляв погляд у цій особливій країні, свідчив про цілковите незнання найзвичайніших принципів торгівлі.
побачивши зелену стяжку на рукавиці, розглянувши мадемуазель де Верней, Налий Кухоль пошкрябав за вухом, вихилив з банок сидру, запропонувавши склянку й прекрасній дамі, а тоді залишив її сидіти біля столу на зашмарованому до блиску каштановому ослоні, а сам пішов розшукувати віслюків. Синювате світло екзотичної свічки не могло затьмарити примхливої гри місячного проміння, що вкривало ясними плямами чорну стелю й меблі в закуреній хистці. Хлопчик здивовано підвів своє гарненьке личко, а над його пишними кучерями корови, поблискуючи великими очима, висунули свої рожеві морди крізь діри в стіні хліва. Здоровенний пес із виглядом не дурнішим за людей з цієї сім'ї, здавалося, розглядав незнайомих жінок з не меншою цікавістю, ніж хлопчик. Художник довго обмилувався нічними ефектами цієї картини, але Марі не хотілося заводити розмову з Барбетою, що підвелася на постелі, як привид, і вже, пізнавши її, широко розплющила очі. Дівчина вийшла, щоб вирватися з цієї смердючої конури і уникнути запитань. Вона хутко зійшла нагору східцями, вирубаними в скелі, під якою притулилася хишка Налий Кухля, і замилувалася безмежним розмаїттям краєвидів. Досить було ступити крок вище, до верховини, чи нижче, до балки, як пейзаж змінювався. Місячне сяйво оповивало Коенонську долину, немов би ясним серпанком. Звичайно, жінці, що ховає в серці зневажену любов, більше відповідає меланхолія, якою сповнює душу ніжне сяйво, фантастичні потвори скель, нюанси різних кольорів на воді. А раптом тишу порушило ревіння віслюків. Марі квапливо зайшла до Шуанової хишки, і вони незабаром вирушили. Налий Кухоль, озброєний мисливською двостволкою, вдягнений у козячий кожух, нагадував Робінзона Крузо. Його вугрувате зморщене обличчя ледь виглядало з-під креслатого капелюха, що його селяни й досі носять за давньою традицією, пишаючись завойованим за часів кріпацтва правом на цей старовинний панський головний убір. Нічний караван на чолі з провідником, постать і поводження якого мали в собі щось патріархальне, нагадував утечу до Єгипту, витвір похмурого пензля Рембрандта. Налий Кухоль старанно уникав великих шляхів, ведучи мандрівниць нескінченним лабіринтом бретонських доріг. Тільки тоді мадемуазель де Верней зрозуміла, що таке шуанська війна. Проїжджаючи цими дорогами, вона могла краще уявити собі довколишню місцевість, що з височини здавалася їй такою мальовничою. Лише заглибившись у цей край, можна було збагнути всі небезпеки й нездоланні труднощі, які таїлися тут. З давніх давен кожний лан селяни обносили земляним валом у формі призми футів 6 заввишки. На його гребені ростуть каштани, дуби та буки. Ці вали звуться живоплотами, за прикладом Нормандії. Довгі віти дерев, що ростуть зверху, майже завжди звисають над дорогою, утворюючи ніби нескінченну арку. Дороги, похмуро затиснуті поміж цих глиняних стін, нагадують фортечні рови, і коли там нема граніту, то в цих місцях майже всюду стирчить на поверхні ґрунту, мов якийсь нерівний брук. То там завжди непролазна грязюка, і навіть невеликий візок можуть тягти тільки 2 пари волів і пара маленьких, але надзвичайно дужих тутешніх конячок. Грязюка на дорогах – явище таке звичайне, що здавна повелося
лишати для пішоходів стежечку, так звану обочину, яка починається і кінчається разом з нивою. Щоб перейти з одного поля на інше, треба підніматися на вал по східцях, а вони після дощу частенько ставали слизькі. На цих покручених дорогах мандрівникам довелося долати ще багато й інших перешкод. Кожен вал, що захищає клаптик землі, має вхід завширшки близько 10 футів, і вхід цей закритий тим, що на заході Франції зветься коловоротом. Коловорот – це колода або груба жертка, одним продовбаним кінцем настромлена на нетесаний стовп, що є ніби віссю. До кінця жертки, що висувається за вісь, для рівноваги чіпляють важкий камінь, щоб навіть дитина могла орудувати цією своєрідною польовою ворітницею, легший кінець якої лягає в гніздо з внутрішнього боку земляного валу. Часом селяни шкодують каменюку для противаги і беруть просто жердину з грубим відземком. Зрештою, кожна така брама має свої відмінності, залежно від особистої вигадливості власника. Часто коловорот складається з однієї тільки жердини, що обома кінцями вмазана глиною в насип. А часом він скидається на чотирикутні ворота, збиті з кілків, розміщених рівномірно, ніби щаблі драбини, покладеної боком. Ці ворота відчиняються, як і кожний інший коловорот. Їх відкочують набік за допомогою коліщати з дерев'яного кругляка. Ці огорожі й коловороти не дають місцевості вигляду величезної шахівниці. Кожен лан утворює ніби окрему клітину, цілковито ізольовану від інших, замкнену, ніби фортеця, і як фортеця захищену валами. Вхід, який легко захищати, завжди дуже небезпечний для нападників. Справді, бретонський селянин, залишаючи землю під паром, вважає, що її родючість можна збільшити, даючи змогу рости на ній великим кущам дроку. І так їх доглядає, що невдовзі вони сягають людського зросту. Цей забобон гідний людей, які тримають гній на найвищому місці свого подвір'я, призводить до того, що 1/5 частина поля вкривається заростями дроку, де можна причаїтися безліч засідок. Нарешті немає, мабуть, тут жодного поля, де не росло б кілька старих яблунь, з плодів яких роблять сидр. Вони схиляють до самої землі свої розложисті віти і тінню заглушають посіви. А коли ви згадаєте, які маленькі ці поля, які великі ростуть тут на валах дерева, що своїм жадібним корінням захоплюють четвертину ґрунту, то матимете уявлення про тутешнє хліборобство і про вигляд місцевості, якою мадемуазель де Верней проїздила цієї ночі. Хто зна, може, бажання уникнути суперечок за землю, а почастий такий зручний для лінощів звичай тримати худобу в загороді, щоб не пасти її, змусили побудувати ці грізні укріплення, ці незліченні перешкоди, що роблять країну неприступною, а війну великих з'єднань неможливою. Коли отак, крок за кроком, вивчати ці місцеві умови, стане зрозуміла неминучість поразки регулярних військ у війнах із повстанцями. Адже 500 чоловік тут можуть чинити опір військам усього королівства. В цьому й крилася вся таємниця військових дій шуанів, і мадемуазель де Верней збагнула, чому республіка змушена була придушувати заколот скоріше засобами поліційними і дипломатичними, аніж марним застосуванням збройної сили. Справді, що можна було вдіяти проти людей досить кмітливих, щоб не захоплювати міст, а триматися в полях, оточених укріпленнями, які неможливо зруйнувати?
Чому не розпочати переговорів, коли вся сила цих засліплених селян була в спритному і заповзятливому ватажку? Марі була в захопленні від проникливості міністра, що, сидячи в кабінеті, розгадав спосіб втихомирення цього краю. Їй здавалось, що вона зрозуміла, якими міркуваннями керуються люди, такі могутні, що одним поглядом вони охоплюють усю державу, люди, дії яких злочинні в очах юрби, лише гра безмежної думки. В цих грізних душах є якась частка могутності фатуму чи долі, якийсь дар передбачення, ознаки якого раптом підносять її дуже високо. Якусь мить юрба шукає їх поміж себе, потім зводить очі і бачить, що вони вже ширяють угорі. Здавалося, ці думки виправдували і навіть ушляхетнювали мстиві наміри мадемуазель де Верней. До того ж, наполеглива робота думки і її сподіванки додавали їй досить енергії, щоб переносити незвичну і виснажливу подорож. В кінці кожного земельного володіння Налий Кухоль пропонував обом мандрівницям зійти з віслюків і допомагав їм на важкому переході, а коли стежка кінчалася, вони знов сідали верхи і їхали далі заболоченими дорогами, де загусла грязюка вже свідчила про наближення зими. Поєднання високих дерев, вибалків і насипів підтримувало в низинах вогкість, що часто огортала трьох наших подорожніх крижаною запоною. Вкрай знеможені вони на світанку досягли лісів Маріньє. Просуватись широкою лісовою дорогою стало легше. Склепіння, утворене густими вітами дерев, захищало подорожніх від неласкавого неба, а численні перешкоди, які їм доводилося долати перед тим, тепер зникли. Ледве проїхали вони лісом, приблизно Льє, як раптом почули вдалині невиразний гомін голосів і дзеленькання дзвіночка, але в його сріблястих звуках не було своєрідної монотонності, ознаки того, що рухається череда. Не зупиняючись, Налий Кухоль дуже уважно вслухався в ці звуки, аж ось порив вітру доніс до нього кілька слів церковного співу, і, мабуть, цей спів так сильно вплинув на нього, що він, глухий до всіх заперечень мадемуазель де Верней, побоювання якої ще збільшила похмурість цієї місцевості, повернув стомлених віслюків на стежку, яка вела у бік від дороги на Сент-Джемс, і праворуч і ліворуч насувалися одна на одну величезні гранітні скелі химерних обрисів. А вздовж цього громаддя тяглося із щілини довге, подібне до велетенських змій, коріння, шукаючи поживи для столітніх буків. Обидва боки дороги нагадували підземні гроти, знамениті своїми сталактидами, величезні кам'яні фестони, на яких темна зелень гостролиста і папороті поєднувалася із зеленкуватими і білястими плямами моху, приховували провалля чи входи до глибоких печер. А коли троє подорожніх проїхали вузенькою стежечкою кілька кроків, найдивовижніше видовище відкрилося очам мадемуазель де Верней, і тепер вона зрозуміла упертість Налий Кухля. Над півкруглою улоговиною, наче грубі сходи, здіймалися амфітеатром гранітні уступи гір, і на них височили одні над одними стрункі чорні ялини й пожовклі каштани. Ця місцина нагадувала величезний цирк, де зимове сонце скоріше розливало бліді барви, аніж своє ясне проміння, а осінь скрізь понастеляла рудуваті килими сухого листя. Посеред цієї зали, яку, здавалося, спорудив всесвітній потоп, стояли три величезні друїдичні камені, широкий вівтар,
на якому підносилася стара церковна корогва. Сотню чоловіків на вколішках, без шапок, ревно молились у цій кам'яній загорожі, де священник з 2 вікаріями правив месу. Убоге вбрання священника, його слабкий голос, що звучав на широкому просторі, як тихий журкіт, ці сповнені віри люди, об'єднані в єдиному почутті, простерті перед позбавленим усякої пишноти вівтарем, нічим не прикрашений хрест, дика велич цього храму, час, місцевість — усе не давало цій сцені рис наївної простоти, властивої першій добі християнства. Мадемуазель де Верней охопив захват. Ця відправа в лісовій гущавині, культ, що його переслідування повернуло до першоджерела, стародавня поезія, відважно відновлена серед примхливої химерної природи, шуани, озброєні і беззбройні, жорстокі й побожні, водночас воїни й діти — все це нітрохи не було подібне до того, що вона будь-коли бачила чи могла собі уявити. Вона пригадала, як у дитинстві захоплювалась пишнотою Римської церкви, такою принадною для почуттів, але вона ще не знала Бога, Бога без прикрас. Хрест на вівтарі, вівтар на землі, замість різьбленого листя, що в соборах оздоблює готичні арки, осіннє листя на деревах, які підтримують небесне склепіння, замість різнобарвних відблисків кольорових вітражів, перші червонясті промні сонця, що тьмяно осяває вівтар, священника і його паству. Люди, що зібралися тут, були фактом, а не системою. Це була молитва, а не релігія. Але людські пристрасті, на мить приглушені перед гармонійною картиною, незабаром ожили й бурхливо виступили на цю таємничу сцену. Коли мадемуазель де Верней прибула сюди, закінчувалося читання Євангелія. У священнику вона із острахом упізнала абата Гюдена і квапливо сховалася від нього за величезною гранітною брилою. Вона швиденько затягла в цю схованку й Франсіну, але марно силкувалася змусити й налий кухля залишити те місце, яке він обрав для участі у службі Божій. Марі сподівалась уникнути небезпеки, яка їй загрожувала, бо завдяки характеру місцевості могла зникнути звідси раніше за всіх. Крізь широку розколену скель вона бачила, як абат Гюден піднявся на гранітну брилу, що правила йому за амвон, і почав проповідь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На цих словах усі присутні побожно перехрестилися. Любі браття, вів далі абат гучним голосом, насамперед помолімося за полеглих, за Жана Котегрю, Нікола Лаферте, Жозефа Брує, Франсуа Паркуа, Сюльпіса Куп'йо. Всі вони з нашої парафії і померли від ран, яких зазнали в бою коло Пелеріни та під час облоги Фужера. «Де профундіс!» Псалом читали за звичаєм, і священнослужителі й усі молільники, виголошуючи по черзі кожен вірш із запалом, що провіщав успіх проповіді. Коли закінчили псалом, абат Гюден знову почав говорити, і голос його дедалі міцнішав, бо старий єзуїт не забував про те, що бурхливий запал мови – найпереконливіший аргумент для його диких слухачів. Християни, ці захисники Божі подали вам приклад, як виконувати свій обов'язок, вигукував він.
Невже вам не соромно? Що казатимуть про вас у раю, коли б не ці блаженні, яких святі зустрінуть там з розкритими обіймами, то Господь наш міг би подумати, що у вашій парафії живуть самі бусурмани. Чи знаєте ви, молодці, що говорять про вас у Британії та й у самого короля? Не знаєте, правда? То я вам скажу, як сині поруйнували вівтарі, повбивали священників, замордували короля й королеву. Вони хочуть позабирати у Британії всіх молодців і перетворити їх на таких самих синіх, як і вони самі, і послати їх битися далеко від рідних парафій у чужі краї, де бідолахи можуть загинути без сповіді й опинитися навіки в пеклі. У молодців з парафії Маріньє спалили церкву, а вони й досі сидять, склавши руки. Ох, клята республіка розпродала з молотка Боже добро і маєтки сеньорів, розподілила гроші між своїми синіми, а тоді, щоб насититися нашими грішми, як вона впилася нашою кров'ю, видала декрет, щоб брати по 3 ліври з кожного екю у 6 франків і забирати у рекрути по 3 чоловіка з кожних 6. А молодці з парафії Маріньє не вхопилися за рушниці, щоб прогнати синіх з Британії. Ох, не пустять їх до раю, ніколи не заслужать вони спасіння душі. Ось що про вас кажуть. Але ж ідеться про вічне блаженство, християни. Ви ж душі свої врятуєте, воюючи за віру й за короля. Сама свята Анна Орейська явилася мені позавчора вдень о 2:45 і сказала мені точнісінько, як оце я вам кажу. Ти священник у Маріньє? Так, моя пані, до ваших послуг. Ну так от, я свята Анна Орейська, Богова родичка, як то в Британії ведеться. Я завжди перебуваю в Орей, а сюди прибула, щоб ти сказав молодцям з Маріньє, хай не сподіваються спасти свою душу, коли не візьмуться за зброю. Не давай їм відпущення гріхів, поки вони не почнуть служити Богові. А тоді благослови їхні рушниці, і ті молодці, котрим ти даси відпущення, не схиблять, стріляючи в синіх, бо рушниці їхні будуть освячені. І вона зникла, залишивши під дубом матінки гусячі лапки, пахощі ладану. Я запам'ятав те місце. Священник із Сент-Джемса поставив там гарну дерев'яну статую Пречистої Діви. І от мати П'єра Леруа, якого звуть Плазуй по землі, прийшла туди ввечері помолитися, і Бог зцілив каліку від недуги за добрі діла її сина. Ось вона між вами, і ви бачите на власні очі, що вона ходить сама, без усякої допомоги. Це таке саме чудо, як і воскресіння блаженного Марі Ламбрекена. Бог сотворив це чудо, щоб показати, що ніколи не покине бретонців, коли вони воюватимуть за служителів Божих і за короля. Отож, любі мої браття, якщо хочете заробити спасіння душі і показати себе захисниками володаря нашого, короля, ви повинні коритися всім наказам того, кого послав сам король і кого ми звемо молодцем. Тоді ви не будете вже бусурманами і разом із молодцями всієї Британії станете під знамено Боже. І ви зможете позабирати з кишеню синіх усі гроші, яких вони понакрадали. Адже поки ви воюватимете,
лани ваші не будуть засіяні. Тому Господь Бог і король віддають вам добро вбитих ворогів. Невже ви хочете, християни, щоб про вас казали, ніби молодці з Маріньє відстали від молодців з парафій Морбігана, святого Георгія, Вітре і Антрена? А вони всі пішли на службу Богові й королю. Невже ви дозволите їм забрати всю здобич? Невже ви, наче єретики, сидітимете, склавши руки, коли стільки бретонців, захищаючи короля, заробляють спасіння душі? «Залиш усе і йди за мною», сказано в Євангелії. Хіба ми, духовництво, не відмовились уже від десятини? То залиште ж усе й ви, і розпочинайте священну війну. Ви будете, як Маккавеї, і все вам проститься. З вами будуть ваші ректори та інші священники, і ви переможете. Пам'ятайте, християни, сказав він на закінчення, що тільки сьогодні ми маємо силу благословити ваші рушниці. До тих, хто скористається з сьогоднішньої нагоди, свята Анна Орейська не буде такою милосердною і не слухатиме вже так прихильно їхніх молитов, як минулої війни. Все це говорилося з великим піднесенням, громовим голосом і підсилювалось такою несамовитою жестикуляцією, аж промовець весь укрився потом, але здавалося, що на слухачів проповідь не справила великого враження. Селяни стояли нерухомо, як статуї, втупивши очі в проповідника, але мадемуазель де Верней невдовзі помітила, що ця однакова у всіх поза наслідок зачарування, в якому тримав абат усю юрбу. Подібно до великих акторів, він заполонив своїх слухачів, і вони ніби злилися в одну істоту, бо він говорив про їхні потреби, їхні пристрасті. Відпускаючи їм наперед їхні гріхи, виправдуючи всі крайнощі, він рвав єдину нитку, що стримувала цих грубих людей, змушуючи їх додержуватись релігійних і суспільних приписів. Він оскверняв свій священницький сан заради політичних інтересів, але в ті революційні часи кожен для потреби своєї партії перетворював на зброю все, чим володів, і мирний хрест Ісусів ставав знаряддям війни так само, як і леміш годувальника плуга. Не бачачи навколо жодної істоти, до якої вона могла б озватися, мадемуазель де Верней повернулась до Франсіни й була дуже здивована, побачивши, що та поділяє загальний ентузіазм. Вона молилась, побожно перебираючи чотки, які Налей Кухоль, мабуть, дав їй під час проповіді. «Франсіно», – сказала вона тихенько, – «то й ти боїшся стати бусурманкою?» «О, панночко», – відповіла бретонка, – «та подивіться ж, П'єрова мати справді ходить». Франсінине обличчя і вся її постать виказували таку глибоку віру, що Марія зрозуміла таємну суть цієї проповіді, вплив священників на села і дивовижний ефект сцени, що почалася в ту хвилину. Селяни, які стояли ближче до вівтаря, підходили один по одному до проповідника і, ставши навколішки, подавали йому свої рушниці, а він складав їх на вівтар. Налей Кухоль також поквапився освятити свою стареньку двостволку.
3 священники заспівали гімн «Прийди, творче», а той, котрий правив службу, огорнув смертоносну зброю хмарою блакитного диму, викреслюючи кадилом довгі смуги, що, здавалося, переплітались у повітрі. Коли вітрець розвіяв дим ладану, рушниці роздали власникам. Кожен навколішках отримав свою рушницю з рук священника, який при цьому читав по латині молитву. Коли всі зі зброєю в руках знову поставали на своїх місцях, глибокий і досі мовчазний ентузіазм присутніх вибухнув бурхливо і водночас зворушливо: «Господи, спаси короля!» Цю молитву проповідник розпочав гучним голосом, і всі присутні проспівали її двічі з якимось шаленством. В цьому співі було щось дике й войовниче. 2 склади слова «регем», цілком зрозумілого цим селянам, вражали такою силою, що мадемуазель де Верней мимоволі розчулено згадала вигнану династію Бурбонів. А ці згадки викликали спомини про її власне минуле життя. У пам'яті постав королівський двір, розсіяний тепер по всіх країнах, пишні свята, на яких красувалась і вона. Раптом у її мріях промайнув образ маркіза, і з властивою жінкам мінливістю думки Марі одразу ж забула картину, що розгорталась у неї перед очима, і повернулася до планів помсти. Заради цього вона важила життям, але її плани могли розвіятися від одного погляду. Їй захотілося бути вродливою в цю найвирішальнішу мить свого життя. Вона згадала, що немає чим прикрасити бальної зачіски. І її приваблива думка заквічати голову гілкою гостролиста, що його чіпке листя й червоні ягоди якраз навернулись їй на очі. Ого, тепер моя рушниця, може, й дасть осічку, як полюватиму на дичину, а вже як на синіх — ніколи, — сказав налий кухоль, вдоволено похитуючи головою. Марі уважніше придивилася до свого проводиря і вирішила, що він точнісінько такий, як і всі, кого вона тут бачила. Думок у цього старого шуана видно було не більше, ніж у дитини. Щоки й чоло в нього морщилися від наївного задоволення, коли він розглядав свою рушницю, але релігійний фанатизм надавав радісному виразові відтінку жорстокості, і в ту мить на обличчі цього дикуна проглянули вади цивілізації. Невдовзі подорожні дістались до села, тобто 4 або 5 осель, подібних до хатини налей кухля. Мадемуазель де Верней якраз закінчувала свій сніданок, що складався з хліба, масла й молока, коли туди прибули щойно завербовані шуани. На чолі цього безладного загону ішов священник, що наче прапор тримав у руці неоковирний хрест, а слідом за ним молодий шуан гордовито ніс церковну корогву. Мадемуазель де Верней довелося приєднатися до цієї юрби, що також прямувала в Сент-Джемс, і природно обороняла її від усяких небезпек. З тої хвилини, як налий кухоль, на щастя, розбазікався і натякнув проводиреві загону, що красуня, яку він супроводить, кохана молодця. Надвечір подорожні прибули в Сент-Джемс, містечко, що завдячувало свою назву англійцям, які заснували його в 14 столітті, коли вони були володарями Британії. Перед самим в'їздом до містечка мадемуазель де Верней побачила дивну військову сцену,
на яку, щоправда, не звернула особливої уваги. Вона боялася, що її пізнає хтось із ворогів, і квапилася в'їхати у містечко. На полі стало табором 5 чи 6 тисяч селян. Їхній одяг, що нагадував убрання рекрутів з пелеріни, заперечував усяку думку про війну. Ця галаслива юрба скидалася на великий ярмарок. Тільки уважно придивившись, можна було розгледіти, що всі бретонці озброєні, бо їхні рушниці майже зовсім ховалися під козячими кожухами різноманітного крою, в які вони були вдягнені, і найпомітнішою зброєю були коси. Декому вони тим часом заміняли рушниці, що їх незабаром мали роздавати. Одні вояки пили та їли, інші билися або голосно сварились, але більшість спали, простягшись долі. Тут непомітно було ані найменшого ладу чи дисципліни. Увагу мадемуазель де Верней привернув офіцер у червоному мундирі. Вона подумала, що він на англійській службі. Трохи далі 2 інші офіцери, видно, силкувалися навчити кількох шуанів, кмітливіших за інших, стріляти з гармат. Ці 2 гармати становили, мабуть, всю артилерію майбутньої роялістської армії. Появу молодців з Маріньє, котрих пізнали по їхній корогві, привітали оглушливим ревінням. Завдяки гармидеру, який щинився після прибуття загону і священників, мадемуазель де Верней пощастило без перешкод пробратися через табір до міста. Вона дісталася до непоказного заїзду, що стояв недалеко від будинку, де мав відбутися бал. У Сент-Джемс насунула така сила люду, що тільки з неймовірними труднощами пощастило їй одержати поганеньку тісну комірчину. Коли вона влаштувалася там, з'явився налий кухоль, віддав Франсіні картонку з бальним убранням її пані, а сам залишився стояти в невимовній позі чекання й нерішучості. Іншим разом мадемуазель де Верней з великою втіхою поглянула б, як поводиться бретонський селянин, опинившись поза своєю парафією, та тепер вона порушила його заціпеніння і, витягши 4 екю, подала йому. «Візьми», – сказала вона, – «налий кухлю, і якщо хочеш догодити мені, негайно вертайся до фужера, тільки не їдь через табір і не пий сидру». Шуан, дивуючися з такої щедрості, поглядав то на 4 екю в своїй руці, то на мадемуазель де Верней, та вона махнула рукою, і він зник. «Нащо ви його відіслали, панночко?» – здивувалася Франсіна. «Хіба ви не бачили, що місто оточене? Як же ми вийдемо звідси, і хто вас боронитиме?» «А хіба тут нема твого оборонця?» – сказала мадемуазель де Верней, і тихенько засвистіла, лукаво наслідуючи сигнал і погодження «плазуй по землі». Франсіна почервоніла і тільки сумно всміхнулась з веселощів своєї пані. «Але де ж ваш оборонець?» – спитала вона. Мадемуазель де Верней вихопила кинджал і показала бретонці, і та злякано сплеснула руками і впала на стілець. «Нащо ви приїхали сюди, Марі?» – вигукнула вона благальним голосом, який не вимагав відповіді. Мадемуазель де Верней уже крутила в руках зірвані гілки гостролиста, примовляючи: «Хто, значить, гарно виглядатиме гостролист у волоссі? А може, до такого яскравого кольору обличчя, як у мене, пасуватиме і ця похмура оздоба? Правда, Франсіно?» Кілька подібних фраз, що їх кинула ця незвичайна дівчина, прибираючись до балу, свідчили про цілковиту безтурботність.
ніхто, почувши її, не повірив би, що в цю вирішальну хвилину вона грає своїм життям. Досить коротка сукня з індійського мусліну, немов волога сорочка, окреслювала граціозні лінії її постаті. На сукню вона наділа червону накидку з рясними складками, що, поступово видовжуючись до стегон, лягали гарним півколом, ніби грецька туніка. Пишне вбрання поганських жриць трохи зменшувало нескромність одягу, що його тогочасна мода дозволяла носити жінкам. Бажаючи пом'якшити безсоромність моди, Марі запнула газом свої білі плечі, які туніка занадто оголювала. Вона скрутила на потилиці свої довгі коси у формі незакінченого плескатого конуса, що надавав особливої грації її голівці, штучно видовжуючи її лінії, як у деяких античних статуй. Волосся, облямовуючи кількома кучериками чоло, спадало вздовж щік довгими блискучими локонами. У такому убранні, з такою зачіскою, вона нагадувала найславетніші взірці античної скульптури. Марі усмішкою схвалила свою зачіску, навіть найдрібніші деталі якої підкреслювали вроду її обличчя, і наділа на голову вінок із гостролисту з червоними ягодами, що так пасували до кольору туніки. Підігнувши кілька листочків, так що було помітно примхливі контрасти між барвою верхньої і нижньої поверхні, мадемуазель де Верней оглянула в дзеркало все своє вбрання, щоб оцінити його ефект. «Мій туалет просто жахливий», – сказала вона, так, ніби її оточувала юрба підлесників. «Я схожа на статую свободи». Вона обережно засунула кинджал за корсаж, так, щоб на грудях видніла рукоятка, оздоблена рубінами. Їхні червонясті відблиски повинні були приваблювати погляди до скарбів, що їх так підло зганьбила її суперниця. Франсіна не зважилась відпустити свою господиню саму. Побачивши, що та вже зібралась йти, вона, щоб Марі дозволила супроводити її, нагадала ті небезпеки, на які наражається жінка, йдучи сама на свято в невеликому нижньобретонському містечку. Адже треба скинути з мадемуазель де Верней її плащі і верхнє взуття. Його довелося одягти через бруд і гній на вулицях, хоч їх і посипано піском. Та хтось же мусить зняти й газову вуаль, якою вона закрила обличчя від поглядів шуанів, котрих цікавість привела до будинку, де мав відбутися бал. Справді, юрба була така велика, що їм довелося йти між двома рядами шуанів. Франсіна вже більше не намагалась відмовляти свою пані, але, зробивши їй останні послуги, необхідні для туалету, принада якого полягала в надзвичайній його свіжості, вона залишилася на подвір'ї, щоб не кидати її на призволяще і негайно примчати, якщо Марі потребуватиме допомоги. Бідолашна бретонка перечувала в майбутньому самі нещастя. Тим часом, як Марі де Верней ішла на бал, у покоях де Монтарана відбувалася досить дивна сцена. Молодий маркіз вже закінчив свій туалет і чіпляв на себе широку червону стрічку, яка мала означати, що він буде першою персоною на цьому зібранні. Коли раптом увійшов стурбований абат Гюден. «Ідіть швидше, маркізе», – сказав він. «Тільки ви зможете втихомирити бурю, що хто зна чому зчинилася серед начальників. Вони кажуть навіть, що кинуть служити королю. Я вважаю, цей диявол Ріфаель і заварив оту кашу. Завжди такі сварки виникають через дурницю. Кажуть, ніби пані Дюга дорікнула йому, що він
прийшов на бал погано вбраний. Треба бути божевільною, вигукнув маркіз, щоб вимагати. Шевальє дю Віссар, перебив його абат, відказав, що якби ви віддали йому гроші, обіцяні від імені короля. Досить. Досить, пане абат. Я вже зрозумів усе. Ця сцена була заздалегідь підготовлена, чи не так? І ви приходите посланцем. Я, пане маркіз, знову перервав його абат. Ні, я вас підтримуватиму найрішучіше. І, сподіваюся, ви мені повірите, що відновлення вівтарів у Франції, повернення короля на трон його батьків – це для моєї скромної праці багато привабливіша нагорода, ніж сан єпіскопа Ренського, що ви його мені. Абат не насмілився продовжувати, бо після цих слів маркіз гірко посміхнувся. Та молодий проводир відразу відігнав від себе сумні думки, обличчя його набрало суворого виразу, і він пішов услід за абатом Гюденом до кімнати, звідки лунали гнівні вигуки. «Я не визнаю тут нічиєї влади!» – кричав Ріфоель, кидаючи люті погляди на тих, хто його оточував, і хапаючись за рукоятку шаблі. «А владу здорового глузду ви знаєте?» – холодно спитав маркіз. Молодий шевальє дю Віссар, більш відомий під своїм родовим ім'ям Ріфоель, замовк, побачивши командувача католицької армії. «Щось сталося, панове?» – спитав молодий проводир, вглядаючись в усі обличчя. «Так, сталося, пане маркіз», – відповів славетний контрабандист, зніяковілий, як кожна проста людина, що, опинившись перед великим паном, спершу відчуває ярмо перед судів, та коли вже переступить бар'єр, який розділяє їх, і відчує себе людиною рівною йому, то не знає ніякого впину. «Сталося, і ви прийшли дуже до речі. Я не майстер говорити кучеряво і скажу навпростець. Протягом останньої війни я командував 500 людей. Відколи ми знову взялися за зброю, я зумів завербувати на службу королю 1000 хлопців з головами такими самими впертими, як і моя. Ось уже 7 років я ризикую життям заради святої справи. Я вам не дорікаю, але ж за всяку працю треба платити. Отже, насамперед, я хочу, щоб мене називали пан де Котро. Я хочу, щоб мені надали звання полковника, а інакше я піду повинюся першому консулові. Річ у тім, пане маркіз, що мої люди і я маємо такого з бісу настирливого позикодавця, що його вимоги завжди мусимо виконувати. Ось він, – додав Котро, ляснувши себе по череву. «Скрипалі вже прийшли?» – глузливо спитав маркіз у пані Дюга. Але контрабандист брутально зачепив занадто важливе питання, а ці люди, не менш корисливі, ніж честолюбні, надто довго не були певні, чи справді їм можна сподіватися чогось від короля, тому зневага молодого командувача не могла покласти край цій сцені. Молодий і запальний шевальє дю Віссар рвучко став перед Монтораном і вхопив його за руку, щоб той не пішов. «Обережно, пане маркіз, ви надто легковажите людьми, що мають деяке право на вдячність з боку того, кого ви тут представляєте. Ми знаємо, що його величність уповноважив вас оцінювати наші заслуги, за які нам належить нагорода на цьому чи на тому світі. Адже повсякчас на нас чекає ешафот. Щодо себе,
то скажу, що чин генерал-майора, ви хочете сказати полковника? Ні, пане маркіз. Шарет уже зробив мене полковником. Моє право на чин, про який я сказав, беззаперечне. І зараз я клопочуся не за себе, а за своїх відважних бойових товаришів, чиї заслуги треба ще засвідчити. На сьогодні їм досить буде вашого підпису і ваших обіцянок. І мені здається, – додав він стиха, – не треба багато, щоб їх задовольнити. Але, – він знову заговорив голосно, – коли у Версалі зійде сонце і осяє щасливі дні монархії, чи легко буде відданим людям, які допомагали королю в самій Франції, завоювати Францію, домогтися ласки для своїх родин, пенсій для вдів, повернення так недоречно конфіскованого майна? Сумніваюсь. Отже, пане маркіз, писані докази зроблених послуг не завадять. У мене ніколи не буде недовіри до короля, тільки до його міністрів та придворних, цих бакланів, які йому туркотитимуть у вуха про загальне добро на честь Франції, потреби корони та ще багато інших нісенітниць. І якого-небудь відданого вандейця чи хороброго шуана тільки висміють, бо він буде вже старий, і шпага, яку він підняв на захист справедливої справи, теліпатиметься у нього в ногах схудлих від нестатків. Чи ви вважаєте, що ми помиляємось? Ви говорите дуже красномовно, пане Дювісар, але трохи передчасно, відповів маркіз. Послухайте, маркізе, тихенько сказав граф де Бован. Слово честі, як на мене, то Ріфаель висловив тут слушні речі. Ви то певні, що король завжди вас вислухає, а ми бачитимемо нашого владаря тільки в ряди годи. І я вам кажу, коли ви не дасте слово дворянина, що допоможете мені свого часу одержати посаду головного єгермейстера Франції, то на якого біса я важитиму своєю головою? Завоювати для короля Нормандію – це не якась там дрібничка, отож я розраховую ще й на орден. Але, додав він, почервонівши, ми ще матимемо час поміркувати про це. Боронь Боже, щоб і я ще не докучав вам, як оці от злидарі. Ви поговорите про мене з королем, та й годі. Кожен із начальників знайшов більш або менш зручний спосіб повідомити маркіза про ту надмірну нагороду, якої він жадав за свої послуги. Один скромно претендував на посаду губернатора Британії, інший домагався маєтку і баронського титулу, цей чину, той командування полком. Всі вимагали пенсії. Ну, а ви, бароне, звернувся маркіз до пана Дюгеніка, ви хіба нічого не хочете? Адже, маркізе, ці пани лишили для мене тільки корону Франції. Доведеться задовольнитися нею. Ох, панове, проголосив абат Гюден громовим голосом, подумайте все-таки, що своєю поквапливістю ви все зіпсуєте в день перемоги. Адже король змушений буде зробити деякі поступки революціонерам. Якобінцям? Вигукнув контрабандист. Хай тільки король дасть мені наказ, і ми швидко їх спекаємось. Даю слово, що мої 1000 хлопців умить перевішують їх усіх. Пане де Котро, відповів маркіз, я бачу, що вже з'явився дехто із запрошених. Ми всі повинні змагатися в запалі й ретельності, щоб переконати цих людей приєднатися
до нашої святої справи. І ви самі розумієте, що зараз не час розглядати ваші вимоги, нехай навіть і справедливі. Кажучи це, маркіз попрямував до дверей, ніби наміряючись вийти назустріч гостям, кільком околишнім дворянам. Але відважний контрабандист заступив йому дорогу з покірним і шанобливим виглядом. «Ні-ні, пане маркіз, вибачте мені, але в 1793 році якобінці дуже добре навчили нас, що не той їсть паляницю, хто жне пшеницю. Підпишіть мені оцей папірець, а завтра ж я приведу вам 1500 хлопців. А ні, умовлюся з першим консулом». Гордовито поглянувши навколо себе, маркіз помітив, що ані зухвальство старого повстанця, ані його рішучий вигляд ні в кого не викликають невдоволення. Тільки один, що сидів у кутку, здавалося, не брав участі в цій сцені і не бивав собі тютюном череп'яну люльку. Зневага до промовців, скромна поза і погляд, у якому помітне було співчуття, змусили маркіза уважніше придивитися до нього, до цього безкорисливого вояки, в якому він упізнав майора Бріго. Вождь роялістів швидко підійшов до нього. «А ти?» – звернувся він до нього. «Чого ти просиш?» «О, пане маркіз, хай лиш король повернеться, і я буду задоволений. А для тебе? Для мене? Жартуєте, ваша вельможність». Маркіз потиснув жорстку руку бретонця і, підійшовши до пані Дюга, сказав: «Пані, я можу загинути в бою, не встигши подати королю правдивого звіту про стан католицької армії в Британії. Якщо вам пощастить дочекатися реставрації, не забудьте ні цієї хорошої людини, ні барона дю Геніка. У них двох більше відданості, ніж в усіх цих панів». Він показав на начальників, що вичікували з виразною нетерплячкою, коли вже молодий маркіз задовольнить їхні прохання. Всі тримали в руках розгорнуті папери, де їх заслуги були, мабуть, перелічені і засвідчені роялістськими генералами минулих воєн, і всі вже починали ремствувати. В цій юрбі абат Гюден, граф де Бован і барон дю Генік радились, як допомогти маркізові відхилити всі ці надмірні вимоги, бо вони вважали становище молодого командувача дуже складним. Раптом маркіз оглянув усе зборище своїми синіми очима, в яких блиснула іронія, і промовив дзвінким голосом: «Панове, я не знаю, чи ті повноваження, які король зволив мені дати, досить широкі для того, щоб я зміг задовольнити ваші вимоги. Може, він і не передбачав такої запопадливості і такої відданості. Ви самі зараз побачите, які в мене обов'язки, і, можливо, я зможу їх виконати». Він вийшов і швидко повернувся, тримаючи в руках розгорнутого листа з королівською печаткою і підписом. «Ось лист, на підставі якого ви повинні підкорятися мені», – сказав він. «Згідно з ним я повинен управляти ім'ям короля Британню, Нормандією, Меном та Анжу і встановлювати заслуги офіцерів, що відзначилися в королівських арміях». Гомін задоволення перебіг по всій юрбі. Шуани підійшли до маркіза, шанобливо його оточили, всі погляди були прикуті до королівського підпису. Молодий командувач, що стояв перед каміном, раптом
кинув лист у вогонь, де його миттю знищило полум'я. «Віднині, – вигукнув юнак, – я хочу командувати тільки тими, хто в королі бачить короля, а не здобич власної зажерливості. Ви вільні, панове, можете залишити мене». Пані Дюга, абат Гюден, майор Бріго, шевальє Дювісар, барон Дюгенік і граф де Баван захоплено гукнули «Хай живе король!». Решта якусь мить вагались, чи приєднатися до цього вигуку, а потім, вражені благородним вчинком маркіза, почали просити, щоб він усе забув, запевняючи, що й без королівського листа він залишиться їхнім вождем. «Ходімо танцювати», – голосно сказав граф де Бован. «Що буде, те й буде. Зрештою, – додав він весело, – краще вже, друзі, молити самого Бога, ніж його святих. Спершу воюватимем, а там побачимо». «Оце добре сказано. Даруйте, пане барон», – тихенько сказав Бріго, звертаючись до вірного Дюгеніка. «Ніколи я не бачив, щоб уранці вимагали плату за весь день». Усі розійшлися по вітальнях, де вже зібралося кілька гостей. Маркіз марно намагався зігнати з обличчя похмурий вираз. Начальники ясно бачили, яке гнітюче враження справила ця сцена на людину, чия відданість поєднувалась іще з прекрасними молодечими ілюзіями, і їм стало соромно. П'янка радість охопила цю юрбу найзапальніших прибічників роялістської партії, що в глушині своєї непокірної провінції не могли тверезо оцінити події революції і сприймали за дійсність свої примарливі сподіванки. Відважні військові операції, що їх розпочав Монторан, його ім'я, багатство, його здібності підняли в усіх бойовий дух і викликали політичне сп'яніння, найнебезпечніше з усіх різновидів сп'яніння, бо охолодити його можуть тільки потоки крові, яку найчастіше проливають марно. Для всіх, хто зібрався, революція була тільки минущим заворушенням у французькому королівстві, де, на їхню думку, не відбулося ніяких змін. Тутешні села все ще належали бурбонам. Роялісти панували тут так повновладно, що за 4 роки перед тим Гош домігся не стільки миру, скільки перемир'я. Дворяни дуже легковажно трактували республіканців. Для них Бонапарт був кимось на зразок Марсо, тільки щасливішим за свого попередника. Отож дами весело готувалися до танців. Лише деякі начальники, яким уже довелося зіткнутися з синіми, усвідомлювали всю серйозність становища. Та, знаючи, що говорити про першого консула та його могутність марна річ, бо відсталі земляки їх не зрозуміють, вони розмовляли тільки між собою, байдуже поглядаючи на жінок, за що ті мстилися, зовсім не звертаючи на них уваги, і переминали на зубах одна одну. Пані Дюга, що взяла на себе обов'язки господині балу, намагалася вгамувати нетерпіння танцюристок, звертаючись до кожної зі звичайними люб'язностями. Уже чути було пронизливі звуки настроюваних інструментів, коли раптом пані Дюга помітила маркіза, обличчя якого ще мало зажурений вираз, вона швидко підійшла до нього. «Сподіваюся, що вас пригнічує не та дуже звичайна сцена, що відбулась у вас із цими селюками», – сказала вона.
Вона не дістала відповіді. Маркіз поринув у свої думки і, здавалося, досі ще чув пророчий голос Марі, що серед цих самих шуганських ватажків переконувала його у Вівітьєрі облишити боротьбу королів проти народу. Але цей юнак мав надто піднесену душу, надто багато в нього було гордості, а може й переконаності, щоб покинути розпочату справу. І він вирішив відважно продовжувати її, незважаючи на всі перешкоди. Він згорда підвів голову і лише тоді усвідомив те, що казало йому пані Дюга. «Думкою ви, звичайно, у фужері», – з гіркотою сказала вона, побачивши, що її спроби розважити маркіза марні. «Ах, пане, я віддала б усю свою кров, аби лиш вона була ваша, і ви були з нею». «Чому ж ви тоді стріляли в неї?» «Бо хотіла, щоб вона або померла, або була у ваших обіймах». «Справді, пане, я могла кохати маркіза де Монторана тоді, коли бачила в ньому героя. А відколи його розлучило зі славою зрадливе серце якоїсь оперної танцівниці, в мене залишилося до нього саме тільки почуття болісної приязні». «Щодо кохання, – відповів маркіз не без іронії, – то ви хибної думки про мене. Якби я справді любив цю дівчину, я менше прагнув би її. І якби не ви, то більше я про неї, може, і не думав би». «Ось вона», – раптом сказала пані Дюга. Квапливість, з якою маркіз повернув голову, завдала бідолашній жінці глибокого болю, але яскраве сяйво свічок давало їй змогу добре помічати найменші зміни в виразі обличчя людини, яку вона так пристрасно кохала, і в неї зажевріла якась надія на повернення щастя, коли Монторан обернувся до неї, посміхаючись цим її жіночим хитрощам. «З чого ви посміхаєтесь?» – запитав граф де Бован. «З мильної баньки, що зникла», – весело відповіла пані Дюга. Маркіз, якщо йому можна вірити, дивується тепер, як могло його серце калатати хоч одну мить заради тієї дівки, що називала себе мадемуазель де Верней. Пригадуєте? «Тієї дівки?» – перепитав граф із докором. «Пані, я, як винуватець усього лиха, повинен його виправити, і я даю слово честі, що вона справді дочка герцога де Верней». «Графе!» – вигукнув маркіз, у якого аж голос змінився. «Котрому ж вашому слову честі вірити? Тому, що ви дали у Вівітьєрі? Чи нині в Сен-Джемсі?» Гучний голос повідомив про прибуття мадемуазель де Верней. Граф метнувся до дверей, з найглибшою пошаною запропонував руку незнайомій красуні і, провівши її крізь юрбу цікавих, представив маркізові й пані Дюга. «Вірити лише сьогоднішньому», – відповів він остовпілому Монторанові. Пані Дюга зблідла, побачивши цю осоружну їй дівчину, що якусь мить стояла непорушно і гордовито оглядала присутніх, шукаючи між ними тих, котрі були у Вівітьєрі. Вона дочекалася вимушеного вітання від суперниці, не поглянувши на маркіза, дозволила графові провести себе на почесне місце і посадити поруч пані Дюга, якій вона поблажливо ледь кивнула головою,
а та, керуючись жіночим інстинктом, не виявила і найменшої досади і набрала веселого та приязного вигляду. Незвичайне вбрання й мода мадемуазель де Верней викликали серед присутніх шепотінь. Коли маркіз і пані Дюга придивилися до тих гостей, які були у Вівітьєрі, вони помітили, що поза кожного сповнена щирої пошани. Кожен ніби шукав способу запобігти ласки в молодої парижанки, ще недавно так приниженої. Отже, вороги зустрілися. Але ж це справжнє чаклунство, мадемуазель. В усьому світі сама тільки ви можете так дивувати людей. Невже ви приїхали зовсім самі? – сказала пані Дюга. Зовсім сама, підтвердила мадемуазель де Верней. Тож сьогодні ввечері, пані, ви можете вбити тільки мене. Будьте вибачливі, провадила далі пані Дюга. Я й сказати не можу, як мені приємно знову бачити вас. Справді, мене весь час мучило почуття провини перед вами, і я шукала нагоди спокутувати її. Щодо ваших провин, пані, то я охоче дарую все, чим ви завинили переді мною. Та моє серце крає смерть синіх, що загинули через вас. Я ще, мабуть, могла б закинути вам надмірно різку манеру провадити кореспонденцію, та дарма. Я все вам прощаю в порядку за послугу, що ви мені зробили. Пані Дюга втратила владу над собою, коли прекрасна суперниця потиснула їй руку, посміхаючись із образливою люб'язністю. Маркіз лишився непорушний, але якраз у цю мить він міцно схопив графа за руку. «Ви негідно шукали мене», – сказав він, – «і навіть кинули тінь на мою честь. Я не якийсь там Жеронт із комедії. Чи ви, чи я повинні за це розплатитися життям?» «Маркізе», – бундючно відповів граф, – «я готовий дати вам усі пояснення, яких ви тільки зажадаєте». І вони рушили до сусідньої кімнати. Навіть найменше втаємничені в цю сцену починали розуміти її вагу. І коли скрипки заграли до танцю, ніхто й не ворухнувся. «Мадемуазель, яку ж послугу я мала честь вам зробити? Та ще таку важливу, що заслужила», – почала пані Дюга з якимось шаленством, стискаючи губи. «Пані, чи ж не ви з'ясували мені справжню вдачу маркіза де Монторана? З якою байдужістю ця жахлива людина покинула мене на загибель? Охоче відступаю його вам». «А чого ж ви шукаєте тут?» – палко спитала пані Дюга. «Пошани й гідності, яких ви позбавили мене у Вівітьєрі, пані. Що ж до решти, то прошу не турбуватись. Якби навіть маркіз і повернувся до мене, ви, певне, знаєте, що любов ніколи не повертається». Пані Дюга взяла тоді мадемуазель де Верней за руку з цією манірною лагідністю, яку жінки так охоче виявляють одна одній, особливо в присутності чоловіків. «Ну що ж, бідолашна дитинко, я просто захоплений від вашої розважності. Якщо послуга, яку я вам зробила, і здавалась надто суворою, то нехай вона буде принаймні повна», – говорила вона, стискаючи дівчині руку, хоч відчувала бажання вп'ястися в цю ніжну ручку нігтями. «Слухайте,
Я знаю маркізову вдачу, провадила вона, фальшиво всміхаючись. Він ошукав би вас. Він не хоче й не може ні з ким одружитися. Он як? Так, мадемуазель. Він узявся за це небезпечне доручення тільки для того, щоб заслужити руку мадемуазель Дюкзель, а його величність обіцяв йому свою цілковиту підтримку. Ах, он як! Мадемуазель де Верней нічого не додала до цього глузливого вигуку. Молодий і вродливий шевальє Дювісар, нетерпеливлячись заслужити пробачення за свій жарт, що став початком образ у Вітьєрі, підійшов до неї і шанобливо запросив до танцю. Вона простягла йому руку, пурхнула, щоб зайняти місце в кадрилі, в якій взяла участь і пані Дюга. Убрання дам, які нагадували моди вигнаного королівського двору, напудрене й розпущене волосся – все це здавалося смішним, особливо в порівнянні з елегантним, багатим і водночас строгим туалетом, що його мода дозволила вдягти мадемуазель де Верней. Жінки вголос обурювалися, а тайкома заздрили. Чоловіки не переставали милуватися природною красою зачіски, кожною дрібницею вбрання, вся чарівність якого була в тому, що воно підкреслювало грацію фігури. В цю мить маркіз і граф повернулися до зали і поставали поза мадемуазель де Верней, що й не обернулася. Та якби вона й не побачила маркіза в дзеркалі, що стояло якраз навпроти неї, то могла б здогадатися про його присутність з поводження пані Дюга, яка за вдаваною байдужістю ледве приховувала нетерпляче очікування поєдинку, що рано чи пізно мав відбутися між закоханими. Хоч маркіз і балакав з графом і двома іншими гостями, проте він прислухався до розмови між кавалерами й дамами, які з примхи контрданса на хвилинку зайняли місце мадемуазель де Верней та її сусідів. «Боже мій, пані, вона справді прибула сама», – сказав кавалер. «На це потрібна неабияка відвага», – відповіла дама. «Якби я була так вдягнена, мені здавалося б, що я гола», – промовила інша дама. «Вбрання, звичайно, не надто пристойне», – відказав кавалер. «Але вона така гарна, і ця сукня так їй до лиця». «Слухайте, мені соромно за неї. Вона надто добре танцює. Чи не здається вам, що в ній одразу можна пізнати оперну танцівницю?» – вела далі заздрісна дама. «Може, вона прибула сюди на переговори від імені першого консула?» – спитала третя дама. «Ну, це жарти», – відповів кавалер. «Її посагом не буде невинність», – сміючись, промовила перша дама. Молодець раптом обернувся, щоб подивитися, котра з жінок дозволила собі таке глузування. І тоді пані Дюга поглянула на нього так, ніби хотіла сказати: «Бачите, що про неї думають?» «Пані», – сказав, сміючись, граф ворогові Марі, «поки що тільки дами позбавили її невинності». Монторан у думці пробачив графові всі його провини. Він наважився нарешті кинути погляд на свою кохану. Її врода, як то майже завжди буває у жінок, у сяйві свічок здавалася ще досконалішою. Але вона обернулася до нього спиною і, повернувшись на місце, заговорила із своїм кавалером. До вух маркіза долинав
її надзвичайно лагідний, пестливий голос. Перший консул шле до нас дуже небезпечних посланців, сказав партнер. Пане, відповіла вона, це вже було сказано у Вівітьєрі. Але ж пам'ять у вас немов у самого короля, відказав дворянин, невдоволений із себе. Щоб вибачати образи, треба їх пам'ятати, живо відповіла вона, пом'якшуючи незручність становища усміхом. Чи ця амністія поширюється на нас усіх? Спитав у неї маркіз. Але вона не відповіла і, лишивши Монторана в збентеженні, знову пурхнула в танець із дитячим захопленням. Він дивився на неї холодно й сумно. Помітивши це, вона кокетливо нахилила голову, щоб підкреслити граційний вигін шиї, і, певна річ, не проминула жодного руху, який би міг показати надзвичайну довершеність її постаті. Марі вабила, як надія, вона тікала, як спомин. Дивитись, як вона танцює, означало піддатися бажанню володіти нею будь-що. Вона це знала, і усвідомлення своєї вроди надавало її обличчю невимовної принади. Маркіз відчув у своєму серці справжню бурю кохання, люті й шаленства. Він міцно стиснув графові руку і вийшов. «Що, він пішов?» – спитала мадемуазель де Верней, повернувшись на своє місце. Граф метнувся в сусідню кімнату і багатозначно кивнув головою своїй протеже, підводячи до неї молодця. «Він мій», – подумала вона, поглядаючи в дзеркало на маркіза, схвильоване обличчя якого ніжно променіло надією. Вона зустріла молодого вождя гнівним поглядом, але покинула його з усміхом на устах. Вона бачила, наскільки він вищий за інших, і пишалася, що може так його мучити, підкоряючись інстинктові в тій чи іншій мірі властивому всім жінкам. Марі хотіла, щоб він дорого заплатив за кілька ніжних слів, щоб усвідомив усю її цінність. Коли контрданс закінчився, всі дворяни, котрі були у Вівітьєрі, оточили мадемуазель де Верней, і кожен намагався домогтись прощення своєї провини більш чи менш вдалими лестощами. Але той, кого вона хотіла бачити біля своїх ніг, не підходив до юрби, де вона царювала. «Він ще й досі вважає, що його люблять», – подумала вона, – «і не хоче приєднуватися до людей для мене байдужих». Вона відмовилась танцювати. Потім, начебто це свято було влаштоване на її честь, почала переходити від однієї групи учасників кадрилі до іншої, спираючись на руку графа де Бована, виказуючи до нього певну прихильність. Події у Вівітьєрі стали відомі всім гостям до найменших подробиць завдяки старанням пані Дюга, яка сподівалася, що, розповідаючи про взаємини мадемуазель де Верней і маркіза, вона зведе ще одну перепону їх можливому примиренню. Отже, двоє закоханих, що були у сварці, стали об'єктом загальної уваги. Монторан не насмілювався підійти до коханої, бо свідомість своєї провини і бурхливі бажання, що знову спалахнули в його серці, навіювали йому майже страх перед нею. А дівчина, яка нібито розглядала танцюристів, крадькома вдивлялася в його вдавано спокійне обличчя.
Тут страшенно душно, сказала вона своєму кавалерові. Я бачу, що в пана де Монторана зовсім мокре чоло. Я задихаюся, проведіть мене в іншу кімнату, де можна вільніше дихати. І вона кивнула головою на двері сусідньої вітальні, де кілька чоловік грали в карти. Маркіз пішов туди за своєю коханою. Її слова він угадав з поруху уст. Він насмілився сподіватись, що вона віддалилась від юрби, щоб тільки побачитися з ним. І ця можлива ласка надала його пристрасті ще незнаної сили. Його любов зросла від упертого опору, що його він уже кілька днів уважав за потрібне чинити їй. Мадемуазель де Верней подобалось піддавати тортурам молодого командувача шуанів. Її погляд, такий ніжний, такий оксамитний, коли він був призначений графові, ставав сухим і похмурим, коли її очі випадково зустрічалися з очима маркіза. Монторан, здавалося, зробив болісне зусилля, сказавши глухим голосом: «Отже, мені вибачення нема». Любов не вибачає нічого або вибачає все, холодно відповіла Марі. Але треба любити, додала вона, побачивши, що маркіз радісно стрепенувся. Вона знову сперлась на графову руку і швидко вийшла в схожу на будуар кімнату, суміжну із вітальнею. Маркіз пішов за Марі. «Ви повинні мене вислухати!» – вигукнув він. «Можна подумати, пане, – відповіла вона, – що я прийшла сюди заради вас, а не з пошани до себе самої. Якщо ви не припините цього бридкого переслідування, я піду звідси». «Добре», – сказав він, згадавши одну з найбожевільніших витівок останнього герцога Лотарингського. «Дозвольте мені говорити з вами доти, доки я зможу тримати в руці оцю вуглину». Він нахилився до каміна, схопив розжарену вуглину і міцно стис у руці. Мадемуазель де Верней почервоніла, швидко звільнила свою руку з-під графової і здивовано подивилась на маркіза. Граф тихенько вийшов, залишивши закоханих на самоті. Цей нерозважний вчинок збентежив серце Марі, бо в коханні найпереконливіше – це відважне безглуздя. «Цим ви тільки доводите, – сказала вона, намагаючись вирвати в нього з руки вуглину, – що могли б і мене віддати на найжорстокіші тортури. В усьому ви доходите до крайнощів. Повіривши дурневі і жіночим наклепам, ви припустили думку, що та, котра врятувала вам життя, здатна вас продати». «Так, – сказав він, усміхаючись, – я був жорстокий до вас, але забудьте це назавжди. А я не забуду ніколи. Вислухайте мене, благаю вас. Мене ганебно ошукали, але того фатального дня стільки обставин з'єдналося проти вас. І цих обставин вистачило, щоб згасла ваша любов?» Він завагався з відповіддю. Вона зробила зневажливий рух і підвелась. «О, Марі, віднині я не хочу вірити, що ви... Та покиньте ж вуглину. Ви шаленець. Розтуліть жменю. Я вимагаю». Йому було приємно опиратися ніжним зусиллям коханої, щоб далі тривала гостра втіха, коли його руку міцно й пестливо стискали маленькі пальчики, та нарешті їй таки пощастило розтулити руку, яку хотілося поцілувати. Кров загасила вуглину. «Ну й до чого все це?» – спитала вона.
Вона наскубла корпії із своєї хусточки, перев'язала неглибоку рану, і, щоб приховати її, маркіз надів рукавичку. Пані Дюга навшпиньках зайшла до кімнати і почала крадькома підглядати за закоханими, спритно ховаючись від їхніх поглядів, відступаючи назад при найменшому їхньому рухові. Хоч вона й бачила все, що вони робили, їй важко було розібрати, про що вони розмовляли. Якби все, що вам про мене говорили, була правда, визнайте, що в цю мить я довершила б мою помсту, — зловтішно промовила Марі. Маркіз поблід. Які ж почуття привели вас сюди? Але ж, любий мій хлопче, ви таки справжній фат. Чи ви думаєте, що можна безкарно зневажати таку жінку, як я? Я прийшла сюди заради вас і заради себе. Вела вона далі, помовчавши і поклавши руку на рубінове гроно на грудях, показала йому лезо кинджала. Що це все означає? Міркувала собі пані Дюга. Але ж ви, провадила Марі, ще любите мене? Чи принаймні жадаєте мене? І дурниця, яку ви зробили, додала вона, узявши його за руку, пересвідчує мене в цьому. Я знову для вас та, якою хотіла бути, і я йду звідси щаслива. Хто кохає, той прощення має. І от мене кохають. Я знов завоювала пошану людини, що для мене цілий світ. Тепер я можу померти. Отже, ви мене ще любите, — сказав маркіз. Хіба я це не сказала? Глузливо відповіла вона, із втіхою спостерігаючи, як посилюються жахливі тортури, що їх терпів маркіз, відколи вона з'явилась. Щоб потрапити сюди, мені довелося принести деякі жертви. Я врятувала від смерті пана де Бована, а він виявився людиною більш вдячною, ніж ви, і за моє заступництво запропонував мені своє багатство і своє ім'я. А вам щось подібне ніколи не спадало на думку. Ці слова приголомшили маркіза. Він вирішив, що граф ошукав його, і його охопив шалений гнів, однак він стримався і нічого не відповів. «А, ви розмірковуєте», — сказала вона з гірким усміхом. «Мадемуазель», — відповів юнак, — «ваші сумніви виправдують мої». «Пане, ходімо звідси», — вигукнула мадемуазель де Верней, помітивши краєчок сукні пані Дюга. Вона підвелася, але бажання довести суперницю до відчаю не давало їй піти. «То ви хочете вкинути мене в пекло?» — вигукнув маркіз, міцно стискаючи їй руку. «А чи не вкинули ви мене туди 5 днів тому? І навіть у цю мить хіба не мучать мене жорстокі сумніви в щирості ваших почуттів? Та звідки ж я знаю? Може, замість того, щоб бажати моєї смерті, ви з помсти хочете заволодіти моїм життям і зробити його безнадійно похмурим? Ах, ви не любите мене, ви думаєте тільки про себе, а не про мене», — сказала вона з люттю і зронила кілька сльозин. «Що ж?» — промовив він у нестямі. «Візьми моє життя, тільки осуши свої сльози». «О, моє кохання!» — скрикнула вона приглушеним голосом. «Ось ті слова, той голос і той погляд, яких я чекала, і тепер я твоє щастя ставлю над своє. Але, пане, — додала вона, — я прошу у вас іще
одного останнього доказу вашої любові, якщо вона така велика. Я не хочу лишатися тут довго, лише доти, доки всі побачать, що ви належите мені. Я не вип'ю й склянки води в цьому домі, де живе жінка, що двічі намагалась убити мене, що, може, намислює знову якусь зраду проти нас і що в цю хвилину нас підслуховує, додала вона, показуючи маркізові рукою, як коливалися складки сукні пані Дюга. Потім вона витерла сльози і нахилилась до вуха юнака, що аж здригнувся, відчувши лагідну теплоту її подиху. «Приготуйте все для нашого від'їзду», – сказала вона. «Ви супроводжуватимете мене до Фужера, і тільки там дізнаєтесь, чи я вас кохаю. Удруге я звіряюсь на вас. Чи можете ви вдруге звіритись на мене?» «Ах, Марі, ви доводите мене до такого стану, що я й сам уже не знаю, що роблю. Мене п'янять ваші слова, ваші погляди. Ви вся, і я готовий на все, чого ви бажаєте. Ну що ж, зробіть мене на мить щасливою. Дайте мені навтішатись єдиним тріумфом, якого я прагнула. Я хочу дихати вільним повітрям того життя, про яке я мріяла, зігріти серце ілюзіями, поки вони не розвіялись. Ходімо, потанцюємо». Вони разом повернулися до зали, і хоч мадемуазель де Верней цілковито, наскільки це можливо для жінки, задовольнила своє серце і пиху, непроникна лагідність її очей, тонкий усміх уст, спритність рухів у жвавому танці зберігали таємницю її думок, як море зберігає таємницю злочинця, що довірив йому важкий труп. Проте поміж гостей перебігло захоплене шепотіння, коли Марі пурхнула в обійми свого коханого, коли вони кружляли у вальсі, пристрасно сплівшись руками, з затуманеним поглядом, закинувши назад запаморочені голови, стискали одне одного в якійсь нестямі, виявляючи в цю хвилину свої сподіванки на майбутні насолоди, свої мрії про ще ближче єднання. «Графе, дізнайтеся, чи Хапай-Коровай у таборі, і покличте його до мене», – сказала пані Дюга графові де Бовану. «Будьте певні, що за цю невеличку послугу ви дістанете від мене все, чого зажадаєте, навіть мою руку. Дорого мені обійдеться моя помста», – прошепотіла вона, дивлячись йому вслід, «але цього разу я не схиблю». За кілька хвилин після цієї сцени мадемуазель де Верней і маркіз їхали в кареті, запряженій четвіркою дужих коней. Франсіна мовчки здивовано поглядала на уявних ворогів, що трималися за руки і досягли, як видно, повної згоди, і не насмілювалася спитати саму себе, чи це в її господині підступність чи кохання. Мовчанка і нічна темрява не дали маркізові помітити, як хвилювалася мадемуазель де Верней, коли вони під'їжджали до Фужера. У тьмяних відблисках вечірньої заграви вдалині забовваніла дзвіниця церкви святого Леонарда. І тоді Марі сказала собі: «Зараз я помру». На першому підйомі в обох закоханих з'явилася та сама думка. Вони вийшли з карети і пішки почали сходити на пагорок, ніби на згадку про свою першу зустріч. Марі сперлась на руку коханого і, пройшовши кілька кроків, подякувала йому усмішкою за те, що він
не порушив мовчанки. Та коли вони піднялись на високе плато, звідки було видно фужер, її мрійний настрій одразу розвіявся. «Не ходіть далі», – сказала вона. «Сьогодні навіть моя влада не врятує вас від синіх». Монторан глянув на неї з подивом. Вона журливо всміхнулась і показала рукою на гранітну брилу, ніби звелівши йому сісти, а сама стала біля нього. Вигляд у неї був сумний. Почуття, що країли її душу, не дозволяли їй більше вдаватися до тих витівок кокетування, на які вона була така щедра перед тим. В цю хвилину вона могла б стати навколішки на розжеврене вугілля і не відчувати болю, як не відчував його маркіз, ухопивши вуглину, щоб довести силу своєї пристрасті. Кинувши на свого коханого погляд, сповнений глибокої скорботи, вона промовила жахливі слова. «Усе, в чому ви мене підозрювали, правда». Маркіз аж здригнувся. «Ах, на Бога!» – сказала вона, благально склавши руки. «Вислухайте мене, не перебиваючи». «Я справді», – схвильовано провадила вона, – «дочка герцога де Верней, але не шлюбна дочка. Моя мати, мадемуазель де Катеран, постриглася в черниці, щоб уникнути мук, які чекали її вдома. 15 років спокутувала вона свій гріх сльозами і померла в Сеезі. Тільки на своїй смертній постелі люба Абатиса звернулась до того, хто її покинув, з благанням за мене, бо знала, що залишає мене без друзів, без грошей, без майбутнього. Про цього чоловіка часто говорили в домі Франсіниної матері, турботам якої я була доручена, але він забув про свою дитину. Проте герцог прийняв мене привітно і визнав за свою дочку, бо я була вродлива. А може й тому, що я нагадала йому власну молодість. Він був одним із тих вельмож часів передостаннього короля, які славились хистом змусити людей пробачати їм злочин, бо вони чинили їх з великою елегантністю. Більше нічого не додам. Це ж був мій батько. Дозвольте тільки пояснити вам, чому життя в Парижі неминуче повинно було зіпсувати мою душу. Оточення герцога де Верней і товариство, до якого він мене ввів, захоплювалось іронічною філософією, поширеною у Франції, бо скрізь її викладали дуже дотепно. Блискучі бесіди, що пестили моє вухо, зачаровували вишуканістю думки або дотепно висловленою зневагою до всього святого чи правдивого. Чоловіки, глузуючи з почуттів, змальовували їх тим краще, чим менше їх переживали. Вони чарували яскравістю своїх епіграм і добродушністю, з якою вміли переказати цілу пригоду одним влучним словом, але частенько вони вдавалися до надмірної дотепності і втомлювали жінок намаганням перетворити любов скоріше на мистецтво, ніж на сердечний потяг. Я надто мляво опиралась цій течії. Щоправда, моя душа, даруйте мені мої гордощі, була занадто пристрасна, щоб не відчути, як розум висушив у всіх них серце. Але життя, яке я тоді провадила, породжувало в мені постійну боротьбу між моїми природними почуттями і порочними звичками. Деяким визначним особам подобалося розвивати в мені ту вільність мислення, ту зневагу до громадської думки,
які позбавляють жінку душевної скромності, без якої вона втрачає частину своїх чарів. На жаль, нещастя не змогли знищити вад, прищеплених багатством. Мій батько, герцог де Верней, провадила вона далі, тяжко зітхнувши, перед смертю визнав мене і згадав у заповіті, набагато зменшивши частку мого брата, свого законного сина. І ось одного ранку я опинилась без пристановища і без захисника. Мій брат оскаржив у суді заповіт, що зробив мене багатшою. За 3 роки, прожиті в достатку, у мене розвинулось марнославство. Задовольняючи всі мої примхи, мій батько привчив мене до розкошів, до таких згубних звичок, тиранічної влади яких моя ще юна й наївна душа не могла усвідомити. Друг мого батька, маршал і герцог Ленонкур, 70-річний дід, запропонував мені бути моїм опікуном. Я погодилась. За кілька днів після того, як розпочався цей огидний процес, я знову опинилась у пишному домі, де я втішалася всіма тими вигодами, яких братова жорстокість позбавила мене біля батькової труни. Щовечора старий маршал приходив до мене на кілька годин, і я чула від нього тільки ласкаві слова розради. Його похилі літа і всі зворушливі прояви батьківської ніжності спонукали мене бачити в його серці ті самі почуття, які були і у моєму. Мені приємно було вважати себе його дочкою. Я приймала від нього в дарунок коштовні убори, не приховувала від нього жодної своєї примхи, бачачи, що йому приємно їх виконувати. І от одного вечора я дізналася, що весь Париж вважає мене коханкою цього жалюгідного старого діда. Мені довели, що не в моїй владі знову повернути собі чесне ім'я, якого мене так несправедливо позбавили. Той, хто так зловживав моєю недосвідченістю, не міг бути моїм коханцем і не бажав стати моїм чоловіком. На тому тижні, коли я зробила це жахливе відкриття, напередодні мого весілля з цим старим, який таки згодився дати мені своє ім'я, єдине відшкодування лиха, що він мені заподіяв, він поїхав до Кобленца. Мене із ганьбою вигнали з маленького будиночка, де мене оселив маршал. Цей будинок йому не належав. Досі я розповідала вам усю правду, як перед Богом. Але тепер не примушуйте нещасну жінку відкривати всі страждання, поховані в її пам'яті. Трапилось так, пане, що я стала дружиною Д'Антона. Невдовзі ураган звалив цей велетенський дуб, який я оповела руками. Я знову поринула в найглибшу прірву злиднів і на цей раз вирішила померти. Не знаю, чи була мені непроханим порадником любов до життя, чи надія, що лиха доля нарешті стомиться, і я знайду в глибині пекельної безодні те щастя, яке від мене тікає, чи, може, мене спокусили умовляння одного юнака з Вандома. Він уже років зо 2 горнувся до мене, мов змія до дерева, вважаючи, мабуть, що, дійшовши до краю, я дістанусь йому. Не знаю, як це сталося, та нарешті я прийняла ганебну пропозицію за 300 000 франків приїхати сюди, закохати в себе невідомого мені чоловіка і потім видати. Побачивши вас, я одразу вгадала, хто ви, керована передчуттям, яке ніколи нас не ошукує.
Проте мені так хотілося сумніватися, бо що більше я вас кохала, то жахливіше була для мене певність. Врятувавши вас від рук командира Юло, я зреклася своєї ролі і вирішила ошукати катів замість ошукати їхню жертву. Я не повинна була грати отак людьми, їхнім життям, їхніми політичними переконаннями і собою, з безтурботністю дівчини, яка не бачить у світі нічого, крім почуттів. Я гадала, що мене люблять. У мене виникла надія розпочати нове життя. Але все, і, може, навіть я сама, зраджувала моє безладне минуле. Ви й не могли мати довіри до жінки такої пристрасної, як я. Але хто не пробачив би мого кохання й моєї потайності? Так, пане, мені здавалося, що то був тяжкий сон, що я прокинулась і що мені знову 16 років. Хіба ж не до Алансона я потрапила, де минуло моє дитинство, де мене опанували невинні, чисті спомини? Безрозсудно і наївно я повірила, ніби кохання – це хрещення, що поверне мені невинність. На мить мені здалося, ніби я ще дівчина, адже я ніколи не кохала. Та вчора увечері ваша пристрасть видалась мені щирою, і внутрішній голос крикнув мені: нащо вводити його в оману? Отже, знайте, маркізе, провадила вона здавленим голосом, але з гордовитим викликом, знайте і затямте собі як слід, що я лише зганьблене створіння, негідне вас. Віднині я знову повертаюсь до своєї ролі куртизанки. Мене стомила роль жінки, якій ви повернули все, що є святого в серці. Цнота обтяжує мене. Я зневажала б вас, якби ви виявили слабкість і одружилися зі мною. Такий нерозумний вчинок личив би якомусь графові де Бовану, але ви, пане, будьте гідні свого майбутнього і покиньте мене без жалю. Куртизанка, бачте, була б занадто вимоглива. Вона кохала б вас інакше, ніж просте і наївне дівча, що на мить відчула в серці чарівну надію стати вашою подругою, завжди дарувати вам щастя, бути гідною вас, шляхетною, величною дружиною. І в цьому почутті я знайшла відвагу оживити в своєму серці всі ниці вади, що поставити навіки перепону між собою і вами. Заради вас я жертвую пошаною і багатством. Я пишатимусь принесеною жертвою. Це підтримає мене в моїх злигоднях, і нехай доля робить зі мною, що хоче. Я ніколи вас не видам. Я повернусь до Парижа. Там ваше ім'я буде моїм другим «я», і блиск, якого ви можете йому надати, буде втіхою в усіх моїх стражданнях. А ви, чоловік, ви мене забудете. Прощайте. Вона побігла в напрямку долини святого Сульпіція і зникла раніше, ніж маркіз встиг устати, щоб її затримати. Але вона повернулась, заховалась у заглибиній скелі і спостерігала звідти маркіза з цікавістю і сумнівом. Вона побачила, що він іде кудись навмання, як пригнічена горем людина. «Невже це слабка душа?» – спитала себе Марі, коли втратила його з очей і відчула, що розлучилася з ним. Чи розуміє він мене? Вона здригнулася і раптом швидко пішла до фужера, наче боялась, що маркіз піде за нею в це місто, де на нього чигає смерть. «Ну, Франсіно, що він тобі сказав?» – спитала вона, коли вірна бретонка приєдналась до неї. «Ох, мені шкода його, Марі. Ви, вельможні дами, вмієте вразити язиком, як кинджалом.
як він виглядав, коли підійшов до тебе? Та хіба ж він помітив мене? Ох, Марі, він тебе кохає. О, кохає чи не кохає, в цих двох словах для мене рай чи пекло. Між цими двома крайнощами нема місця, куди б могла ступити моя нога. Тепер, коли вирішилася жахлива доля Марі, вона поринула в свою скорботу, і її обличчя, яке досі оживляли різні почуття, раптом змарніло. Після цілого дня хвилювань, коли вона стільки разів переходила від передчуття щастя до безнадії, обличчя її втратило блиск вроди і ту свіжість, основа якої або відсутність пристрастей, або сп'яніння від насолод. Юло і Корантен, цікаві дізнатися про наслідки її небезпечної подорожі, з'явились до неї невдовзі після її повернення. Вона зустріла їх веселою усмішкою. «Ну?» – звернулась вона до Юло, помітивши стурбований і допитливий вираз на його обличчі. «Лисиця знову потрапить під ваші рушниці, і невдовзі ви здобудете славетну перемогу». «Що ж сталося?» – недбало спитав Корантен, метнувши на мадемуазель де Верней один з тих косих поглядів, якими подібні дипломати намагаються вгадати чужі думки. «Ах», – відповіла вона, – «молодець більше, ніж будь-коли, захоплений мною, і я змусила його супроводити мене аж до фужера». «Здається, там ваша влада й скінчилась», – зауважив Корантен. «У цього колишнього страх, мабуть, переважає любов до вас». Мадемуазель де Верней презирливо поглянула на нього. «Ви судите по собі», – відповіла вона. «Ну?» – спитав він незворушно, «а чому ж ви не привели його з собою?» «А якщо він мене кохає по-справжньому, командире?» – звернулась вона до Юло, кинувши на нього лукавий погляд. «Чи ви дуже розгнівалися б, якби я його врятувала і вивезла з Франції?» Старий солдат швидко підійшов до неї і поцілував їй руку, мало не з захопленням. Але потім пильно поглянув на неї і сказав похмуро: «Ви забули про 2 моїх друзів і 63 моїх солдатів». «Ах, командире», – відповіла вона з усією наївністю пристрасті, – «він тут не винен, його ввела в оману погана жінка, шаретова коханка. Вона, мені здається, пила б кров із синіх». «Марі», – втрутився Корантен, – «не смійтеся з командира, він іще не звик до ваших жартів». «Мовчіть», – відповіла вона йому, – «і запам'ятайте, що в той день, коли ви станете мені надто осоружний, закінчиться наше знайомство». «Я бачу, мадемуазель», – спокійно промовив Юло, – «що мені треба готуватися до бою». «Бій вам не під силу, любий полковнику. Вони мають у Сент-Джемсі 6000 чоловік, регулярне військо, артилерію, англійських офіцерів. Я сама бачила. Але чого варті всі ці люди без нього? Я згодна з Фуше. Його голова – це все». «А ми її матимем?» – нетерпляче спитав Корантен. «Не знаю», – безтурботно відповіла вона. «Англійці!» – гнівно вигукнув Юло. «Тільки їх йому бракувало, щоб стати справжнім розбійником». «Ну, я тобі покажу англійців». «Здається, громадянине дипломат, ця дівчина частенько завдає тобі поразки», – сказав Юло Корантенові, коли вони відійшли на кілька кроків від дому. «Це природно, громадянине командир», – задумливо відповів Корантен, – «що в її словах ти бачив тільки війну. Ви, солдати, не знаєте, що існують різні способи воювати.
спритно використовувати пристрасті чоловіків і жінок, немов пружини на користь держави, поставити на належне місце всі коліщата в тій велетенській машині, яку ми звемо урядом, пустити в рух найсвавільніші почуття і з насолодою керувати ними, неначе важелями. Чи це не означає творити, стати наче Богом у центрі світу? Дозволь мені віддати перевагу моєму ремеслу над твоїм, – сухо відказав вояка. Робіть, що хочете, із своїми коліщатками, а я не визнаю іншої влади, крім військового міністра. Мені дано наказ, невдовзі я вирушу в похід із своїми хлопцями, і ми зіткнемося з ворогом у лоб. Тоді, як ти хочеш схопити його ззаду. Можеш готуватись до походу, – сказав Корантен. Хоч ця дівчина і не зрозуміла для тебе, але з того, що мені пощастило вгадати, видно, що сутички не минути, і незабаром я зроблю тобі приємність зустрітися віч-навіч із проводирем цих розбійників. Як це? – спитав Юло і відступив трохи, щоб краще розгледіти цю дивовижну особу. Мадемуазель де Верней закохана в молодця, – відповів Корантен сухо. І, може, й він її кохає. Маркіз, червона стрічка через плече, молодий, дотепний, і, хто зна, може, ще й досі багатий. Скільки спокус! Дурна б вона була, якби не дбала про свою користь, намагаючись одружитися з ним і не видати його нам. Вона хоче нас одурити. Але в її очах я прочитав якусь невпевненість. Мабуть, у закоханих буде побачення, можливо, воно вже й призначене. Завтра я триматиму цього чоловіка в руках, і то дуже міцно. Досі він був тільки ворогом республіки, а кілька хвилин тому став ще й моїм ворогом. А всі, хто зважувався стати між мною і цією дівчиною, знайшли смерть на ешафоті. Сказавши це, Корантен знову поринув у задуму і не помітив глибокої огиди на обличчі чесного солдата, коли Юло зрозумів суть усієї інтриги і механізм пружин, якими користувався Фуше. Юло вирішив протидіяти Корантенові там, де це не могло істотно пошкодити успіхові справи і намірам уряду, вирішив дати змогу ворогові республіки загинути чесно, зі зброєю в руках, а не стати жертвою ката, що його постачальником, за власним зізнанням, був цей шпигун таємної поліції. «Якби перший консул послухав мене, – сказав Юло, повертаючися спиною до Корантена, – він полишив би цим лисицям воювати з аристократами. Вони одні одних варті, а солдатів використовував би для іншого діла». У старого вояки аж обличчя проясніло від такої думки, а Корантен холодно поглянув на нього, і в його очах блиснув сардонічний вираз, яким цей дрібний Макіавелі виказував почуття власної вищості. «Дайте цьому бидлу по 3 аршина синього сукна та причепіть збоку залізяку, – подумав Корантен, – і воно гадатиме, що в політиці можна вбивати людей лише в такий спосіб». Він кілька хвилин повільно походжав туди-сюди і раптом сказав сам до себе: «Так, час настав, ця жінка буде моя. Коло, що ним я охопив її, протягом 5 років непомітно звужувалось. Я вже тримаю її, а з нею я піднімуся в уряді на таку саму височинь, як і Фуше. Справді, якщо вона втратить єдину людину, котру кохає,
то згоря віддасться мені і тілом, і душею. Треба тільки вдень і вночі стежити, щоб вивідати її таємницю. Невдовзі спостерігач міг би помітити бліде Корантенове обличчя у вікні, звідки було видно кожного, хто входив у завулочок, утворений рядом будинків, що тягся рівнобіжно до церкви святого Леонарда. З терплячістю кішки, що чигає на мишу, Корантен пробув там до наступного ранку, уважно вслухаючись у найменший шерех і пильно приглядаючись до кожного перехожого. Це був ранок базарного дня. Хоч у ті неспокійні часи селяни неохоче зважувались ходити до міста, Корантен побачив якогось похмурого, вдягненого в козячу шкуру чолов'ягу, що ніс у руці невеличкого круглого кошика. Досить безтурботно, озирнувшись довкола, цей чоловік попрямував до будинку мадемуазель де Верней. Корантен вийшов на двір, щоб дочекатися селянина, коли той виходитиме, та раптом відчув, що, може, йому вдасться одним поглядом розгадати таємниці, сховані в кошику цього посланця, якщо він несподівано з'явиться до мадемуазель де Верней. До того ж йому було відомо, що майже неможливо перебороти непроникні хитрощі мови бретонців та нормандців. «Налий кухоль!» – скрикнула мадемуазель де Верней, коли Франсіна ввела Шуана. «Невже він мене любить?» – подумала вона. Підсвідома надія залила яскравим рум'янцем її обличчя і сповнила радістю серце. Налий кухоль спершу поглянув на господиню, потім кинув недовірливий погляд на Франсіну, але мадемуазель де Верней жестом заспокоїла його. «Пані, – сказав селянин, – годині о 2:00 він прийде до мене і чекатиме вас». Від хвилювання мадемуазель де Верней лише мовчки кивнула головою, але навіть самоїд і той зрозумів би цю відповідь. В цю мить у передпокої почулися Корантенові кроки. Налий кухоль нітрохи не збентежився, коли мадемуазель де Верней здригнулась і поглядом попередила про небезпеку. І тільки-но в дверях з'явилося хитре обличчя шпигуна, Шуан заговорив так голосно, що аж у вухах залящало. «Ну, що ви кажете?» – казав він Франсіні. «Та хіба ж таки бретонське масло скрізь однакове? Хочете, щоб масло було просто спасовисько? А даєте тільки 11 су за фунт? Нащо було тоді й турбувати мене? Та погляньте ж, яке масло!» Вів він далі, відкриваючи кошика, щоб показати 2 грудочки свіжого масла, яке сколотила Барбета. «Треба ж таки по правді, ласкава пані. Дайте справжню ціну, заплатіть хоч на су дорожче». У його гучному голосі не відчувалося ані найменшого хвилювання, а зеленкуваті очі під кошлатими, сивуватими бровами спокійно зустріли пронизливий Корантенів погляд. «А мовчино, дядьку, ти не масло продавати сюди прийшов. Адже ти розмовляєш із жінкою, що зроду не торгувалась. Ти, старий, взявся за таке ремесло, що від нього можеш покоротшити на цілу голову». І Корантен, по-дружньому поплескавши його по плечу, додав: «Не можна довго служити водночас і Шуаном, і синім». Налий кухоль мусив зібрати усе своє самовладання, щоб не спалахнути люттю і не заперечити це обвинувачення, яке він цілком заслужив своєю зажерливістю. Він сказав тільки: «Жартуєте з мене, добродію». Корантен обернувся до нього спиною, але, вітаючись із мадемуазель де Верней,
у якої аж серце стискалося, він міг легко спостерігати його в дзеркалі. Налей Кухоль, певний, що шпигун його більше не бачить, запитливо поглянув на Франсіну, і бретонка показала йому на двері, кажучи: «Ходімо зі мною, дядечку, якось ми вже порозуміємось». Ніщо не лишилося поза увагою Корантена, ні хвилювання мадемуазель де Верней, погано приховане усмішкою, ні її рум'янець і незвичайний вираз обличчя, ні стурбованість Шуана, ні жест Франсіни. Він помітив усе. Переконавшись, що Налей Кухоль маркізів посланець, він ухопився за довгу козячу шерсть, коли Шуан уже виходив із кімнати, притяг його до себе і, пильно дивлячись йому в вічі, сказав: «Де ти живеш, голубе? Мені також потрібне масло». «Ласкавий пане», – відповів Шуан, – «увесь фужер знає, де я живу. Це якраз тамечки». «Корантене!» – скрикнула мадемуазель де Верней, перебиваючи Налей Кухля. «Дуже зухвало з вашого боку прийти сюди в таку годину. Адже я ледве вдягнена. Дайте цьому селянинові спокій. Йому так само незрозумілі ваші прискіпування, як мені неясна їх мета. Йдіть собі, добрий чоловіче». Якусь мить Налей Кухоль вагався, чи йому йти. Природна чи вдавана нерішучість бідолахи, що не знає, кого слухати, ввели в оману Корантена, а Шуан, підкоряючись владному жесту дівчини, вийшов важкою ходою. Тоді мадемуазель де Верней і Корантен мовчки поглянули одне на одного. На цей раз ясні очі Марі не змогли витримати сухого блиску, яким спалахнув погляд цієї людини. Рішучість, з якою шпигун увійшов до її кімнати, вираз обличчя, якого Марі не знала в нього, глухий звук тонкого голосу, хода – все вжахнуло її. Вона зрозуміла, що між ними почалася таємна боротьба і що він використає проти неї всі темні сили свого впливу. Та якщо вона в цю хвилю цілком виразно побачила всю глибину прірви, в яку потрапила, то кохання дало їй силу струснути з себе крижаний жах передчуттів. «Корантене», – сказала вона майже весело, – «сподіваюсь, ви дасте мені змогу скінчити мій туалет?» «Марі», – заговорив він, – «дозвольте мене називати вас так. Ви мене ще не знаєте. Слухайте, навіть людина не така прониклива, як я, відгадала б вашу любов до маркіза де Монторана. Кілька разів я пропонував вам руку і серце. Ви вважаєте, що я негідний вас. Може, ви і маєте рацію. Але коли вам здається, що ви стоїте надто високо, що ви занадто вродливі, занадто шляхетні для мене, я зможу вас примусити опуститися до мого рівня. Моє чистолюбство і мої погляди не викликають у вас поваги до мене. Але, кажучи відверто, ви помиляєтесь. Я не дуже шаную людей, та вони на це й не заслуговують. Я, безумовно, досягну високого становища, пошани, а це й вам буде приємно. Хто кохатиме вас дужче, хто дасть вам більшу владу над собою, як не людина, що любить вас? Ось уже 5 років. Хоч я й ризикую, що у вас складеться про мене недобра думка, бо ви не зрозумієте, як можна з надмірного кохання відмовитись від обожнюваної особи, та все-таки я доведу вам усю безкорисливість мого обожнювання. Не хитайте так своєю гарненькою голівкою. Якщо маркіз любить вас,
одружуйтеся з ним. Але спершу переконайтеся в його щирості. Я впав би в розпуку, якби вас було ошукано, бо ваше щастя дорожче мені за власне. Моє рішення може вас здивувати, але вважайте, що це тільки розважність людини не настільки дурної, щоб прагнути володіти жінкою всупереч її волі. Отже, я визнаю марність своїх зусиль і звинувачую в цьому не вас, а самого себе. Я сподівався завоювати ваше серце покірністю і відданістю. Ви знаєте, що я давно вже хочу зробити вас щасливою, згідно зі своїми принципами, але ви нічим не захотіли нагородити мене. Я терпіла вас біля себе, гордовито відповіла вона. Додайте, що ви каєтесь у цьому. А що ж, я маю дякувати вам за те, що ви залучили мене до тієї ганебної справи, пропонуючи вам ту справу, що може видатися нечесною боязким душам, сміливо відповів він. Я дбав тільки про ваш добробут. Що ж до мене, то чи пощастить нам, чи не пощастить, тепер я зможу і ту, і другу можливість використати для своїх намірів. Якщо ви вийдете заміж за Монторана, я охоче допоможу справі Бурбонів. В Парижі я член клубу Кліші. І якщо обставини змусять мене зав'язати стосунки з принцами, я покину служити республіці, що хилиться до занепаду. Генерал Бонапарт дуже проникливий і розуміє, що неможливо бути водночас і в Німеччині, і в Італії, і тут, де революція на краю загибелі. Він і переворот 18-го Брюмера здійснив, напевно, лише для того, щоби мати найвигідніші умови у переговорах з бурбонами про Францію, бо він чоловік дуже розумний і досить широкого розмаху. Але сміливі політики повинні випередити його на тій стежці, на яку він ступив. Надмірну совісність, що не дозволяє зрадити Францію, ми, видатні люди, полишаємо дурням. Не приховаю від вас, у мене є повноваження і на те, щоб почати переговори з ватажками шуанів, і на те, щоб їх винищити. Бо мій покровитель Фуше – людина досить далекоглядна, завжди провадив подвійну гру. У дні терору він був одночасно і за Робесп'єра, і за Д'Антона, якого ви боягузливо покинули, сказала вона. Дрібниця, відповів Корантен. Він помер, забудьте його. Ну, говоріть же зі мною відверто. Я даю вам приклад. Цей командир півбригади хитріший, аніж здається. І якщо ви хочете приспати його пильність, я можу стати вам у пригоді. Майте на увазі, що він понасаджував у кожній балці контршуанів і дуже швидко може викрити ваші побачення. Лишаючись тут, у нього на очах, ви віддані непризволяще його підглядачам. Ви ж тільки згадайте, як швидко він дізнався, що до вас прийшов оцей Шуан. І хіба такий бувалий вояка не здогадається, що найменший ваш рух допоможе йому вистежити маркіза, якщо той вас кохає? Мадемуазель де Верней ніколи не чула, щоб Корантен говорив таким лагідним, задушевним голосом, щоб він був такий щирий, такий добросердий. Серце бідолашної дівчини так легко відкривалося назустріч благородним враженням, що вона вже готова була видати свою таємницю Змієві, який обкручував її своїми кільцями. Та все-таки вона подумала, що в неї ще немає доказів
щирості цієї лукавої мови, і вона, не вагаючись, вирішила ошукати свого наглядача. «Що ж, – відповіла вона, – ви вгадали, Корантене. Так, я люблю маркіза, але він не любить мене. Принаймні, я цього боюся. То, може, й побачення, що він мені призначив ніщо інше, як пастка». «Але ж, – зауважив Корантен, – ви вчора казали нам, що він вас супроводив до фужера. Якби він хотів удатися до насильства, то вас би тут не було». «У вас суха душа, Корантене. Ви здатні на хитромудрі міркування про всілякі життєві справи, але не про людські пристрасті. Мабуть, тому в мене й така нехідь до вас. Якщо ви вже такий проникливий, то спробуйте зрозуміти, чому той чоловік, якого я в такому гніві залишила позавчора, чекає мене так нетерпляче сьогодні ввечері на Маєнському шляху в одній з хатинок села Флоріньї». Почувши це признання, що вихопилося ніби в мимовільному пориві, цілком природному для такого щирого і пристрасного створіння, Корантен почервонів, адже він був ще досить молодий, але при цьому він крадькома кинув на Марі пронизливий погляд, що, здається, прагнув зазирнути в саму душу. Та мадемуазель де Верней так добре удавала наївність, що ошукала шпигуна, і він сказав зробленою добродушністю: «Хочете, я супроводитиму вас на відстані? Візьму з собою перевдягнених солдатів. Ми будемо коритися вашим наказом». «Згода», – сказала вона, – «але обіцяйте мені, заприсягніться своєю честю». «Та ні, не вірю я в вашу честь своїм вічним блаженством». «Але ж ви не вірите в Бога своєю душею. А може, у вас і душі нема? Чим ви можете мене переконати в своїй щирості? А проте я звіряюсь на вас. Я віддаю вам до рук більше, ніж своє життя, своє кохання або свою помсту». Легенька усмішка, що з'явилась на блідому Корантеновому обличчі, показала мадемуазель де Верней, якої небезпеки їй пощастило уникнути. Від задоволення у шпигуна ніздрі не розширились, а звузились. Він узяв руку своєї жертви і поцілував її з виглядом найглибшої пошани, а, виходячи, віддав уклін, не позбавлений елегантності. За 3 години після цієї сцени мадемуазель де Верней, боячись повернення Корантена, потайки вийшла брамою Сен-Леонарда і попрямувала через колюче гніздо стежкою, що вела до Нансонської долини. Вона почувала себе в цілковитій безпеці, пробираючись сама без свідків лабіринтом стежок до житла на Лейкухля. Ішла вона весела, бо її вела надія знайти нарешті щастя і бажання врятувати коханого від небезпеки, що йому загрожувала. А тим часом Корантен розшукав Юло. Знайшовши Юло на майданчику, де той провадив якісь воєнні приготування, він ледве його впізнав. Справді, хоробрий ветеран приніс жертву, вагу якої не кожен міг би оцінити. Вуса він поголив, косу обрізав, волосся, зачесане на церковний лад, було трохи припудрене, взувши грубі черевики з підківками, помінявши старий синій мундир і шпагу на козячий кожух і важкий карабін, засунувши за пояс пару пістолетів, він робив огляд 200 фужерців, одяг яких міг ввести в оману найдосвідченішого з шуанів. В цій досить звичайній сцені
виявився войовничий дух цього містечка і бретонська вдача. Час від часу з'являлися матері або сестри, що несли синам чи братам пляшки з горілкою або забуті пістолети. Старі розпитували, чи добрі набої і скільки їх у цих національних гвардійців, переодягнених шуанами. І таких веселих, ніби вони зібралися на полювання, а не в небезпечний похід. Для них сутички з шуанами, коли бретонці-городяни воювали проти бретонців-селян, здавалося, замінили рицарські турніри. Можливо, цей патріотичний ентузіазм був викликаний надбанням деякого національного майна, але не меншу роль грали тут переваги, принесені революцією, і краще оцінені по містах, аніж у селах, дух політичних партій, властива французам любов до війни. Юло був у захваті, обходячи шеренги і питаючи пояснень у Гюдена, якому він присвятив усі дружні почуття, віддані колись Мерлю й Жерарові. Юрба городян спостерігала приготування до походу, порівнюючи вигляд своїх галасливих земляків і військову виправку батальйону з півбригади Юло. Мовчки й нерухомо, вишикувавшись під командою офіцерів, сині чекали наказів командира, стежачи за ним очима, коли він переходив від взводу до взводу. Підійшовши до старого командира півбригади, Корантен мимоволі всміхнувся, коли побачив, як змінилось обличчя Юло. Він нагадував портрет, що втратив подібність до оригіналу. «Які новини?» – спитав Корантен. «Ходи, постріляй з нами, то й знатимеш», – відповів командир. «Та я ж не з Фужера», – заперечив Корантен. «Воно й помітно, громадянине», – сказав йому Гюден. З найближчих рядів почувся глузливий сміх. «Ти думаєш, тільки багнетами й можна служити Франції?» – відказав Корантен. Потім він відвернувся від насмішників і запитав одну з жінок, куди і з якою метою вирушає загін. «Лихо, голубе, шуани вже у Флоріньї. Кажуть, їх понад 3000, і вони йдуть на Фужер». «Флоріньї!» – збліднувши, вигукнув Корантен. «Побачення відбудеться не там». «А чи це те Флоріньї, що на Маєнському шляху?» – запитав він. «Є тільки одне Флоріньї», – відказала жінка, показуючи на дорогу, що вела на вершину Пелеріни. «Чи ви шукаєте маркіза де Монторана?» – спитав Корантен в командира. «Може, й так», – відрубав Юло. «Його нема у Флоріньї», – сказав Корантен. «Вирядіть туди ваш батальйон і Національну гвардію, але при собі залиште кількох із ваших контршуанів і чекайте на мене». «Занадто він лукавий, щоб бути дурним», – вигукнув командир, дивлячись услід Корантенові, що йшов геть швидким кроком. «Справжній король шпигунів». Юло дав своєму батальйонові наказ вирушати. Республіканські солдати йшли мовчки, без барабанного бою, вузьким передмістям до Маєнського шляху, розтягнувшись довгою синьо-червоною стрічкою між дерев і будинків. За ними йшли перевдягнені національні гвардійці, та Юло залишився на майдані з Гюденом і 2 десятками найспритніших місцевих юнаків. Він чекав на Корантена, що зацікавив його своїм таємничим виглядом. Франсіна сама сказала кмітливому шпигунові, що мадемуазель де Верней пішла з дому. Його підозри перетворились у впевненість, і він одразу заходився збирати факти, які висвітлили цю явно підозрілу втечу. Дізнавшись від вартових, що стояли біля брами святого Леонарда, що невідома їм вродлива дама проходила через колюче гніздо,
Він кинувся на бульвар і, на жаль, прибіг туди вчасно і зміг простежити кожен крок Марі. Хоч вона й натягла зелену сукню і капор, щоб її важче було помітити, проте її рвучкі рухи і майже божевільні стрибки показували, куди вона прямує, продираючись через безлисті білі від паморозі живоплоти. «Ага», – вигукнув Корантен, – «ти збираєшся йти у Флоріньї, а спускаєшся в Жибарійську улоговину. Я йолоп, вона мене ошукала. Але почекайте, я не дам вам просвідку ні вдень, ні вночі». Корантен, визначивши приблизно місце побачення закоханих, прибіг на майдан якраз тоді, коли Юло вже збирався йти, щоб наздогнати свої загони. «Стривайте, генерале!» – крикнув Корантен командирові, той обернувся. Корантен миттю розповів старому воякові про те, що сталося, сказавши й про деякі приховані причини цих подій, і Юло, вражений проникливістю дипломата, міцно схопив його за руку. «Обий мене грім! Ти маєш рацію, громадянине, всезнавець. Розбійники розпочали там фальшиву атаку. 2 колони, які я послав оглянути околиці між дорогами на Антрен і на Вітре, ще не повернулися. Отже, за містом ми зустрінемо підмогу. Вона, безумовно, не буде для нас зайва, бо молодець не такий дурний, щоб ризикувати, не маючи при собі своїх проклятущих сичів. «Гюдене», – сказав він молодому фужерцеві, – «біжи попередь капітана Лебрена, що він може обійтись і без мене у Флоріньї. Нехай він там добре відчухрає розбійників та швидше повертається сюди. Ти стежки знаєш, я почекаю тебе, і ми разом розпочнемо гонитву за цим колишнім, щоб помститися за вбитих у Вівітьєрі. Грім його побий! Як бігає!» – додав він, побачивши, що Гюден побіг і зник ніби якимсь чудом. Жерарові припав від вподоби цей хлопчина. Повернувшися, Гюден побачив, що до невеличкого загону Юло приєдналося ще кілька солдатів, знятих з різних сторожових постів у місті. Командир наказав молодому фужерцеві відібрати з 10 своїх земляків, найдосвідченіших у складному мистецтві контршуанів, і звелів їм вибратись через браму святого Леонарда і простувати вздовж схилів узвище святого Сульпіція з боку Коенонської долини, де була хатина Налий Кухля. А сам він, ставши на чолі другої частини загону, вирушив через браму святого Сульпіція, щоб піднятись на верховину, де, згідно з його розрахунками, він мав зустріти людей із загону Прутконогого, якими він збирався зміцнити цеп вартових, що охороняли скелі від передмістя святого Сульпіція до колючого гнізда. Корантен, упевнившись, що віддав долю ватажка шуанів у руки його найневблаганнішого з ворогів, поспішив на бульвар, звідки він мав краще охопити оком усі військові приготування Юло. Невдовзі він побачив, як невеличка Гюденова група вийшла із Нансової долини і посувається кам'янистим схилом вздовж Коенонської долини, тоді як сам Юло, поминувши Фужерський замок, піднімається небезпечною стежкою, що веде на вершини гірського пасма святого Сульпіція. Отже, обидва загони розгорталися на 2 рівнобіжних лініях. Дерева й кущі, оздоблені розкішними арабесками інею, кидали на поле білясті відсвіти, і можна було виразно побачити, як рухаються 2 сірі смужки, 2 невеличкі армії. Досягши скелястого плато, Юло відділив у своєму загоні всіх солдатів, одягнених у мундири, і Корантен побачив, як вони
з наказу свого досвідченого командира, розімкнулися цепом дозорців, ідучи на деякій відстані один від одного. Перший у цепу повинен був тримати зв'язок з Гюденом, а останній – з Юло. І таким чином жоден кущ не міг уникнути багнетів цих трьох рухомих ліній, що почали в горах і долинах облаву на молодця. «Але ж і хитрий цей старий вовк!» – вигукнув Корантен, коли зникли з очей останні багнети, що виблискували в заростях ломикаміню. «Молодцеві каюк! Якби Марі віддала цього проклятущого маркіза, нас би з'єднали найміцніші узи, підлота. Але й так вона буде моя». 12 молодих фужерців під командою сублейтенанта Гюдена швидко дійшли до того схилу скелястого узвиші святого Сульпіція, де воно пасмом чимраз нижчих пагорків тягнеться до Жирабійської улоговини. Гюден, зійшовши зі стежки, спритно перестрибнув через огорожу першої ділянки, порослої дроком. За ним стрибнули 6 його земляків. Решта 6 з його наказу рушили до ділянки праворуч, щоб вести облаву з 2 боків шляху. Гюден насамперед підбіг до яблуні, що височіла над кущами дроку. Шарудіння кроків 6 контршуанів, яких він проводив крізь дрокові зарості, намагаючись не хитнути вкритого інеєм гілля, змусило 7 чи 8 чоловіків на чолі з прутконогим сховатися за каштанами, що зіймалися над земляним насипом. Незважаючи на білястий відблиск інею, незважаючи на свій гострий зір, фужерці спершу не помітили солдатів, схованих за деревами. «Тихше! Ось вони!» – сказав прутконогий, підвівши голову. «Розбійники зовсім заганяли нас, але коли ми вже взяли їх на мушку, то не схибте. А то хай йому біс, ми не будемо придатні навіть для папського війська». А тим часом пильне Гюденове око таки помітило декілька рушничних стволів, наставлених просто на його невеликий загін. І в цю мить, ніби глузуючи, 8 грубих голосів крикнули «Хто йде?!» І водночас пролунало 8 пострілів. Навколо контршуанів засвистіли кулі. Одного влучило в руку, другий упав. 5 фужерців, що лишились неушкодженими, теж відповіли пострілами і з криком «Свої!» кинулись на ворогів, щоб захопити їх, поки вони не встигли знову понабивати рушниці. «Оце ми справді відповіли так, як треба!» – крикнув молодий сублейтенант, упізнавши мундири та старі трикутні капелюхи своєї півбригади. «Ми вчинили, як справжні бретонці, спершу побились, а тоді вже порозумілись». 8 солдатів остовпіли, впізнавши Гюдена. «Хай йому лихо, громадянине офіцер, та як же в біса не сплутати вас із розбійниками, коли на вас оці козячі шкури?» – скрушно вигукнув прутконогий. «Ну, трапилось нещастя, і ніхто тут не винен, адже вас не попередили, що контршуани вирушать». «Але чого ви тут?» – спитав Гюден. «Громадянине офіцер, ми розшукуємо якийсь десяток шуанів, що розважаються, ганяючись за нами. Ми гасаємо, наче потруєні щури, і вже так настрибалися через ті огорожі, нехай їх чорти візьмуть, що на ногах не встоїмо. От ми й захотіли відпочити. Здається мені, що розбійники мають бути десь отут, недалечко, біля тієї хатини, звідки йде дим». «Ну, гаразд», – відповів Гюден. «Ви», – звернувся він до 8 солдатів прутконогого, – «відступайте полями до скель святого Сульпіція на підмогу дозорцям, що їх там виставив командир.
Вам не можна лишатися з нами, бо ви в мундирах. 100 чортів! Ми хочемо покінчити з цими псами, адже з ними молодець. Товариші усе вам розкажуть. Звертайте праворуч та дивіться, зустрівши 6 наших у козячих шкурах, не привітайте їх пострілами. Контршуанів ви пізнаєте по краватках, вони скручені у них жгутом. Гюден залишив обох поранених під яблунею і попрямував до хатини на лий кухля, на яку показав прутконогий. Дим із хатини був йому за дороговказ. Тим часом, як молодий офіцер натрапив на слід шуанів завдяки досить звичайній у цій війні сутичці, що могла призвести б до більших жертв, невеличкий загін, яким командував Юло, посуваючись верхньою лінією наступу, піднявся на узвище проти того місця, куди Гюден привів своїх людей. Старий вояка з юнацьким запалом крокував на чолі своїх контршуанів, досить спритно, як на свій вік, перестрибував через огорожі, пильним поглядом обмацував кожен пагорок і, як мисливець, прислухався до найменшого шереху. На третій ділянці, куди вони дійшли, Юло побачив жінку років 30, що скопувала землю, низько зігнувшись і старанно працюючи мотикою. А хлопчина років 7-8 струшував іней з гілляломи каменю, зрізував його серпом і складав на купу. Почувши, як Юло важко перестрибнув через огорожу, мати й хлопчина підвели голови. Ця ще молода жінка здалася Юло старою бабою. Передчасні зморшки порили чоло й шию бретонки. Вона була так кумедно одягнена в старий козячий кожух, що якби не жовта брудна спідниця, безперечна ознака її статі, Юло зразу не впізнав би, що перед ним жінка, бо й довгі пасма її чорного волосся були сховані під червоним вовняним ковпаком. У хлопчини крізь лахміття, що ледве його прикривало, світило голе тіло. «Ей, бабусю!» – тихенько гукнув Юло, наближаючись до жінки. «Де молодець?» В цю мить 20 контршуанів, що йшли слідом за Юло, перелізли через огорожу. Щоб потрапити до молодця, вам треба повернутися туди, звідки ви прийшли», – відповіла жінка, недовірливо оглянувши загін. «Я ж у тебе питаю не дорогу до фужерського передмістя, молодця, стара відьмо», – гримнув на неї Юло. «Ради святої Анни Орейської. Скажи, проходив тут молодець?» «Ніяк не збагну, про що питаєте», – відповіла жінка, знову нахиляючись до роботи. «Проклятуща бабо! Ти, видно, хочеш, щоб вас схопили сині? Адже вони женуться за нами!» – вигукнув Юло. Почувши це, жінка підвела голову і, знову кинувши недовірливий погляд на контршуанів, відповіла: «Як же це сині можуть гнатися за вами? Я тільки-но бачила, як їх чоловік 7-8 поверталося низом на фужер». «Ти диви, так і чекай, що вона дзьобне нас своїм довгим носом», – відповів Юло. «Та обернись же, поглянь, козо стара!» І командир показав їй пальцем на кількох солдатів, що стояли на чатах кроків за 50 позаду. Їхні капелюхи, мундири і рушниці можна було легко розгледіти. «Ти хочеш, щоб поперерізували горлянки тим, кого плазуй по землі вислав на допомогу молодцеві? Фужерці влаштували на нього облаву», – гнівно мовив Юло. «Ну, вибачте мені», – сказала жінка,
Але ж так легко помилитися. Ви з якої парафії? Спитала вона. Святого Георгія, голосно відповіли двоє-троє фужерців нижньобретонською говіркою. Ми з голоду помираємо. Ну, добре, відповіла жінка. Бачите димок ген там? Це моя хата. Тримайтеся праворуч, то й підійдете до неї згори. Може, по дорозі зустрінете і мого чоловіка. Налий кухоль повинен вартувати і попередити молодця, коли скоїться яке лихо. Адже ви знаєте, що сьогодні він прийде до нас, додала вона з гордістю. Спасибі, тітонько, відповів Юло. Перед, хлопці, побий мене грім, звернувся він уже до своїх. Тепер ми його зловимо. Загін швидким кроком подався за командиром указаною стежкою. Почувши зовсім не католицьку лайку вдаваного Шуана, жінка на лей кухля зблідла. Вона поглянула на гетри й козячі кожухи молодих фужерців, сіла на землю, пригорнувши до себе сина, сказала: «Свята Діво Орейська, блаженний Лавре, помилуйте нас. Не вірю я, щоб це були наші люди. Черевики в них не підковані. Біжи низом, попередь батька, бо так він і голови позбудеться», – сказала вона хлопцеві, і той, наче лань, помчав крізь зарості дроку й ломи каменю. А тим часом мадемуазель де Верней, ідучи на побачення, не зустріла ні синіх, ні шуанів, що ганялися одні за одними по лабіринту нивок навколо хатини. Тільки-но з'явилася блакитна струминка диму над піврозваленим димарем цього вбогого житла, як серце у неї заколотало так шалено, що, здавалося, гучні його удари хвилями бурхали до горла. Вона зупинилась і, вхопившись рукою за гілку, вдивлялася в цей димок, що був, здається, маяком і для друзів, і для ворогів молодого проводиря шуанів. Ніколи ще вона не відчувала такого нищівного хвилювання. «Ах, я занадто його кохаю», – сказала вона стиха, з якимось відчаєм. «Сьогодні, мабуть, я не зможу опанувати себе». Вона рвучко пройшла відстань, що відділяла її від хижі, і опинилась на подвір'ї, де рідке болото вже затужавіло від приморозків. Величезний пес знову кинувся на неї з гавканням, але одного слова на лей кухля було досить, щоб він змовк і завиляв хвостом. Увійшовши в хатину, мадемуазель де Верней пильно озирнулася довкола. Маркіза там не було. Марі зітхнула вільніше. Вона з приємністю помітила, що Шуан намагався трохи прибрати й очистити від бруду єдину комірчину в своєму лігві. Налий кухоль схопив двостволку, мовчки вклонився гості і пішов, покликавши пса. Марі провела його до порога і побачила, як він звернув праворуч від хижі на стежку, перегороджену товстою трухлявою колодою. Звідси їй було видно довгі смуги нив. Їхні огорожі здавалися анфіладою воріт, безлисті дерева й кущі відкривали найдрібніші деталі краєвиду. Коли креслатий капелюх на лей кухля зник у далині, мадемуазель де Верней повернулася ліворуч, щоб подивитись на фужерську церкву, але її геть усю закривав хлів. Вона кинула погляд на Куенонську долину, яка скидалася на величезне муслінове покривало. Від цієї білини ще тьмянішим здавалося сіре небо, затягнене сніговими хмарами. Був один із тих днів, коли природа німіє,
а повітря поглинає всі звуки. Отже, хоча сині контршуани просовувалися десь поблизу 3 лініями, утворюючи трикутник, що, наближаючись до хатини, дедалі звужувався, тиша була така глибока, що мадемуазель де Верней занепокоїлась. До її тривоги долучилось якесь фізичне відчуття туги. В повітрі відчувалося лихо. Нарешті там, де анфіладу огорож ніби запона заступав невеликий лісок, вона побачила чоловіка, що стрибав через огорожі, як білка, й біг з надзвичайною швидкістю. «Це він», – подумала Марі. Якби не грація рухів, то молодця важко було б упізнати в просторій шуанській одежі з важким мушкетом за плечима поверх козячого кожуха. Марі сховалась мерщій у хишку, покірна несвідомому відчуттю, такому самому незбагненному, як і страх. Але невдовзі молодий ватажок стояв уже за 2 кроки від неї перед грубкою, де, потріскуючи, палало яскраве полум'я. Обоє мовчали, боячись поворухнутись, поглянути одне на одне. Однакова надія єднала їхні думки, однаковий сумнів роз'єднував їх. В цьому була мука, в цьому була солодка втіха. «Пане», – сказала нарешті мадемуазель де Верней схвильовано, – «лише турбота про вашу безпеку привела мене сюди». «Мою безпеку?» – гірко перепитав він. «Так», – відповіла вона, – «поки я в фужері, ваше життя під загрозою. Я надто люблю вас, і тому сьогодні покидаю місто. Більше мене там не шукайте». «Покидаєте місто, мій ангеле? Я піду за вами». «За мною? Що ви надумали? А сині?» «Ах, люба моя Марі, що спільного між синіми і нашим коханням? Але ж мені здається, що вам важко залишитись у Франції біля мене і ще важче покинути Францію зі мною. Чи є щось неможливе для того, хто кохає? О, все можливе. Вистачило б у мене відваги заради вас відмовитись від вас». «Як? Ви належали жахливій людині, якої не кохали, і ви відмовляєтеся зробити щасливим того, хто вас обожнює, чиє життя було повне вами, хто присягається належати лише вам?» «Послухай, Марі, ти любиш мене?» «Так», – відповіла вона. «Ну, то будь моєю». «Ви забули, що я знову граю ганебну роль куртизанки, і що не я, а ви повинні бути моїм? Якщо я і хочу втекти від вас, то тільки для того, щоб вашої голови не вкрила зневага, яку я можу накликати. Якби я цього не боялась, то, може б... А коли ж я нічого не боюсь? А хто мене в цьому переконає? Я недовірлива. Та і як же не бути недовірливою в моєму становищі? Якщо наше кохання буде недовге, то хай воно принаймні буде повне, щоб легше було зносити несправедливість цього світу. Що ви зробили для мене? Ви запалали до мене бажанням. Невже ви гадаєте, що через це ви підноситесь над тими, кого я зустрічала раніше? Чи ви зважились заради години щастя пожертвувати своїми шуанами, не турбуватися про них, як я не турбуюся про синіх, замордованих тоді, коли все було втрачено для мене? А якщо я звелю вам зректися своїх поглядів, своїх сподівань, свого улюбленого короля, що, може, насміється з вас, коли ви загинете за нього, а я готова з побожною радістю померти за вас.
Нарешті, якщо я схочу, щоб ви підкорились першому консулові, аби тільки можна було повернутися зі мною до Парижа, якщо я наполягатиму, щоб ви поїхали зі мною до Америки і там оселилися далеко від суетного світу, аби тільки я змогла переконатися, що ви кохаєте мене заради мене самої, як я вас кохаю в цю мить. Одне слово, якщо я схочу, щоб ви знизились до мене, замість мені підноситися до вас, що ви тоді робитимете? Мовчи, Марі, не наговорюй на себе. Бідолашна дитино, я тебе розгадав. Повір мені, якщо моє перше бажання було пристрастю, то тепер пристрасть стала коханням. Люба моя, душа душі моєї, я знаю, що ти така сама шляхетна, як і твоє ім'я, така сама велична, як і прекрасна. Я сам належу до такого високого роду, та й почуваю собі стільки сили, що змушу світ визнати тебе. Може, тому що я перечуваю в тобі незнані й нескінченні насолоди. Може, тому що я, здається, знайшов у твоїй душі ті дорогоцінні властивості, які змушують нас завжди любити ту саму жінку. Не знаю чому, але любов моя безмежна. І я думаю, що не можу існувати без тебе. Так, моє життя буде бридке мені, якщо тебе не буде біля мене. Як біля вас? Ох, Марі, ти не хочеш зрозуміти свого Альфонса? Ах, ви вважаєте, мене так вабить ваше ім'я, ваша рука, які ви мені пропонуєте, сказала вона із зневажливим виглядом, але її пильний погляд намагався розгадати найпотаємніші думки маркіза. А ви впевнені, що не розлюбите мене за півроку? І яке ж буде тоді моє майбутнє? Ні-ні, тільки коханка може бути впевнена в почуттях чоловіка, бо тоді не існує ні обов'язку, ні законів, ні світу, ні інтересів, дітей, ніяких сумних помічників жінки, і якщо її влада тривала, в цьому її гордість, її щастя, що дають силу зносити найтяжчу скорботу в світі. Бути вашою дружиною і думати, що одного дня станеш тягарем для вас. Перед цим страхом я віддам перевагу любові минущій, але щирій, навіть якщо вона скінчиться смертю або злиднями. Так, я більш, ніж будь-яка інша жінка, могла б бути доброчесною матір'ю, відданою дружиною, але щоб підтримувати такі почуття в жіночому серці, чоловік не повинен одружуватись у пориві пристрасті. Зрештою, хіба знаю я сама, чи подобатиметесь ви мені завтра? Ні, я не хочу заподіяти вам лиха. Я покидаю Британь, сказала вона, помітивши вагання в його погляді. Я повернуся до Парижа, і ви не поїдете туди шукати мене. Ні, якщо післязавтра вранці ти побачиш дим на скелях святого Сульпіція, увечері я буду в тебе. Коханцем, чоловіком, ким захочеш. Я все покину. Альфонсе, то ти мене справді кохаєш? Сказала вона в якомусь сп'янінні. Якщо ти ризикуєш своїм життям заради того, щоб дати його мені? Він не відповів, лише поглянув на неї, і хоч вона опустила очі, він прочитав на розпашілому личку своєї коханої захват, рівний його захватові, і простяг до неї руки. Якесь шаленство опанувало Марі. Вона схилилась на груди маркіза, вирішивши віддатись йому і в цьому безумстві знайти найвище щастя, адже вона ризикувала всім своїм майбутнім,
що його могла забезпечити, якби вийшла переможницею з цього останнього випробування. Та ледве її голова впала на плече коханого, як на дворі щось зашаруділо. Вона вирвалася з його обіймів, ніби прокинувшись, і вибігла з хижі. Лиш тепер вона трохи отямилася і могла обміркувати своє становище. «Він узяв би мене і, може, не сміявся б з мене», – подумала вона. «Ах, якби я могла взнати це, я вбила б його». «Ні, не тепер», – додала вона, помітивши прутконогого, подала йому знак, що його солдат чудово зрозумів. Бідолаха круто повернувся на підборах, удавши, що нічого не бачив. Мадемуазель де Верней миттю вбігла в хатину і притисла палець до уст, показуючи, що молодий ватажок зберігав цілковиту тишу. «Вони тут», – тихо промовила вона з жахом. «Хто?» «Сині». «Ні, я не хочу вмирати, не діставши...» «Так, візьми». Він обійняв її, похололу, беззахисну, і зірвав з її уст поцілунок, повний насолоди й жаху, бо він був перший і міг лишитися останнім. Потім вони разом підійшли до порога і, сховавшись за одвірок, почали стежити. Маркіз побачив Гюдена і його загін з 12 чоловік. Вони стояли внизу, у Каенонській долині. Він обернувся до анфілади огорож. 7 солдатів чатували біля трухлявої колоди. Він виліз на бочку з сидром і продер гонтовий дах, щоб вистрибнути нагору. Але, просунувши голову в отвір, миттю сховав її. Юло стояв на пагорку, перегороджуючи йому дорогу до фужера. Монторан глянув на свою кохану, і в неї вихопився зойк відчаю. Вона почула тупотіння 3 загонів, що оточували хижу. «Виходь перша», – сказав він, – «будеш мені захистом». Ці слова сповнили її гордощами й щастям. Вона стала перед дверима, а маркіз звів курок свого мушкета. Змірявши поглядом відстань від порога хатини до трухлявої колоди, молодець кинувся на 7 синіх, обсипаючи їх кулями, і прорвався крізь них. Всі 3 загони кинулись до огорожі, через яку перестрибнув ватажок шуанів, і побачили, як він мчить полем із неймовірною швидкістю. «Вогонь! Вогонь! 1000 чортів! Які ж із вас французи! Вогонь, мерзотники!» – вигукнув Юло щосили. Тільки-но з пагорка пролунали ці слова, солдати і Гюденові хлопці дали дружний залп, але, на щастя втікача, погано прицілились. Маркіз уже відбіг до огорожі в кінці першої ділянки, та коли він, перестрибнувши її, майже досяг другої ниви, його мало не схопив Гюден, що пустився розлючений за ним навздогін. Почувши за собою тупіт небезпечного супротивника, молодець помчав іще швидше. А проте й маркіз і Гюден майже водночас підбігли до огорожі, але тут Монторан так влучно жбурнув свого мушкета Гюденові в голову, що той одразу сповільнив біг. Неможливо змалювати тривогу Марі і ту увагу, з якою стежили за цим видовищем Юло і загін синіх. Усі мовчки несвідомо повторювали рухи тих, що бігли. Молодець і Гюден разом досягли білої заслони, утвореної вкритим інеєм ліском, але раптом Гюден метнувся назад і сховався за яблунею. Десятків зо 2 шуанів, що досі не стріляли, боячись убити свого командира, вискочили з ліска і враз продірявили кулями все дерево. Увесь загін Юло побіг рятувати Гюдена, а він
беззбройний, перебігав від яблуні до яблуні, використовуючи хвилини, коли королівські ловчі набивали рушниці. Він недовго був у небезпеці. Контршуани, з'єднавшись з синіми на чолі з Юло, приспіли на підмогу молодому офіцерові, добігши до того місця, де маркіз шпурнув у нього мушкет. Якраз у цю мить Гюден помітив свого супротивника, що зовсім знесилений сидів під деревом край лісочка. Тоді він, полишивши своїм товаришам обмінюватися пострілами з шуанами, що сховалися за бічною огорожею поля, обминув їх і побіг до маркіза з пруткістю дикого звіра. Побачивши це, королівські ловчі відчайдушними вигуками попередили свого ватажка. Потім, вистріливши із звичайною для браконьєрів влучністю, вони спробували чинити опір контршуанам, але ті відважно збігли на насип, що правив їхнім ворогам за укріплення, і взяли кривавий реванш. Шуани повибігали на дорогу вздовж огорожі тієї ділянки, де відбувалася ця сцена, і захопили пагорок, який Юло необачно покинув. Поки сині отямились, шуани засіли за виступами скель і звідти могли цілком безпечно обстрілювати солдатів Юло, якби вони надумали почати наступ. Поки Юло з кількома солдатами пробирався до лісочка, щоб розшукати Гюдена, фужерці почали роздягати вбитих шуанів і добивати поранених. У цій жахливій війні жодна сторона не брала в полон. Маркізові пощастило врятуватись, а шуани й сині обопільно визнали неприступність своїх позицій і марність дальшої боротьби. І ті, і другі міркували тільки, як би його вибратися звідси. «Якщо я втрачу цього юнака», – вигукнув Юло, уважно вдивляючись у лісок, – «я не хочу більше заводити друзів». «А диви», – сказав один з молодих фужерців, обшукуючи вбитого, – «ця пташка золотопера». І він показав землякам гаманець, повний золотих монет, знайдений у кишені вдягненого в чорне товстуна. «А що це у нього?» – спитав інший, тримаючи в руці молитовник, якого він витяг з кишені редингота. «Та це ж священник!» – вигукнув він, кидаючи молитовник додолу. «От злодюга! На цьому не розживеся», – сказав третій, знайшовши в кишенях у шуана, якого він роздягав, тільки 2 екю по 6 франків. «Але ж черевики в нього знамениті», – відповів солдат, збираючись їх стягти. «Візьмеш їх, якщо вони при розподілі припадуть тобі», – заперечив один з фужерців, знімаючи черевики з ніг мерця і кидаючи їх на купу здобичі. Четвертий, контршуан, приймав гроші, щоб поділити їх, коли зберуться всі учасники експедиції. Коли Юло повернувся з Гюденом, друга спроба якого схопити молодця була така сама небезпечна, як і марна, він побачив десятків зодба солдатів і 30 контршуанів перед купою мертвих ворогів. У рів, що йшов уздовж огорожі, було скинуто 11 ворожих трупів. «Солдати!» – суворо вигукнув Юло. «Я забороняю вам ділити це ганчір'я! Шикуйтесь! Швидко!» «Командире!» – сказав один солдат, показуючи Юло свої черевики, з яких вилазили всі 5 пальців обох ніг. «Ну, гроші нехай, але отакі черевики», – додав він, тикаючи стволом своєї рушниці в пару підкованих черевиків, «отакі черевики були б мені якраз до ноги». «Ти понадився на англійські черевики», – дорікнув йому Юло. «Командире», – шанобливо звернувся до нього один з фужерців, «на війні ми завжди ділили здобич».
Я не бороню вам, гостро перебив його Юло. Робіть, як звикли. Тримай, Юдене, цього гаманця. В ньому повно луїдорів. Ти наморився добре, і твій начальник не заперечуватиме, коли ти його візьмеш. Звернувся до офіцера один з його давніх приятелів. Юло скоса поглянув на Гюдена і побачив, що той зблід. «Це гаманець мого дядька!» – вигукнув юнак. До краю знесилений він усе ще підійшов до купи мерців, і перший, на кого впав його погляд, був труп його дядька. Та ледве він побачив червоно-чорне обличчя, вже вкрите синюватими плямами, задубілі руки і рану від кулі. Він глухо скрикнув і сказав: «Ходім, командире». Загін синіх рушив. Юло підтримував свого молодшого друга рукою. «Побий мене, Грім. Заспокойся», – казав старий вояка. «Але ж він помер», – відповів Гюден. «Помер. Це був у мене єдиний родич. І хоч він кляв мене, а все-таки любив. Якби король повернувся, весь наш край вимагав би моєї голови, а старий сховав би мене під своєю сутаною». «От дурний», – казали національні гвардійці, що лишилися ділити здобич. Стариган був заможний і, напевне, не встиг у заповіті позбавити його спадщини. Поділивши здобич, контршуани наздогнали невеличкий загін синіх і пішли за ним на деякій відстані. Страшна тривога прокралася на смерканні до хатини на Лейкухля, де життя досі було таке простодушно безтурботне. Барбета і її малий синок, несучи за плечима, вона важку в'язку хмизу, він оберемок трави для худоби, вернулися додому тоді, коли родина, звичайно, сідала за вечерю. Увійшовши до хатини, мати й син марно шукали там на Лейкухля, і ніколи ще ця жалюгідна кімната не здавалась їм просторішою, така вона була тепер порожня. Згасла грубка, темрява, тиша, все віщувало якесь лихо. Коли запала ніч, Барбета розпалила вогонь і засвітила 2 орібуси, так називали смоляні світильники, в усій місцевості від узбережжя Арморіки до верхівів Луари, і назва ця й досі існує у вандомських селах за Амбуазом. Барбета поралась у хаті з тією повільністю, яка опановує людину, охоплену глибоким почуттям. Вона прислухалась до найменшого шелесту. Часто її вводив в оману порив вітру. Вона виходила за поріг своєї вбогої халупки і поверталась засмучена. Вона сполоснула 2 кухлі, налила в них сидру і поставила на довгому столі з каштанового дерева. Вона раз у раз поглядала на сина, який стежив, щоб не пригоріли гречані перепічки, та озватися до нього не зважилась. На мить очі хлопчика зупинилися на 2 цвяхах у стіні. Там, звичайно, висіла батькова рушниця, і Барбета здригнулася, побачивши, як і він, голу стіну. Мовчання порушувало тільки мукання корів та ще краплі сидру, що рівномірно капали з-під чона. Бідолашна жінка, зітхаючи, приготувала в 3 полив'яних мисках юшку з молока, дрібно покраєних перепічок і смажених каштанів. «Сьогодні билися на Берод'єровій ниві», – сказав хлопець. «Збігай туди, подивись».
відповіла мати. Хлопець побіг, оглянув при місяці купу мертвяків, не знайшов там батька і повернувся, весело насвистуючи. Він підняв кілька монет по 100 су, затоплених у болото ногами переможців і ніким не помічених. Мати сиділа на ослінчику біля багаття й пряла кужель. Хлопець заперечливо хитнув головою, але Барбета вже не насмілювалася сподіватись чогось доброго. Тільки-но на дзвіниці святого Леонарда пробило 10-ту годину, хлопець пробурмотів молитву до святої Анни Орейської і ліг спати. Барбета, що всю ніч не склепила очей, на світанку радісно скрикнула, почувши вдалині тупання важких підкованих черевиків, а невдовзі в двері просунулось похмуре обличчя Налеї Кухля. Молодець урятувався з ласки святого Лавра. Я за це обіцяв поставити велику свічку. Не забудь, що ми тепер винні святому 3 свічки. Сказавши це, Шуан схопив кухоль сидру і вихилив його. Коли жінка подала йому юшку і забрала в нього рушницю, він сів на ослін і, присуваючись до грубки, промовив: «Як же це сині і контршуани прийшли сюди? Адже билися у Флоріньї? Який дідько їм сказав, що молодець у нас? Бо ж про це знали тільки він сам, його краля та ми». Жінка зблідла. «Контршуани мене обдурили. Сказали, що вони молодці з парафії святого Георгія», – мовила вона, тремтячи. «Це я їм сказала, де молодець». Тоді зблід і Налий Кухоль і відсунув від себе миску з юшкою. «Я послала хлопця, щоб тебе попередити», – додала налякана Барбета, «але він тебе не знайшов». Шуан устав і щосили вдарив жінку, аж вона непритомна впала на ліжко. «Проклятуща бабо! Ти мене занапастила!» – вигукнув він. Але потім, вжахнувшись, міцно обійняв дружину. «Барбето!» – скрикнув. «Барбето! Мати Божа! Занадто вже рука у мене важка». «Як ти гадаєш?» – спитала вона, розплющивши нарешті очі. «Плазуй по землі. Дізнаються про це?» «Молодець наказав розвідати», – відповів Шуан. «Хто його зрадив?» «Це він кому наказав? Плазуй по землі?» «Хапай коровай і плазуй по землі» були сьогодні у Флоріньї. Барбета зітхнула з полегкістю. «Якщо через них хоч волосинка впаде в тебе з голови, я їм покажу, по чому ківш лиха». «Ох, і їсти більше не хочеться», – сумно вигукнув Налий Кухоль. Жінка підсунула до нього другий кухоль сидру, та він його навіть не помітив. 2 великі сльозини покотилися по щоках Барбети, зволоживши зморшки на її зів'ялому обличчі. «Слухай, жінко, завтра вранці треба назбирати кілька оберемків хмизу на горі святого Сульпіція проти церкви святого Леонарда і запалити. Це має бути знак від молодця старому ректорові з парафії святого Георгія, щоб той прийшов відправити для нього службу Божу». «То що? Він піде в Фужер?» «Так, до своєї кралі. Через це доведеться й мені помотатися сьогодні. Певно, він хоче одружитися з нею і кудись її повести потай.
Він звелів мені найняти коней і чекати з ними на шляху до Сен-Мало. Потім стомлений Налий Кухоль ліг на кілька годин спочити, а тоді знов пустився в дорогу. Наступного ранку він повернувся, старанно виконавши всі маркізові доручення. Дізнавшися, що Плазуй по землі та Хапай Коровай не приходили, він розвіяв турботу дружини, і вона, майже заспокоєна, пішла на гору святого Сульпіція, де вчора, на виступі скелі, навпроти церкви святого Леонарда, приготувала кілька оберемків укритого інеєм хмизу. Вона вела за руку свого хлопчика, що ніс у розбитому дерев'яному черевику розжеврене вугілля. Тільки-но хлопчик із жінкою зникли за повіткою, Налий Кухоль почув, як через останні в довгій анфіладі ворота перестрибнули двоє чоловіків, і потім, в досить густому тумані, невиразно окреслилися їхні вугласті силуети. «Це Хапай Коровай і Плазуй по землі», – подумав він і здригнувся. На невеличкому подвір'ї з'явилися похмурі обличчя двох шуанів у старих креслатих капелюхах, схожі на ті малюнки, які гравери інколи створюють із штрихів пейзажу. «Здоров, Налий Кухоль», – поважно мовив Плазуй по землі. «Доброго здоров'я, пане Плазуй по землі», – сумирно відповів барбетин чоловік. «Може, зайдете до хати та вихилите, який там кухоль? Є в мене ще холодні перепічки і свіже масло». «Від такого не відмовишся», – відповів двоюрідному братові Хапай Коровай. Обидва шуани ввійшли. Такий початок не віщував нічого лихого. Господар квапливо підійшов до бочки і наточив 3 великих кухлі з сидру. А Плазуй по землі й Хапай Коровай, посідавши з обох боків довгого столу на лискучих ослонах, порізали перепічки і намастили їх жовтуватим маслом, з якого під ножем бризкали краплі молока. Налий Кухоль поставив перед гостями кухлі, повні сидру, з шапками піни зверху, і 3 шуанів узялися їсти. Але час від часу господар, квапливо заспокоюючи спрагу, скоса поглядав на Плазуй по землі. «Дай-но мені твою тавлинку», – сказав Плазуй по землі до Хапай Коровая. Міцно стиснувши ріжок і висипавши на долоню кілька понюхів тютюну, бретонець втяг його в ніс із виглядом людини, що готується до поважної справи. «Щось холодно», – сказав Хапай Коровай, підводячись з-за столу, щоб зачинити верхню стулку дверей. Тьмяне світло туманного дня тепер пробивалося в хатину лише крізь віконце і освітлювало тільки стіл та 2 ослони. Але червонясті відблиски вогню миготіли по всій кімнаті. Господар якраз націдив по другому кухлю і поставив перед гостями, але вони відмовились пити, скинули свої креслаті капелюхи і прибрали раптом урочистого вигляду. Від їхніх жестів і від поглядів, якими вони обмінялися, Налий Кухоль затремтів. Йому здалося, що кров виступила з-під їхніх червоних вовняних ковпаків. «Дай-но нам сокиру», – сказав Плазуй по землі. «Але ж, пане Плазуй по землі, нащо вона вам?»
Годі, брате, ти й сам добре знаєш, сказав Хапай-Коровай, ховаючи тавлинку, що йому повернув Плазуй по землі. Ти засуджений. Обидва шуани разом устали й схопились за карабінем. Пане Плазуй по землі, я нічого не казав про молодця. Дай сокиру, кажу тобі, відповів шуан. Бідолашний Налий Кухоль наштовхнувся на грубе дерев'яне ліжко свого хлопця, і 3 монети по 100 су впали й покотилися по підлозі. Хапай-Коровай підняв їх. Ого, сині заплатили тобі новими грішми? Вигукнув Плазуй по землі. Чистісіньку правду кажу. Ось перед образом святого Лавра я нічого не сказав. Барбета подумала на контршуанів, що то молодці з парафії святого Георгія. От і все. Нащо говорити з жінкою про справи? Брутально зауважив Плазуй по землі. Брате, ми ж не питаємо у тебе пояснень, а просимо сокиру. Ти засуджений. На знак свого товариства Хапай-Коровай допоміг йому схопити жертву. Опинившись у руках обох шуанів, Налий Кухоль зразу обм'як, упав навколішки, у відчаї здіймаючи до своїх катів руки. Друзі мої, братику, що ж станеться з моїм хлопчиком? Я подбаю за нього, сказав Плазуй по землі. Товариші мої любі, провадив Налий Кухоль, білий, як полотно. Не можу ж я так померти. Не залишите ж ви мене без сповіді. Ви маєте право позбавити мене життя, та не маєте права позбавити мене вічного блаженства. Це правда, сказав Плазуй по землі, поглянувши на Хапай-Коровая. Обидва шуани якусь хвилю стояли в нерішучості, не знаючи, як розв'язати цю справу сумління. Налий Кухоль прислухався до найменшого повіву вітру, ніби ще тішив себе якоюсь надією. Рівномірний звук крапель змусив його поглянути на бочку з сидром і важко зітхнути. Раптом Хапай-Коровай схопив приреченого за руку, потяг його в куток і сказав: «Сповідайся мені в усіх своїх гріхах. Я перекажу все священникові, і він дасть тобі відпущення. А якщо накладе яку покуту, я відбуду її за тебе». Налий Кухоль дістав певну відстрочку, почавши перелічувати свої гріхи та з'ясовувати обставини, за яких він їх учинив, але хоч скільки їх було, вже й перелік закінчився. «Горенько моє», – додав він на закінчення, – «скажу тобі, брате, як сповідникові, Богом святим присягаюся, що в одному хіба я винен, пускався часом на хитрощі, щоб мати масло до хліба, але нехай святий Лавр буде свідком. Он де він, над грубкою. Про молодця я не сказав нічого. Ні, друзі, я не зрадник». «Ну, гаразд, брате, вставай. Ти про все це розповіси Господу Богові свого часу. Та дайте ж мені хоч слівцем одним попрощатися з Барбе». «Досить», – перебив Плазуй по землі. «Якщо ти хочеш, щоб тебе не згадували лихом більше, ніж треба, поводься як бретонець, кінчай швидше». Шуани знову вхопили Налий Кухля, поклали його на лаву, а він не чинив ніякого опору, тільки судорожно здригався
у інстинктивному тваринному страху. Нарешті він кілька разів глухо застогнав, і все скінчилося важким стуком сокири. Голова відлетіла за першим ударом. Плазуй по землі підняв її за чуба, вийшов з хати, пошукав очима, побачив на грубому одвірку великого цвяха, намотав на нього пасмо волосся, за яке він тримав цю скривавлену голову, і почепив її там, навіть не закривши на ній очей. Обидва шуани, не кваплячись, помили руки у великій полив'яній мисці з водою, наділи капелюхи, взяли карабіни і, перестрибнувши через колоду, пішли стежкою, насвистуючи мотив балади про капітана. З кінця ниви долинав хрипкий голос Хапай-Коровая, що виводив вихоплені навмання рядки наївної пісні, і вітер далеко розносив її простеньку мелодію. Прибувши в перше місто, убрав її геть чисто, всю в білий оксамит. Прибувши в друге місто, він золоте намисто їй роздобув умить. Чи бачив ще хто зроду таку чудову вроду? Весь полк її вітав. Шуани поволі віддалялися, і мелодія ставала все невиразніша, але тиша в полі була така глибока, що уривки балади долинули до вух Барбети, яка поверталася саме додому, тримаючи своє хлопченя за руку. Жодна селянка не залишиться байдуже до цієї пісні, такої поширеної на заході Франції. Отож Барбета мимоволі почала підспівувати перші куплети балади. Кохана дівчинонько, рушаймо на війноньку, рушаймо, час настав. Хоробрий капітане, дочка моя не стане коханкою тобі, ані в далекім морі, ні в полі на просторі, ні в щасті, ні в журбі. Отець її хапає, убрання все зриває, і вже вона в воді. А капітан упертий, не дав він їй померти і врятував тоді. Кохана дівчинонько, рушаймо на війноньку, рушаймо, час настав, прибувши в перше місто, і так далі. Коли Барбета дійшла до тих рядків, з яких почав Хапай-Коровай, вона вже увіходила в своє подвір'я. Раптом голос її урвався, вона завмерла на місці, і з її широко розтуленого рота вихопився дикий зойк, одразу ж придушений. — Що з тобою, матусю? — спитало хлопченя. — Іди сам, — приглушено вигукнула Барбета, висмикнувши руку з синової руки, і штовхнула його з незвичайною грубістю. — Ти не маєш більше ні батька, ні матері. Хлопчик, плачучи, розтирав плече, та раптом він побачив голову на цвяху, і його свіже личко так і застигло в гримасі, що, звичайно, перекривлює заплакані обличчя. Він широко розплющив очі і довго дивився на батькову голову з трохи ошелешеним виглядом, але без найменшого хвилювання. Потім його обличчя, на якому відбивалося тупе невігластво, прибрало навіть виразу дикої цікавості. Раптом Барбета знову схопила малого за руку і, несамовито її стискаючи, швидко потягла за собою в хату. Коли Хапай-Коровай і Плазуй по землі вкладали на ослін налий кухля, один з його черевиків звалився на підлогу під головою і стояв тепер ущерть налитий кров'ю.
Це було перше, що впало в око вдові. «Скинь своє сабо», – сказала мати до сина. «Застроми ногу сюди. Отак. Завжди пам'ятай оцей батьків черевик», – провадила вона понурим голосом. «І ніколи не взувайся, не згадавши його, повного крові, що її пролили шуани. Вбивай шуанів». Кажучи це, вона судорожно хитала головою, її чорне волосся розкуйовдилось і розсипалося по плечах, надаючи її обличчю зловісного виразу. «Присягаюся святим Лавром, що я віддам тебе синім. Ти станеш солдатом і помстишся за свого батька. Вбивай, вбивай шуанів і роби, як я». О, вони відрубали голову моєму чоловікові, а я віддам синім голову молодця. Вона стрибнула до ліжка, дістала із схованки торбинку з грішми, взяла за руку здивованого хлопчика і мерщій потягла його геть, навіть не давши йому часу взути сабо. Вони попрямували швидким кроком до фужера, і жодне із них ні разу не обернулось, щоб подивитися на покинуту хатину. Коли вони зійшли на вершину скелі святого Сульпіція, Барбета поворушила жар у багатті, а син допоміг їй накидати зверху вкритого інеєм зеленого дрокового віття, щоб дим став густіший. «Це живучіше за твого батька, за мене і за молодця», – люто мовила Барбета, показуючи синові рукою на багаття. В ту хвилину, коли вдова Налий Кухля та її син із закривавленою ногою похмуро дивилися з почуттям злорадної цікавості, як клубочиться дим, мадемуазель де Верней не відривала очей від цієї скелі, марно силкуючись розгледіти обіцяний маркізом сигнал. Туман поволі густішав, повиваючи все довкола, заховував під сірою пеленою навіть найближчі до міста пагорби. З ніжною тривогою вдивлялась Марі у скелясті вершини, в замок і будівлі, що здавалися в тумані плямами ще темнішого туману. Кілька дерев за її вікном вирізнялися на голубоватому тлі, наче корали, які можна іноді розгледіти в морі, коли воно спокійне. Сонце надавало тьмяному небу кольору старого срібла. Його проміння забарвлювало в блідо-червоний колір голе віття дерев, де ще тріпотіло кілька останніх листочків. Але Марі хвилювали солодкі почуття, і вона не могла побачити лиху провість у похмурому пейзажі. Надто не пасував він до того щастя, яким вона завчасно втішалася. З позавчорашнього дня її думки якось дивно змінились. Різкі, бурхливі спалахи її пристрасті поволі підлягли впливові того рівномірного тепла, яким зігріває наше життя справжня любов. Певність, що її кохають, яку вона здобула після стількох небезпек, викликала в неї бажання повернутися до тих соціальних умов, що ствердили б і узаконили б її щастя, бо покинути їх змусив її тільки відчай. Швидкоплинне кохання здавалося їй тепер немічним. До того ж вона подумки бачила себе піднесену з дна суспільства, куди її штовхнуло нещастя, до вищих кіл, куди вона ненадовго потрапила завдяки батькові. Її пиха, пригнічена болісними змінами муки, радощів, пристрасті, знову прокинулась і малювала їй
всі переваги високого становища. Для неї, в певному розумінні народженою маркізою, одруження з Монтораном означало можливість жити й діяти у притаманному їй середовищі. Зазнавши повного риску і випадковостей життя, вона могла тепер краще за інших жінок оцінити велич тих почуттів, що будують сім'ю. До того ж шлюб, материнство і його турботи вона вважала не стільки обов'язком, скільки відпочинком. Їй було до душі спокійне, доброчесне життя, яке вона бачила крізь бурі останніх днів, подібно до того, як жінка, втомлена власними чеснотами, палко прагне недозволеного кохання. Доброчесність стала для неї новою спокусою. «Може, я була з ним надто кокетлива?» – сказала вона собі, відходячи від вікна і так і не помітивши багаття на скелі святого Сульпіція. Але ж я не знала, чи він кохає мене. «Франсіно!» – вигукнула вона. «Франсіно, це вже не сон. Сьогодні ввечері я стану маркізою де Монторан. За які ж заслуги дісталося мені таке повне щастя? О, я кохаю його, і тільки любов'ю можна заплатити за любов. І все ж таки Бог, напевно, хоче винагородити мене за те, що я зберегла мужність, незважаючи на всі злигодні, і він дасть мені забути всі мої страждання. Адже ти знаєш, моя дівчинко, я так багато страждала. Цього вечора ви станете маркізою де Монторан? Ви, Марі? Ох, поки це не здійсниться, мені здаватиметься, що це тільки сон. Хто ж сказав йому, що ви цього гідні? Але ж, моя люба дитино, він має не тільки гарні очі, а також і прекрасну душу. Коли б ти бачила його, як я, в годину небезпеки. О, він напевно вміє кохати, він такий відважний. Якщо ви його так любите, навіщо ви дозволили йому прийти до фужера? Та хіба ж ми мали час сказати одне одному хоч словечко, коли нас захопили зненацька? До того ж, хіба це не доказ кохання? А нам, жінкам, їх ніколи не буває задосить. Ну, а тепер зроби мені зачіску. Але вона 100 разів нервовими, немов наелектризованими рухами переробляла гарну зачіску. З турботами кокетства усе ще перепліталися бурхливі думки. Закручуючи локони, додаючи блиску своїм чорним косам, вона все запитувала себе з недовірою, чи не ошукує її маркіз, і зразу ж казала собі, що така ницість була б просто незбагненною, бо, з'явившись до неї відважно у фужер, він наражався на негайну помсту. Лукаво поглядаючи в дзеркало, вона вивчала дію ухильного погляду, усмішки, легенької зморшки на чолі, гнівного, закоханого або презирливого виразу, шукала якоїсь хитрої жіночої витівки, щоб до останньої хвилини випробувати серце шуганського ватажка. Твоя правда, Франсіно. Я теж хотіла б, як і ти, щоб мій шлюб уже відбувся. Цей день – останній смутний день у моєму житті. Він криє в собі мою смерть або моє щастя. Який бридкий туман, додала вона, знову глянувши на скелі святого Сульпіція і досі повиті густою млою. Вона сама заходилася драпувати шовкові муслінові завіси на вікнах, щоб притінити денне світло й створити в кімнаті млосну півтемряву. «Франсіно», – сказала Марі, – «забери ці дрібнички, вони захаращують камін, залиши тільки годинник і 2 саксонські вази. Я сама поставлю в них зимові квіти
що їх Корантен дістав для мене. І винеси звідси всі стільці. Я хочу, щоб тут була тільки софа і крісло. Коли впораєшся з цим, моя дитино, почисть килим, щоб на ньому ожили барви. Потім повставляй свічки в бра біля каміна і в канделябри. Марі довго й уважно розглядала старовинний гобелен, яким були оббиті стіни її кімнати. Керована природженим смаком, вона спромоглася знайти серед яскравих відтінків майстерного вишивання саме ті барви, які пасували до меблів і оздоб її будуару, чи то гармонією кольорів, чи то чаром контрастів. До цього ж вона прагнула, розміщуючи квіти у фігурних вазах, що прикрашали кімнату, софу присунули ближче до вогню, з обох боків ліжка, що стояло навпроти стіни з каміном, вона поставила на маленькі позолочені столики великі саксонські вази, повні листя й квітів, від яких линули найніжніші пахощі. Не раз вона здригалася, розправляючи хвилясті складки зеленого шовку над ліжком і роздивляючись звивини квітчастої заслони, за якою воно було сховане. Подібні приготування завжди таять у собі невимовну втіху і викликають таке солодке збудження, що частенько серед них, серед цих любострасних турбот, жінка забуває всі свої сумніви, як забула про них і мадемуазель де Верней. Хіба ж не сповнені якогось побожного почуття всі ці нещисленні піклування заради коханого? Він ще не може їх бачити й оцінити, але пізніше прихильною усмішкою винагородить за всі ці милі приготування, звичайно, так добре йому зрозумілі. Тоді жінки ніби завчасу поринають у хвилі кохання, і немає поміж них жодної, що не сказала б собі подумки, як мадемуазель де Верней: «Сьогодні ввечері я буду щаслива». І найцнотливіше з жінок надихає цією чарівливою надією кожну складочку шовку чи мусліну, і непомітно та гармонія, яку вони створили навколо себе, накладає на все відбиток, що випромінює кохання. В атмосфері сластолюбної знемоги всі речі перетворюються для неї на живі створіння, на свідків, і ось уже вона обертає їх на спільників своїх майбутніх радощів. З кожним рухом, з кожним помислом вона все сміливіше випереджає майбутнє. Невдовзі вона вже знемагає від чекання, від марних сподіванок, вона дорікає тиші, і найменший шелест здається їй передвістям. Нарешті приходить сумнів, і кістлявою рукою стискає їй серце. Вона вся палає, тремтить, відчуваючи, як мордує її одна єдина думка, що обернулась на чисто фізичну силу. Після безмежної радості вона зазнає таких страшних тортур, що стерпіти їх дає силу тільки надія на щастя. Разів 20 мадемуазель де Верней відслоняла завіси, сподіваючись побачити стовп диму над скелями. Але туман, здавалося, з кожною хвилиною прибирав усе темніших, сірих відтінків, які її уява сприймала нарешті як лихе віщування. Охоплена нетерпінням, вона випустила з рук завісу і дала собі слово не підходити більше до вікна. З серцем глянула Марі на кімнату, якій вона дала душу й голос, запитуючи себе, чи не було все це марно. І ця думка повернула її до дійсності. «Серденько», – промовила вона до Франсіни, вводячи її в суміжну з будуаром туалетну кімнату, куди світло пробивалося крізь овальне віконечко, що виходило на той темний ріг, де міські укріплення з'єднувалися зі скелями наприкінці бульвару.
прибери тут як слід, щоб було чистенько. А в салоні, якщо хочеш, можеш і не прибирати», – додала вона з тією усмішкою, яку жінки приберігають тільки для найближчих подруг, ніколи не даючи чоловікам зазнати її витонченого лукавства. «Ах, яка ж ви гарненька!» – вигукнула молода бретонка. «Ну і дурні ж ми всі, адже найбільша наша окраса – це наш коханий». Вона млосно розкинулася на отаманці, а Франсіна тихенько вийшла, кажучи собі, що її господиня ніколи не видасть Монторана, незалежно від того, кохає він її чи ні. «А ти, стара, впевнена, що все воно так і є, як ти мені розповіла?» – спитав Юло у Барбети, яка відразу пізнала його, тільки-но дісталося до фужера. «Ви маєте очі. Дивіться вон туди, чоловіче добрий, на скелі святого Сульпіція, навпроти церкви святого Леонарда». Корантен подивився в тому напрямі, куди показувала пальцем Барбета. Туман почав розходитись, і він досить виразно побачив стовп бідастого диму, про який казала вдова Налейкухля. «А коли ж він прийде?» «Га, стара? Увечері чи вночі?» «Я цього не знаю, чоловіче добрий». «Чому ти видаєш своїх?» – швидко запитав Юло, відвівши селянку на кілька кроків від Карантена. «Ох, пане генерал, гляньте на ногу мого хлопчика. Вона облита кров'ю мого чоловіка. Шуани вбили його. Вибачайте, зарізали, як теля. Покарали за цих 3 слів, що ви у мене випитали позавчора, коли я працювала на полі. Візьміть мого хлопчика, адже ви відняли у нього батька й матір, але зробіть з нього справжнього синього. Хай він переб'є якнайбільше шуанів, чоловіче добрий. Ось вам 200 екю. Збережіть їх для нього. Якщо він буде ощадливий, то йому надовго вистачить. Адже батько 12 років їх збирав». Юло здивовано поглянув на бліду, зморшкувату селянку. В очах у неї не було сліз. «А як же ти, тітонько?» – сказав він. «Що ти робитимеш? Краще б ти собі залишила ці гроші». «Я?» – відповіла вона, сумно похитуючи головою. «Мені вже нічого не треба. Та заховайте мене хоч у самій глибині башти Мелузіни», – вона показала на одну із замкових веж, «то шуани й там мене уб'ють». Вона з похмурою скорботою поглянула на свого синочка, поцілувала його із сльозами на очах, поглянула ще раз і зникла. «Командире», – сказав Корантен, – «ось нагода, яку слід використати. Тільки треба, щоб тут міркували 2 голови, а не одна. Ми знаємо усе і не знаємо нічого. Негайно оточити будинок мадемуазель де Верней – це означає настроїти її проти себе. Ні ти, ні я, ні твої контршуани й 2 батальйони не матимемо сили змагатися з цією дівчиною, якщо вона надумається врятувати свого колишнього. А той юнак – придворний, отже розумник, до того ж він молодий і відважний. Зроду нам не пощастить схопити його, коли він входитиме в фужер. А може, зрештою, він уже й тут? Робити обшуки в будинках? Безглуздя. Нічого ми не знайдемо, тільки гармидеру наробимо та збаламутимо городян. «Я піду на сторожовий пост біля брами святого Леонарда», – нетерпляче сказав Юло, – «і дам наказ, щоб вартові
збільшили свою дистанцію на кілька кроків, отже вони проходитимуть і повз будинок мадемуазель де Верней. З кожним вартовим я умовлюсь відносно сигналу. Сам сидітиму в Кордегардії, і коли мене сповістять, що в місто зайшов хтось молодий, я візьму капрала, 4 солдатів і стривай. Перервав Корантен запальну мову солдата. А ще коли виявиться, що цей молодик зовсім не маркіз, що коли маркіз увійде до міста не через браму, що коли він уже у мадемуазель де Верней, коли... Корантен поглянув на командира з виглядом такої образливої зверхності, що старий вояка вигукнув: «Хай мене грім поб'є! Щезни, громадянине диявол! Нащо все це мені здалося? Якщо цей фертик потрапить в одну з моїх кордегардій, мені доведеться його розстріляти. Якщо я дізнаюся, що він у якомусь будинку, я накажу оточити будинок, схопити його і знов-таки розстріляти. А на біса мені сушити собі голову та бруднити свій мундир». «Командире, в листі, підписаному 3 міністрами, тобі наказано підкорятися мадемуазель де Верней». «Громадянине, хай вона прийде сюди сама, тоді я побачу, що треба робити». «Гаразд, громадянине», – погордливо відповів Корантен. «Вона прийде, не забариться. Вона сама вкаже тобі годину і хвилину, коли з'явиться цей колишній. Може, вона й не заспокоїться, поки не побачить, що ти виставив вартових і оточив її будинок». «Диявол у людській подобі», – сумно сказав собі старий командир півбригади, дивлячись услід Корантенові, коли той широким кроком піднявся сходами королеви, де відбувалася ця сцена, а потім попрямував до брами святого Леонарда. «Він видасть мені громадянина Монтарана зі зв'язаними руками й ногами», – говорив сам до себе Юло, – «і я ще матиму мороку головувати на військовому суді». «Але зрештою», – сказав він, знизуючи плечима, – «молодець – ворог республіки. Він убив мого бідолаху Жерара. Та й на одного аристократа стане менше. До дідька все це». Він круто повернувся і, насвистуючи Марсельєзу, пішов перевіряти сторожові пости в місті. Мадемуазель де Верней поринула в роздуми, таємниця яких ніби похована в безоднях душі. Безліч суперечливих почуттів охоплюють людину, доводячи, що можна й між 4 стін, не сходячи з отаманки, переживати бурхливі пристрасті, які спопиляють душу. Наближалась розв'язка драми, яка привела її сюди, і вона пригадувала сцени кохання й гніву, що з такою нездоланною силою збурювали її життя протягом 10 днів, відколи вона вперше зустрілася з маркізом. Раптом у вітальні перед її кімнатою почулися чоловічі кроки. Вона здригнулась. Двері відчинились. Вона швидко повернула голову і побачила Корантена. «Хитрунко!» – сміючись, промовив поліцейський агент. «Чи довго ще ви ошукуватимете мене? Ох, Марі, ви граєте в небезпечну гру. Не розповідайте мені про свої наміри. Зважуєтесь на рішучі дії, не порадившись зі мною. Якщо маркіз уникнув своєї долі, то це сталося не з вашої вини. Так ви хочете сказати?» – відповіла мадемуазель де Верлей з глибокою іронією. «Пане», – додала вона вже поважним голосом, – «хто вам дав право знову прийти до мене?» «До вас?» – перепитав він ображено.
Ви, мабуть, хочете мені нагадати, зауважила вона з гідністю, що я тут не у себе вдома. Може, ви навмисно обрали цей дім, щоб зручніше чинити тут свої вбивства? То я зразу ж піду звідси. Втечу, хоч і в пустелю, аби тільки не бачити більше шпигунів. Так просто й кажіть, підхопив Корантен. Але це будинок не ваш і не мій, він урядовий. А піти звідси ви не схочете, додав він, кинувши на неї диявольський погляд. Мадемуазель де Верней обурено схопилася, ступила кілька кроків, але раптом спинилась, побачивши, що Корантен розсуває завісу на вікні і, посміхаючись, запрошує її підійти. «Бачите, отой стовп диму?» – спитав він її із цілковитим спокоєм, що його цей чоловік завжди, навіть у хвилину найбільшого зворушення, вмів зберегти на своєму блідому обличчі. А який же зв'язок може існувати між моїм від'їздом і тим, що хтось там палить бур'яни? – спитала вона. Чому ваш голос так змінився? – заперечив Корантен. Бідолашна, додав він лагідно. Я все знаю. Маркіз прийде сьогодні в фужер, і ви прибрали так пишно будуар зовсім не для того, щоб видати його нам. Ці квіти, ці свічки. Мадемуазель де Верней зблідла, прочитавши смертний вирок Маркізові у погляді цього тигра в людській подобі, і відчула до свого коханого пристрасть, що межувала з безумством. Кожна волосинка на голові завдавала їй такого нестерпного болю, що вона впала на отаманку. Корантен постояв якусь мить, схрестивши на грудях руки, наполовину задоволений тими стражданнями, якими він помстився цій жінці, за весь її сарказм, за всю зневагу до нього, але наполовину засмучений, бачачи, як вона мучиться, бо ярмо, яке це створіння наклало на нього, хоч і важке, було для нього завжди втіхою. «Ви його кохаєте», – глухо мовив він. «Кохаю?» – скрикнула вона. «Ну, що означає це слово? Корантен, він – моє життя, моя душа, мій подих». Вона впала до ніг цієї людини, що жахала її своєю незворушністю. «Брудна душа», – сказала вона йому, – «краще мені зганьбити себе, щоб зберегти йому життя, аніж щоб його відібрати. Я хочу врятувати його, хоч би й ціною власної крові. Кажи, чого тобі треба?» Корантен здригнувся. «Я прийшов одержати від вас наказ, Марі», – лагідно промовив він і чемно допоміг їй підвестися. «Ні, Марі, всі ваші образи не перешкодять мені бути цілком вашим. Тільки не ошукуйте мене більше. Ви ж знаєте, Марі, що мене не можна одурити безкарно. Ах, якщо ви хочете, щоб я вас полюбила, Корантене, допоможіть мені його врятувати». «Добре. О котрій годині прийде Маркіз?» – спитав він якомога спокійніше. «На жаль, я цього не знаю». Вони мовчки подивились одне на одного. «Я пропала», – сказала собі мадемуазель де Верней. «Вона дурить мене», – подумав Корантен. «Марі», – сказав він, – «я дотримуюсь двох правил. Одне – ніколи не вірити жодному слову жінки. Це певний спосіб не бути одуреним. Друге – завжди шукати, чи нема у жінок потреби робити щось протилежне до того, що вони кажуть, чинити всупереч тим намірам, таємницю яких вони нам нібито відкрили. Я вважаю, що тепер
Ми порозумілись? Цілком порозумілись, підтвердила мадемуазель де Верней. Ви хочете доказів моєї щирості? Але я приховаю їх, аж поки ви не доведете своєї щирості. Прощавайте, мадемуазель, сухо промовив Корантен. Годі вам, сміхаючись, промовила Марі. Сідайте ось тут і не гнівайтесь, бо інакше я і без вас врятую маркіза. А ті 300 тисяч франків, які весь час вам увижаються, то я можу їх вам дати золотом. Покладу отут на каміні, тільки-но маркіз буде в безпеці. Корантен підвівся, відступив на кілька кроків і подивився на мадемуазель де Верней. «Швидко ж ви забагатіли», – сказав він з погано прихованою гіркотою. «Монтаран може вам запропонувати багато більший викуп за своє життя», – сказала вона, зневажливо всміхаючись. «Отже, доведіть мені, що ви спроможні захистити його від усякої небезпеки, і тоді... А чи не можете ви вивезти його з міста, як тільки він прийде?» – раптом сказав Корантен. «Адже Юло не знає години, коли він...» Він замовк, ніби жалкуючи, що сказав надто багато. «Та чи вам учитись у мене хитрощів?» – промовив він з якнайприроднішим усміхом. «Слухайте, Марі, я впевнений у вашій чесності. Обіцяйте мені відшкодувати все те, що я втрачу, слугуючи вам, і я так обкручу цього бевзя-командира, що маркіз буде у фужері такий самий вільний, як і в Сент-Джемсі». «Я вам обіцяю», – урочисто відповіла дівчина. «Ні, не так», – заперечив він. «Присягніться своєю матір'ю». Мадемуазель де Верней здригнулась, піднявши тремтячу руку. Вона вимовила присягу, що її вимагав Корантен, і його поводження зразу ж змінилось. «Можете розпоряджатися мною», – сказав він. «Тільки не вводьте мене в оману. І сьогодні ввечері ви благословлятимете мене». «Я вам вірю, Корантене», – вигукнула зворушена мадемуазель де Верней. Вона попрощалася з ним, лагідно нахиливши голову, і всміхнулась йому ласкавою і водночас здивовано, побачивши у нього на обличчі вираз сумовитої ніжності. «Яке чарівне створіння!» – вигукнув Корантен, вийшовши. «Невже вона ніколи не буде моя? Не буде знаряддям мого збагачення й джерелом моїх утіх? Упала мені до ніг, і хто? Вона!» Отак маркіз загине. І якщо я заволодію цією жінкою, тільки штовхнувши її в болото, я її штовхну туди. Нарешті, здається, вона більше не має недовіри до мене. Казав він сам собі, несвідомо прямуючи на площу. 100 тисяч екю, і то негайно. Вона вважає, що я скупий. Що це, хитрощі? Чи, може, вона вже одружилася з ним? Корантен губився в здогадах і не зважувався на якесь певне рішення. Опівдні сонце розігнало туман, але помалу він знову густішав і став нарешті такий непроглядний, що Корантен не бачив дерев навіть на близькій відстані. «Ось іще нове лихо», – міркував він, поволі повертаючись додому. «За 6 кроків нічого не видно. Погода допомагає закоханим. Спробуйте стежити за будинком, коли його охороняє такий туман». «Хто йде?» – вигукнув він, схопивши за руку когось, хто, здається, потрапив на бульвар, перебравшись через найнебезпечніші скелі. «Це я?» – наївно відповів дитячий голос. «А, хлопець із червоною ногою. Хочеш помститися за батька?» – спитав Корантен. «Хочу»,
відповів хлопець. Добре. А молодця ти знаєш? А то ж. Ще краще. Так от, не відходь від мене, роби все, що я тобі казатиму. І ти довершиш справу своєї матері. Ще й заробиш великі гроші. Ти любиш гроші? Люблю. Ти любиш гроші і хочеш убити молодця. Я подбаю про тебе. Ну, Марі, сказав сам до себе Корантен, подумавши якусь мить, ти сама нам його віддаси. Вона занадто запальна, щоб розпізнати удар, якого я їй завдам, та, зрештою, пристрасть ніколи не здатна міркувати. Вона не знає маркізового почерку. Отже, настав час поставити пастку, а в неї така вдача, що вона кинеться в цю пастку стрімголов. Та для повного успіху цієї витівки мені потрібен Юло, і я побіжу до нього. Саме тоді мадемуазель де Верней і Франсіна обмірковували, як би їм визволити маркіза від сумнівної доброзичливості Корантена і від багнетів Юло. Я піду його попередити, скрикнула бретонка. Дурненька, хіба ти знаєш, де він? Навіть я, хоч мене вестиме голос серця, могла б довго шукати і не зустріти його. Вигадавши безліч безглуздих планів, які легко було виконати, сидячи біля каміна, мадемуазель де Верней нарешті вигукнула: «Коли я його побачу, сама небезпека надихне мене». Як це властиво полум'яним натурам, їй сподобалась думка дійти до якогось рішення в останню мить, звірившись на долю або на ту інстинктивну спритність, яка рідко коли зраджує жінок. Та ніколи, мабуть, у неї не було так важко на серці. Вона то сиділа нерухомо, ніби остовпівши, втупившись кудись очима, то найменший шум змушував її здригатися, наче ту деревину, майже вирвану з корінням, що її дроворуби смикають щосили мотузкою, щоб прискорити її падіння. Раптом у далині пролунав вибух. Пальнуло відразу, мов би, з 12 рушниць. Мадемуазель де Верней зблідла, схопила Франсіну за руку і сказала: «Помираю. Вони його вбили». В салоні затупотіли важкі солдатські кроки. Франсіна злякано встала і впустила в кімнату капрала. Республіканець, віддавши мадемуазель де Верней по військовому честь, простяг їй 2 досить таки пом'яті листи. Солдат, не діждавшись від дівчини ніякої відповіді, сказав їй, виходячи: «Це від командира, пані». Мадемуазель де Верней, охоплена тяжким передчуттям, прочитала листа, що його написав, мабуть, на швидку Юло. «Добродійко, мої контршуани схопили і розстріляли одного з посланців молодця. Передаю вам той з перехоплених листів, що може бути вам цікавий». «Хвалити Бога, це не його застрелили», – скрикнула вона, кидаючи листа у вогонь. Вона зітхнула з полегкістю і жадібно почала читати другу, передану їй записку. Писав маркіз, і адресована була записка, видно, пані Дюга. «Ні, ангеле мій, сьогодні ввечері я не їду до Віветьєра. Сьогодні ви програєте графові парі, а я здобуду перемогу над республікою в особі відомої вам чарівної дівчини, яка, погодьтеся, варта однієї ночі. Це буде єдина моя реальна перемога за всю цю війну, бо Вандея готова підкоритись.
У Франції більш нема чого робити, і ми, мабуть, разом повернемось до Англії. Але серйозні справи на завтра. Записка випала у неї з рук. Марі заплющила очі і сиділа в глибокому мовчанні, відкинувши голову на подушку. Нарешті вона підвела очі на годинник. Була 4 година. «А пан не поспішає», – сказала вона з жорстокою іронією. «Ох, якби він зовсім не прийшов», – сказала Франсіна. «Якщо він не прийде», – сказала глухим голосом Марі, – «я сама піду за ним». «Та ні, він незабаром з'явиться». «Франсіно, гарна я? Ви дуже бліді». «Скажи», – промовила мадемуазель де Верней, – «ця повна пахощів кімната, ці квіти, світло, п'янке повітря, чи може все це викликати думку про небесне блаженство у того, кого я хочу сьогодні вночі зачарувати розкошами кохання?» «Що сталося, панночко?» «Мене зраджено, обманено, зганьблено, збезчещено, забруднено, занапащено. Я хочу його вбити, розтерзати». Справді, в його поводженні завжди відчувалася ледве прихована зневага, тільки я не хотіла того помічати. «Ох, я помру від цього». «Ні, яка ж я дурна», – сказала вона, сміючись, – «він прийде. А у мене ще ціла ніч, щоб довести йому, що той, хто володів мною як дружиною чи коханкою, не може мене покинути. Я відплачу йому за образу повною мірою, і він загине у відчаї. Я повірила в його душевну велич, а він, мабуть, син лакея. Звичайно, він дуже спритно дурив мене, і мені й досі важко повірити, що той, хто міг віддати мене без жалю в руки Хапай-Коровая, здатен принизитися до витівок гідних Скапена. Як легко зробити іграшку закоханої жінки, а це ж найбільша підлота. Ну, нехай би він мене вбив, нехай, але брехати. І це той, кого я так звеличувала. На ешафот його, на ешафот. Я б хотіла бачити, як його гільйотинують. Невже я така жорстока? Він помре, все ще відчуваючи мої пестощі, поцілунки, що коштуватимуть йому 20 років життя. «Марі», – сказала Франсіна з ангельською лагідністю, – «будьте, як і багато інших жінок, краще жертвою свого кохання, але не його коханкою і не катом. Збережіть його образ у своєму серці та не перетворюйте його в жорстокий спомин. Якби не було ніякої втіхи в безнадійному коханні, що б тоді сталося з нами, бідолашними жінками? Марі, Бог, про якого ви ніколи не думаєте, винагородить нас за те, що ми виконуємо своє призначення – кохати і страждати». «Кицю», – відповіла мадемуазель де Верней, гладячи Франсінину руку, – «який же у тебе голосок ніжний та звабливий, з таким милим личком і розум приємніший. Хотілося б мені тебе послухатись». «Ви йому пробачите, ви його не видасте». «Мовчи, не нагадуй мені про нього. В порівнянні з цією людиною Корантен – благородне створіння. Розумієш?» Вона підвелась. Жахливий спокій на її обличчі приховував шаленство, що її охопило, і нездоланну жадобу помсти. Її повільна, розмірена хода свідчила про якийсь безповоротний намір. Заглиблена в свої думки, змучена почуттям образи і надто горда, щоб хоч чимось показати, як вона страждає, пішла вона на сторожовий пост до брами святого Леонарда
спитати, де живе командир. Тільки но вона вийшла з дому, туди з'явився Корантен. «Ох, пане Корантен!» – вигукнула Франсіна. «Якщо ви співчуваєте цьому юнакові, врятуйте його. Панночка хоче його видати. Цей клятий папірець усе знищив». Корантен недбало взяв листа і спитав: «Куди вона пішла?» «Не знаю». «Я біжу», – сказав він. «Треба рятувати її від власного відчаю». Він вибіг, захопивши собою листа, швидко пробіг по кімнатах і спитав у хлопця, що бавився біля дверей, куди попрямувала та дама, яка щойно звідси вийшла. Син Налий Кухля пройшов з ним кілька кроків, щоб показати вулицю, яка вела вниз до брами святого Леонарда. «Ось туди», – без вагання сказав хлопець, підкоряючись жадобі помсти, яку мати вдихнула йому в серце. В цю мить 4 переодягнених людей, яких не помітив ні хлопець, ні Корантен, увійшли в дім мадемуазель де Верней. «Вертайся знов туди», – сказав шпигун. «Удавай, ніби бавися. Крути собі защіпку від віконниці, але пильнуй, дивися скрізь, навіть на дахи». Корантен кинувся бігти у вказаному напрямку. Йому здалося, що в тумані він помітив мадемуазель де Верней і справді наздогнав її, якраз коли вона підходила до брами святого Леонарда. «Куди ви йдете?» – спитав він, пропонуючи їй руку. «Ви дуже бліді. Що сталося? Не годиться вам ходити тут самій? Обіпріться на мою руку». «Де командир?» – спитала вона. Тільки встигла мадемуазель де Верней вимовити ці слова, як почула шум за брамою святого Леонарда. То повертався із розвідки загін, а невдовзі пролунав гучний голос Юло. «Грім би його вбив!» – вигукнув він. «Ніколи ще не було такого туману. І якраз коли ми були в дозорі. Дуже зручно для цього колишнього, наче він сам замовив таку погоду». «На що ви нарікаєте?» – відказала мадемуазель де Верней, міцно стиснувши йому руку. «Цей туман може приховати помсту так само, як і зраду. Командире», – додала вона притишеним голосом, – «ви повинні разом зі мною вжити всіх заходів, щоб молодець не зміг утекти сьогодні». «А він у вас?» – здивовано запитав Юло. Голос його виказував глибоке хвилювання. «Ні», – відповіла вона, – «але дайте мені надійну людину, і я пошлю її повідомити вас, коли з'явиться маркіз». «Що ви?» – поспішив утрутитися Корантен. «Якщо у вас буде солдат, то він тільки сполохає Монторана. Я вам знайду хлопчика. Це не викличе підозри». «Командире», – знову озвалась мадемуазель де Верней, – «завдяки туманові, що його ви так клянете, ви вже тепер можете оточити мій будинок. Поставте солдатів скрізь. Один пост нехай стоїть у церкві святого Леонарда, тоді вам буде видно еспланаду, а на неї виходять вікна моєї вітальні. Поставте солдатів і на бульварі, бо хоч з вікна моєї кімнати до землі 20 футів, але відчай додає часом людині сили стрибнути і з височини ще небезпечнішої. Слухайте, я, мабуть, випущу маркіза дверима, тому доручіть охороняти двері людині відважній. Адже йому не можна відмовити в хоробрості», – додала вона, зітхнувши. «Він захищатиметься». «Гюдене!» – гукнув командир. Молодий фужерець виступив уперед. Загін, що повернувся з Юло, стояв вишуканий неподалік. «Слухай, хлопче», – сказав йому тихенько старий вояка, – «ця клята дівка хоче видати нам молодця. Не знаю чому, та байдуже, це справа не наша. Візьми собі 10 людей і постав їх стерегти той глухий кут, у якому стоїть будинок цієї дівчини.
Та гляди, щоб не було видно ні тебе, ні твоїх людей. Слухаю, командире. Я це місце знаю. Так от, синку, вів далі Юло, я пошлю до тебе прутконогого попередити, коли настане час погратися шаблями. Намагайся сам наздогнати маркіза, і якщо тобі пощастить його вбити, щоб мені не довелось розстрілювати його судовим порядком, то за 2 тижні ти або станеш лейтенантом, або я не звуся Юло. Мадемуазель, ось вам сміливець, цей не підведе, сказав він дівчині, показуючи на Гюдена. Він добре стерегтиме ваш будинок, і якщо цей колишній схоче ввійти або вийти, то він не схибить. Гюден пішов з 10 солдатів. Ви добре розумієте, що робите? Пошепки спитав Корантен у мадемуазель де Верней. Вона не відповіла і з якимось задоволенням дивилась, як солдати під командуванням сублейтенанта йшли на бульвар, а інші, за наказом Юло, ставали попід темними стінами церкви святого Леонарда. Кілька будинків прилягають до мого дому, сказала вона командирові. Оточіть їх також. Не можна нехтувати жодною дрібницею, щоб не довелося потім жалкувати. Ну і навіжена, подумав Юло. А що? Хіба я не пророк? Сказав йому на вухо Корантен. А пошлю я до неї того хлопчину із закривавленою ногою. Отже, він не договорив. Мадемуазель де Верней раптом кинулась до свого будинку, і він пішов услід за нею, насвистуючи з виглядом щасливої людини. Він наздогнав її вже на порозі, і тут побачив сина Налейкухля. «Мадемуазель», – сказав він їй, – «візьміть цього хлопця з собою. Ви не знайдете посланця простодушнішого і моторнішого за нього. Коли ти побачиш, що молодець увійшов, хоч би що тобі казали, біжи до мене в Кордегардію, і я тобі дам стільки грошей, що ти їстимеш коржики все своє життя». Ці слова він ніби вдихнув у вухо хлопцеві. Малий бретонець міцно стиснув його руку і пішов за мадемуазель де Верней. «А тепер, друзі мої хороші, можете порозумітись, якщо хочете», – вигукнув Корантен, тільки-но двері зачинились. «Якщо ти, любий маркізе, й зазнаєш кохання, то хіба на смертному ложі». І Корантен, не бажаючи спускати з ока фатального будинку, попрямував на бульвар, де знайшов командира, що давав накази солдатам. Невдовзі запала ніч. Минуло 2 години, але ніхто з вартових, поставлених на невеликій відстані один від одного, не помітив ніяких ознак того, щоб маркіз пройшов крізь потрійний цеп пильних дозорців, що причаїлися з 3 боків вежі Папуги й охороняли всі підступи до неї. Разів 20 Корантен прибігав з бульвару до Кордегардії, і щоразу його сподівання були марні. Малий посланець не приходив до нього. Поринутий у свої думки, шпигун поволі походжав по бульвару, зазнаючи страшних мук, бо його катували 3 пристрасті, жахливі в своєму зіткненні – любов, жадібність і честолюбство. На всіх міських годинниках вибило 8 годину. Місяць тієї ночі сходив пізно. Туман і ніч оповели непроглядним мороком місце, де повинна була завершитися драма, задумана цією людиною. Корантен умів угамовувати свої почуття. Міцно скрестивши на грудях руки, він не спускав очей з вікна,
що ніби осяйний привид світилося над баштою. Коли кроки приводили його до небезпечного схилу, він машинально вдивлявся в туман, пронизаний блідими вогниками, що блимали де-не-де у місті і на околиці, вище й нижче фортечного валу. Глибоку тишу порушувало тільки дзюркотіння Нансону, мірне зловісне бемкання дзвона, що відбивав години, важкі кроки солдатів і брязкіт зброї, коли щогодини відбувалась зміна вартових. Все було сповнене урочистості. Люди й природа. «Темно, як у вовчій пащі», – сказав Хапай-Коровай. «А ти повзи», – озвався Плазуй по землі, «і мовчи, як дохлий пес». «То я й дихати боюся», – відказав Шуан. «Хто штурхнув камінець? Якщо він хоче, щоб я встромив йому ніж у серце, нехай ще раз так зробить», – сказав Плазуй по землі так тихо, що його голос зливався із журкотом Нансону. «Та це ж я», – відповів Хапай-Коровай. «Ну, стара калитко з грішми», – промовив ватажок. «Повзи на пузі, як вуж, а то дочасно ляжемо ми тут кістьми». «Слухай, Плазуй по землі», – не вгамовувався Хапай-Коровай. Чіпляючись руками за кущі, він підповз до товариша й тихенько зашепотів йому на вухо, щоб нічого не почули шуани, які повзли за ними. «Слухай, Плазуй по землі. Якщо старша молодиця правду каже, то там буде чим поживитися. Давай поділимось удвох, добре?» «Послухай, Хапай-Коровай», – сказав Плазуй по землі, і завмер непорушно, розпластавшись ницьма. Весь загін зробив так само. Шуани були знесилені важким підйомом з дна прірви. «Я тебе знаю», – провадив Плазуй по землі, – «ти з тих, що тільки до себе грибуть. Хоч умієш і бити добре, і триматись, коли тебе б'ють. Буває й таке. Але сюди ми йдемо не обнишпорювати трупи. Ми битимемось, як чорти з чортами. І лихо тому, в кого пазури будуть короткі. Старша молодиця послала нас сюди рятувати молодця. Він аж ген там. Підніми свого собачого носа. Поглянь на те вікно над землею. Над вежею». Пробило північ. Зійшов місяць, і туман став подібний до білястого диму. Хапай-Коровай міцно стис товаришові плече і мовчки показав йому на тригранні багнети, що блиснули за 10 кроків від них. «Сині вже там», – сказав Хапай-Коровай. «Силою ми нічого не доможемось». «Чекай», – відповів Плазуй по землі. «Якщо я добре роздивився сьогодні вранці, то там внизу біля вежі Папуги між валом і бульваром є майданчик, куди скидають гній, і на нього можна впасти, як на подушку. От якби святий Лавр захотів обернути на сидр усю ту кров, що тут пролється, то фужерці завтра мали б що випити», – сказав Хапай-Коровай. Плазуй по землі затулив своєму приятелеві рота широкою долонею і тихенько подав сигнал, що попереджав про небезпеку. Цей сигнал перебіг по довгій вервечці шуанів аж до останніх, які висіли в повітрі, вп'явшись руками у вересові кущі на сланцевому схилі. І справді на краю бульвару стояв Корантен. Призвичаєне вухо його не могло не вловити шелестіння кущів, що їх зачепили шуани, і шурхоту камінців, що скочувалися на дно прірви. Плазуй по землі, здавалося, був спроможний бачити в пітьмі.
чи принаймні його почуття не були такої гостроти, як це буває у дикунів. Він розгледів Корантена, чи скоріше відчув його нюхом, як добре вимуштрований мисливський пес. А поліцейський дипломат марно вслухався в тишу і вдивлявся в стрімкий обрив. Він нічого не зміг розгледіти. Тьмяне світло місяця дало йому змогу побачити кількох шуанів, та вони здались йому уламками скелі, бо ці живі людські тіла набрали вигляду нерухомої мертвої природи. Небезпека недовго загрожувала шуанам. Увагу Корантена привернув шум, що його виразно було чути з другого кінця бульвару, де кінчався мур, на який він спирався, і починався стрімкий скелястий схил. Якраз сюди вела стежка, прокладена від сходів королеви по краю сланцевих скель. У ту мить, коли Корантен підійшов туди, перед ним ніби чарами виникла людська постать. Він простяг руку, щоб схопити цю фантастичну чи реальну істоту, яка, на його думку, з'явилася з недобрими намірами, і відчув округлі й м'які жіночі форми. «Носить вас тут, дідько, голубонько», – пошепки мовив він. «Якби ви не на мене натрапили, дістали б кулю в голову. Куди ви йдете? Чи звідки вертаєтесь у таку пору? Та що ви, німа?» «Це ж таки насправді жінка», – подумав він. Мовчанка робилась підозрілою, і незнайома відповіла нарешті явно переляканим голосом. «Ох, дядечко, я з досвідок іду». «Та це ж удавана маркізова матуся», – сказав собі Корантен. «Побачимо, що вона робитиме». «Ну, добре, бабусю, проходьте он там», – голосно сказав він, прикинувшись, що не пізнав її. «Поверніть ліворуч, коли не хочете, щоб вас підстрелили». Він трошки постояв, побачивши, що пані Дюга попрямувала до вежі. Він пішов за нею з диявольською спритністю, тримаючись на певній відстані. Під час цієї фатальної зустрічі шуани дуже вправно поховалися в купах гною, до яких підвів їх Плазуй по землі. «Он десь старша молодиця», – пошепки мовив Плазуй по землі, і звівся над стіною вежі, ніби той ведмідь на задніх лапах. «Ми тут», – сказав він пані Дюга. «Добре», – відповіла вона. «Якщо тобі пощастить знайти дубину в отому садку, що кроків за 6, нижче від купи гною, ми врятуємо молодця. Бачиш угорі віконечко? Там туалетна кімната, з неї двері до спальні, туди й треба залізти. Вежа не оточена тільки з цього боку. Коні готові, і якщо ти поставив варту біля переправи через Нансон, за чверть години ми будемо в безпеці, незважаючи на всі його дурощі. Але якщо ця шльондра захоче втекти з ним, заколіть її». Корантен помітив у темряві, що невиразні силуети, які здавалися йому камінням, рухаються дуже моторно, і він прожогом побіг на сторожовий пост біля брами святого Леонарда, де командир спав, одягнений на похідному ліжку. «Та не чіпайте його», – грубо сказав прутконогий, – «він щойно ліг». «Шуани тут!» – крикнув Корантен просто в вухо командирові. «Не може бути. Але тим краще», – сказав Юло, ще не прочумавшись від сну. «Принаймні, почнемо битися». Коли Юло прийшов на бульвар, Корантен показав йому в пітьмі незвичайну позицію, яку зайняли шуани. Вони або одурили, або подушили вартових, яких я поставив між сходами королеви й замком.
вигукнув командир. Ну й бісів же туман. Але стривайте. Зараз я пошлю вниз до підніжжя скелі 50 солдатів під командою лейтенанта. Не варто їх атакувати тут, бо ці тварюки такі міцні, що можуть скотитися на дно прірви, як каміння, і не потрощити кісток. Надтріснутий дзвін пробив 2 години, коли командир повернувся на бульвар, вживши всіх заходів, щоб захопити шуанів, якими командував Плазуй по землі. На цей час варта скрізь була подвоєна. Будинок мадемуазель де Верней став осередком дій невеличкої армії. Командир побачив, що Корантен не відриває очей від вікна, що світилося над вежею папуги. «Громадянине», – сказав йому Юло, – «мені здається, що цей колишній пошиє нас у дурні. Адже ще ніщо й не поворухнулось». «Він там!» – вигукнув Корантен, показуючи на вікно. Я помітив чоловічу тінь на завісі. Не розумію, що сталося з моїм хлопцем. Чи вони його вбили, чи підкупили? Дивись, командире, бачиш? Он чоловік. Ходім. Хай мене грім поб'є. Не тягтиму я його з ліжка. Він увійшов, то колись і вийде. Гюден не прогавить, заперечив Юло, що мав свої причини не поспішати. Ходімо, командире, ім'ям закону пропоную тобі негайно захопити цей будинок. Не доріс ти ще мені наказувати. Нітрохи не збентежений гнівом командира, Корантен холодно промовив. Ти підкоряєшся мені. Ось наказ, підписаний військовим міністром, і ти повинен його виконувати. Корантен витяг з кишені папірця і повів далі. Невже ти гадаєш, ніби ми такі простачки, що дозволимо цій дівчині робити, як їй заманеться? Ми повинні придушити громадянську війну, а велична мета виправдовує негідні засоби. Я дозволю собі, громадянине, послати тебе до... Зрозумів, куди? Досить. Ліворуч, кругом марш, забирайся звідси. І то швидше. Та ти прочитай наказ, мовив Корантен. Не мороч мені голови своїми повноваженнями, вигукнув Юло, обурений вимогою коритися наказом людини, яку він уважав такою мерзенною. Раптом перед ними, як щур, що вискочив з нори, з'явився син Налий Кухля. «Молодець утік!» – скрикнув він. «Куди?» «Вулицею Святого Леонарда». «Прутконогий!» – прошепотів Юло на вухо капралові, що стояв біля нього. «Біжи, скажи своєму лейтенантові, щоб він наблизився до будинку і відкрив сильний вогонь. Чуєш? Зліва по одному до башти кроком руш!» – крикнув він до солдатів. Щоб краще зрозуміти, що сталося, нам потрібно повернутися разом із мадемуазель де Верней до її будинку. Коли пристрасті доходять до краю, вони підкоряють нас такій могутній владі сп'яніння, що перед нею здається жалюгідними збудження від вина чи опіуму. Ясність, якою не бувають тоді думки, витонченість схвильованих почуттів призводять до найнезвичайніших і найнесподіваніших явищ. Підлягаючи тиранічній владі якоїсь однієї думки, люди часом виразно бачать найнепомітніші речі, тоді як щось цілком відчутне ніби й не існує для них. Таке сп'яніння, що перетворює реальне життя в існування сновиди, охопило і мадемуазель де Верней, коли вона прочитала маркізового листа і поспішила влаштувати все так, щоб він не зміг уникнути її помсти, хоч перед тим готувала все до першого свята свого кохання.
Та коли вона побачила, як будинок на її власну вимогу оточено потрійним рядом багнетів, у неї в душі неначе блиснуло якесь світло. Вона обміркувала власне поводження і з жахом подумала, що вчинила злочин. В пориві каяття вона кинулася до дверей і якусь мить постояла на порозі, намагаючись обміркувати щось і неспроможна жодної думки довести до кінця. Її опанувала така цілковита невпевненість, що вона не могла зрозуміти, чого стоїть у передпокої, тримаючи за руку незнайомого хлопчика. У неї перед очима плавали тисячі іскор, зливаючись у вогненні язики. Вона почала ходити, щоб струснути з себе жахливе заціпеніння, але неначе у вісні все поставало перед нею в звичайному вигляді, забарвлене в незвичайні кольори. Вона стискала руку хлопчика з невластивою їй силою, швидко тягнучи його за собою, ніби в нападі божевілля. Пробігаючи через вітальню, вона нікого не помітила, хоч там було троє чоловіків, що привітали її і розступилися, щоб дати їй пройти. «Оце вона», – сказав один. «Яка красуня!» – вигукнув священник. «Так», – відповів перший, але вона дуже бліда і стурбована. «І неуважна», – додав третій, – «вона нас навіть не помітила». Біля дверей своєї кімнати мадемуазель де Верней побачила ніжне, радісне личко Франсіни, що сказала їй на вухо: «Він тут, Марі». Мадемуазель де Верней опам'яталась, пильно подивилася на хлопчика, якого тримала за руку, впізнала його і сказала Франсіні: «Замкни цього хлопця і пильнуй, щоб він не втік, якщо хочеш, щоб я лишилася жива». Вона вимовила ці слова повільно, не відводячи від дверей жахливого, нерухомого погляду, ніби крізь товсту стіну бачила свою жертву. Тихенько відчинила вона двері і, не обертаючись, зачинила, помітивши, що біля каміна стоїть маркіз. Монторанове вбрання, хоч і не було надто вишукане, та все-таки здавалося святковим, ошатним і додавало ще більше блиску вроді, яку жінки, звичайно, вбачають у своїх коханих. Тільки-но мадемуазель де Верней побачила його, як до неї повернулося все її самовладання. Її міцно стиснуті уста злегка ворухнулись, показавши білизну зубів, і скривилися в усмішці, скоріше грізній, ніж любострастній. Вона поволі підійшла до маркіза, показуючи на годинник. «Людина гідна кохання, звичайно, заслуговує, щоб на неї чекали», – сказала вона з удаваною веселістю. Але знесилена бурхливими переживаннями, вона змушена була сісти на софу біля каміна. «Люба моя Марія, ви така принадна, коли гніваєтесь», – сказав маркіз, сідаючи поруч і беручи її руку, якої вона не відняла, але не підвела очей, хоч він благав її поглянути на нього. «Сподіваюсь», – провадив він ніжним, пестливим голосом, «Марі за хвилину дуже шкодуватиме, що навіть не обернула голівки до свого щасливого чоловіка». Почувши ці слова, вона різко обернулась і подивилась йому в очі. «Що означає цей грізний погляд?» – промовив він, сміючись. «Але яка в тебе гаряча рука? Що з тобою, кохана?» «Кохана», – повторила вона глухим, ніби не своїм голосом. «Так», – сказав він, стаючи перед нею навколішки і вкриваючи поцілунками її руки. «Так, кохана, я твій на все життя». Вона шалено відштовхнула його і підвелась. Обличчя її перекривилось, вона засміялась божевільним сміхом і сказала
Ти сам не віриш жодному своєму слову, найгірший з усіх негідників. Вона метнулась до кинджала, що лежав біля вази з квітами, й лезо блиснуло біля грудей здивованого юнака. «Ні», – сказала вона, кидаючи зброю, – «я не шаную тебе настільки, щоб убити. Твоя кров не досить шляхетна, і для того, щоб її пролили солдати. Для цього існує тільки кат». Вона вимовила ці слова ніби через силу, ледве чутно, тупаючи ногою, мов вередлива, нетерпляча дитина. Маркіз підійшов до неї і спробував її обняти. «Не торкайтесь до мене!» – скрикнула вона, з жахом відсахнувшись від нього. «Вона збожеволіла!» – у відчаї вигукнув Маркіз. «Так, божевільна!» – повторила вона. «Та не настільки, щоб стати тобі іграшкою. Чого б я тільки не пробачила справжній пристрасті, але намагатися оволодіти мною без кохання, та ще й писати про це отій?» «Кому це я писав?» – спитав він із щирим подивом. «Тій цнотливій жінці, що хотіла мене вбити». Маркіз зблід і так міцно стиснув спинку крісла, за яке тримався, що ледве не зламав її. Він скрикнув: «Якщо пані Дюга знову вчинила якусь мерзоту!» Мадемуазель де Верней пошукала листа, не знайшла його і покликала Франсіну. Бретонка увійшла. «Де той лист?» «Його забрав пан Корантен». «Корантен! Ах! Тепер я розумію все. Він сам написав листа, він обдурив мене з диявольським лукавством, як він завжди обдурює». Вона пронизливо скрикнула, впала на софу, і сльози полилися з її очей. Упевненість була не менш жахлива, ніж сумнів. Маркіз кинувся до ніг своєї коханої, притис її до грудей і разів 10 повторив єдині слова, що їх зміг вимовити. «Не плач, ангеле мій, що ж тут поганого? Усі твої образи були викликані любов'ю. Не плач, я тебе кохаю. Кохаю, як завжди». Раптом він відчув, як вона обняла його з надприродною силою. «Ти ще кохаєш мене?» – спитала вона крізь ридання. «А ти сумнівайся», – відповів він майже сумно. Вона раптом вирвалась із його обіймів і, ніби злякано й зніяковіло, відбігла на кілька кроків. «Сумніваюсь?» – вигукнула вона. Маркіз усміхнувся з такою ніжною іронією, що слова завмерли у неї на устах. Вона дозволила взяти себе за руки і відвести до порога. В глибині вітальні вона побачила вівтар, нашвидку встановлений за час її відсутності. Священник був уже в облаченні. Свічки палали, кидаючи на стелю відблиски, лагідні, як надія. 2 чоловіків вклонилися їй. Вона впізнала графа де Бована і барона дю Геніка. Маркіз обрав їх за свідків. «Ти й тепер відмовиш мені?» – тихенько спитав Маркіз. Побачивши таке видовище, вона відступила в свою кімнату, впала навколішки й скрикнула, простягаючи до Маркіза руки: «Ой, прости! Прости! Прости мені!» Голос її урвався, голова закинулась назад, очі заплющились, і вона впала непритомна на руки Маркіза і Франсіни. Упам'ятавшись і розплющивши очі, вона зустріла Маркізів погляд, сповнений ніжності й кохання. «Марі, терпіння, це вже остання буря», – промовив він. «Остання», – повторила вона.
Франсіна і маркіз здивовано перезирнулися, але вона жестом показала їм мовчати. «Покличте священника», – сказала вона, – «і залиште мене з ним саму». Вони вийшли. «Панотче», – сказала вона, коли священник увійшов до неї, – «в моєму дитинстві один сивоголовий старий, схожий на вас, казав мені часто, що коли людина щиро вірить, вона може все виблагати у Бога. Чи це правда?» «Правда», – відповів священник. «Все можливе для того, хто все створив». Мадемуазель де Верней упала навколішки в палкому пориві. «О, Господи!» – промовила вона в екстазі. «Моя віра в Тебе, рівна моїй любові до Нього. Надихни мене, пошли чудо, або забери моє життя». «Бажання ваше збудеться», – сказав священник. Вона увійшла до вітальні, спираючись на руку сивого священника. З глибоким, прихованим хвилюванням готувалась вона віддати себе під владу любові свого коханого, і ніколи ще не сяяла такою красою. Лагідна покора, подібна до тієї, якою художники люблять надавати обличчям мучеників, сповнювала її особливої величі. Вона подала маркізові руку, разом підійшли вони до вівтаря і стали перед ним навколішки. Цей шлюб, що мав відбутися за 2 кроки від шлюбного ложа, цей поспіхом споруджений вівтар, хрест, церковне начиння, чаша, що її потай приніс священник, дим ладану, що стелився під карнизами, які раніше бачили тільки пару від страв, священник, що надів тільки єпітрахиль поверх сутани, воскові свічки у вітальні. Все це створювало зворушливу і водночас дивну сцену, яка домальовувала картину сумної пам'яті часів, коли міжусобні чвари нищили найсвятіші звичаї. Релігійні обряди набували тоді таємничої принади. Дітей хрестили в спальнях, де ще стогнали матері. Як за давніх часів Господь, простий і вбогий, з'явився подавати розраду вмираючим, а молоденькі дівчата приймали перше причастя там, де ще вчора вони бавилися. Шлюб маркіза і мадемуазель де Верней, як і багато інших шлюбів, збирались освятити актом, що суперечив новому законодавству, але пізніше всі подібні одруження, що відбувалися переважно в затінку дубів, були визнані законними. Старий священник, охоронець давніх звичаїв, належав до людей, що були вірні своїм принципам навіть за найбурхливіших часів. Він не склав присяги республіці, однак його голос серед усіх бур ширив тільки слова миру. Він не роздмухував, подібно до абата Гюдена, полум'я пожежі, але, як і багато інших, віддався небезпечній справі виконувати обов'язки священнослужителя для тих, хто лишився в душі католиком. Щоб успішно вершити цей небезпечний ритуал, він удавався до всіляких побожних хитрощів, аби уникнути переслідування, і маркізові пощастило знайти його тільки в одній із тих викопаних печер, які й досі звуться абатськими схованками. Бліде, страдницьке обличчя старого викликало пошану, навіювало молитовний настрій, і досить було присутності священника, щоб перетворити цю світську їдальню у священне місце. Все було готове до обряду, що мав принести горе або радощі. Перед початком церемонії священник у глибокій тиші спитав ім'я нареченої. Марі Наталі, дочка мадемуазель Бланш де Катеран,
що померла абатисою Сееського монастиря Богородиці, і Віктора Амадея, герцога де Верней. Де народились? У Шатрі біля Алансона. Не думав я, стиха сказав барон графові, що Монторан зробить таку дурницю і одружиться з нею. Пхе, нешлюбна герцогова дочка. Якби ще нешлюбна дочка короля, нехай би, відповів, усміхаючись, граф де Бован. Та я не ганитиму його, хоч мені більше до смаку інше. Ось я загнуздаю шаретову лошицю і ще повоюю. Вона вже не стане воркотіти. Маркізове ім'я було вже раніше вписане в шлюбне свідоцтво. Спершу підписались наречені, після них свідки. Почалась відправа. У цю мить одна тільки Марі почула брязкіт рушниць і важкі розмірені кроки солдатів. Напевно, то сині йшли на зміну варти, що на її ж власне прохання поставили в церкві. Вона здригнулась і підвела очі до Христа, що стояв на вівтарі. Вона як свята, стиха мовила Франсіна. Мені б таку святу, то я став би диявольськи побожний, докинув тихенько граф. Коли священник поставив мадемуазель де Верней звичайне питання, вона відповіла так і глибоко зітхнула. Нахилившись до свого чоловіка, вона сказала йому на вухо: «Невдовзі ви дізнаєтесь, чому я порушила свою клятву ніколи не виходити за вас заміж». Коли відправа скінчилась, усі перейшли до зали, де вже була подана вечеря, але коли гості сідали за стіл, увійшов переляканий Жеремі. Бідолашна молода швиденько підвелася і пішла йому назустріч разом із Франсіною, знайшовши один з тих приводів, що їх жінки вміють так добре вигадувати, вона попросила маркіза кілька хвилин самому виконувати обов'язки господаря і забрала з собою слугу, перш ніж той встиг необережно повідомити новину, можливо, фатальну. «Ах, Франсіно, почувати, що вмираєш, і не мати права сказати «вмираю», – скрикнула мадемуазель де Верней. До гостей вона не повернулась. Її відсутність можна було виправдати якимись причинами, пов'язаними з весіллям. Наприкінці вечері, коли неспокій маркіза дійшов до краю, Марі повернулась у розкішному шлюбному вбранні. Її лице було радісне і спокійне, тим часом як у Франсіни, що увійшла за нею, в усіх рисах обличчя відбивався такий невимовний жах, що гостям здалося, ніби ці дві жінки являють собою химерну картину пензля примхливого Сальвадора Рози, на якій життя і смерть тримаються за руки. «Панове», – звернулася вона до священника, барона і графа, – «сьогодні ввечері ви будете моїми гостями, бо вам небезпечно нині виходити з фужера. Оцій милій дівчині я дала розпорядження, і вона проведе кожного в призначену для цього кімнату. Не суперечте», – сказала вона священникові, що хотів щось сказати. «Сподіваюсь, ви не відмовите жінці в день її весілля». За годину вона лишилася наодинці зі своїм коханим у кімнаті, яку сама так вишукано прибрала, де все дихало солодкою млістю. Вони наблизилися нарешті до того фатального ложа, де, як у могилі, гине стільки надій, де пробудження до блаженного життя таке непевне, де вмирає або народжується любов у залежності
від рис вдачі, які можна пізнати тільки там. Марі поглянула на годинник і подумала: лишилося жити 6 годин. «Невже я могла заснути?» – скрикнула вона вранці, прокинувшись від раптового руху, що примушує людину здригнутися, пробуджуючись у певний час, визначений напередодні. «Так, я спала», – повторила вона, побачивши при миготливому світлі свічки, що стрілка годинника незабаром покаже 2 годину ночі. Вона обернулась і довго дивилась на маркіза, що спав, наче дитина, підклавши одну руку під голову, а другою тримаючи руку дружини, і ледь усміхаючись, ніби він заснув серед поцілунків. «Ах!» – ледве чутно промовила вона. «Він спить, як дитя. Та чи може ж він сумніватися в мені, він, що дав мені невимовне щастя?» Вона легенько штовхнула його, він прокинувся і усміхнувся. Поцілувавши руку Марі, яку тримав у вісні, він поглянув на нещасну жінку таким палючим поглядом, що вона не витримала його пристрасного блиску і поволі опустила важкі повіки, ніби забороняючи собі небезпечне споглядання, але, прикривши довгими віями вогонь своїх очей, ніби відмовляючись поділити бажання, вона ще більше розпалювала його, і якби не глибокий жах, який вона силкувалася приховати, чоловік міг би обвинуватити її в надмірному кокетуванні. Вони водночас підняли свої прекрасні голови і обмінялися поглядами, сповненими вдячності за насолоду, якої зазнали. Але, окинувши захопленим поглядом чудову картину, якою було для маркіза обличчя його дружини, він помітив, як затьмарилось її чоло, і, вважаючи, що її охопив смуток, спитав її ніжно: «Звідки ця тінь суму, кохана?» «Альфонсе, сердешний Альфонсе, як ти гадаєш, куди я тебе привела?» – спитала вона, вся затремтівши. «До щастя, до смерті». Здригаючись від жаху, вона схопилася з ліжка. Здивований маркіз підійшов услід за нею до вікна. Заломивши в безнадії руки, Марі відхилила завісу і показала на площу. Там стояло чоловік 20 солдатів. Місяць розігнав туман і осяяв білим блиском мундири, рушниці, незворушного Корантена, що походжав туди-сюди, мов шакал, який чигає на здобич, і командира. Він стояв нерухомо, схрестивши на грудях руки і підвівши голову, закопиливши губу, дивився на будинок уважно й засмучено. «Ах, облиш моїх, Марі, йди сюди!» «Чого ти смієшся, Альфонс? Це ж я сама їх тут поставила». «Що за маячіння?» «Ні». Якусь мить вони дивились одне на одного. Маркіз усе вгадав і, стиснувши її в обіймах, мовив: «Нехай і так. Усе одно я люблю тебе». «Тоді не все ще втрачено», – скрикнула Марі. «Альфонсе», – сказала вона, помовчавши, – «ще є надія». Раптом вони виразно почули глухий совиний крик, і з туалетної кімнати вийшла Франсіна. «П'єр тут», – сказала вона з шаленою радістю. Маркіза і Франсіна переодягли Монторана в шуанську одежу з надзвичайною швидкістю, на яку спроможні тільки жінки. Коли маркіза побачила, що її чоловік заряджає пістолети, які принесла Франсіна, вона непомітно вислизнула з кімнати, обмінявшися
значущим поглядом і своєю вірною бретонкою. Тоді Франсіна вивела маркіза зі спальні в туалетну кімнату. Там він побачив купу простирал, міцно зв'язаних одне з одним, і пересвідчився, як ревно бретонка дбала про те, щоб обманути пильність солдатів. «Зроду я сюди не пролізу», – сказав маркіз, розглядаючи маленьке віконечко. В цю мить широке смагляве обличчя заповнило весь овальний отвір, і хрипкий голос, такий знайомий Франсіні, стиха озивався: «Поспішайте, генерале, сині жаби заворушились». «О, ще один поцілунок!» – почувся ніжний тремтячий голосок. Маркіз уже ступив був на рятівну драбину, та ще не вибрався з віконця, коли раптом відчув чиїсь отчайдушні обійми. Він пізнав дружину і мимоволі скрикнув, побачивши, що вона переодяглася в його одежу. Він хотів затримати її, та Марі вирвалась, і йому довелося спускатись. У руці в нього лишився шматочок тканини, і в місячному сяйві він роздивився, що це клапоть жилета, який був на ньому вчора. «Увага! Залпом вогонь!» Цей вигук Юло, що пролунав серед зловісної тиші, розвіяв чари, під владою яких, здавалося, перебували і люди, і сама природа. Після залпу синіх, поставлених на бульварі, до підніжжя башти градом полетіли кулі з глибини долини. Невблаганний вогонь республіканців не припинявся. Жертви не подали й голосу. Тиша після кожного залпу була жахлива. Проте Корантен, побачивши, як зверху драбини впала одна з повислих у повітрі постатей, на якій він показав командирові, вирішив, що тут криються якісь хитрощі. «Жодна з цих тварюк навіть не писнула», – сказав він командирові. «Оті коханці здатні відвернути нашу увагу якоюсь витівкою, щоб самим утекти з другого боку башти». Шпигунові хотілося якнайшвидше розкрити таємницю, і він послав сина на Лейкухля по смолоскипи. Корантенове припущення видалося командирові цілком слушним. Прислухаючись до пострілів, що лунали біля брами святого Леонарда, де, мабуть, зав'язалася серйозна сутичка, старий солдат вигукнув: «Справді, не може ж їх бути двоє!» І він побіг до Кордегардії. Монторанові все ж всадили кулю в голову. «Командире», – сказав прутконогий, що вийшов йому назустріч. «Але він убив Гюдена і поранив 2 солдатів. Отакий скажений. Він прорвався крізь 3 ряди наших хлопців і, напевно, втік би в гори, якби вартовий біля брами святого Леонарда не простромив його багнетом». Почувши це, командир кинувся до Кордегардії і побачив закривавлене тіло, яке щойно поклали на похідне ліжко. Він підійшов до пораненого, котрого вважали за маркіза, підняв капелюха, що закривав йому обличчя, і важко сів на стілець. «Так я й думав», – вигукнув він, міцно скрестивши руки на грудях. «Побий мене, Грім! Надто довго вона тримала його у себе». Солдати немов закам'яніли. Командир розпустив довгі чорні коси. Так, це була жінка. Раптом тишу порушив тупіт солдатського загону. До Кордегардії війшов Корантен, а за ним 4 солдати на ношах з рушниць внесли Монторана, якому кулями поперебивало обидві руки й стегна. Маркіза поклали на похідне ліжко поруч із дружиною. Він побачив її і судорожним рухом узяв за руку.
вмираюча, з тяжким зусиллям повернула голову, пізнала чоловіка, затремтіла так, що страшно було дивитись, і ледь чутно прошепотіла: «День безприйдешнього». Бог надто швидко виконав моє благання. «Командире», – промовив маркіз, зібравши рештки сил і не випускаючи руки Марі, – «я покладаюсь на вашу чесність. Повідомте про мою смерть мого молодшого брата. Він у Лондоні. Напишіть йому, що коли він хоче виконати мою останню волю, то нехай не піднімає зброї проти Франції, не перестаючи, проте, служити королю». «Буде виконано», – сказав Юло, потиснувши вмираючому руку. «Віднесіть їх у найближчий госпіталь», – крикнув Корантен. Юло схопив шпигуна за плече так міцно, що аж нігтями вп'явся йому в тіло і промовив: «Тут тобі робити більш нема чого. Забирайся геть. Тільки добре запам'ятай обличчя командира Юло і ніколи не зустрічайся мені на дорозі, бо встромлю шаблю тобі в черево». І старий солдат схопився за шаблю. «Ось іще один з порядних людей, що ніколи не зроблять кар'єри», – сказав собі Корантен, відійшовши далеченько від Кордегардії. Маркіз іще спромігся кивнути головою, щоб подякувати своєму супротивникові, виявляючи до нього повагу, яку солдати мають до чесних ворогів. 1827 року на Фужерському базарі похилого віку чоловік зі своєю жінкою купував худобу, і ніхто йому не мовив лихого слова, хоч він і вбив понад 100 людей, не нагадували навіть і колишнього його прізвиська – Плазуй по землі. Той, кому ми завдячуємо цінні відомості про дійових осіб цієї розповіді, бачив, як він вів з базару корову, ступаючи з таким простодушним і наївним виглядом, що хотілося сказати: яка хороша людина. Що ж до Сібо на прізвисько Хапай-Коровай, то ми вже знаємо, як він скінчив своє життя. Може, Плазуй по землі й намагався, хоч і марно, врятувати свого приятеля від ешафота і був присутній на Алансонській площі під час жахливої сутички, що сталося в дні знаменитого процесу Ріфуеля, Бріона і Ла Шантрі. Фужер, серпень, 1827 рік.